Ярослав Гашек. Пригоди бравого вояки Швейка. Переклад з чеської Масляка. Вступ. Велика доба потребує великих людей. На світі існують невідомі скромні герої, не увінчані славою Наполеона. Даремно шукати їхні імена в історії. Але при уважному аналізові їхня слава, можливо, затьмарила б навіть славу Олександра Македонського. У наші дні на вулицях Праги можна зустріти людину в приношеному одязі, яка, власне, і сама не уявляє свого значення в історії нової доби. Вона скромно йде своєю дорогою, нікого не турбує, і до неї не чіпляються журналісти з проханням про інтерв'ю. Якщо б ви запитали, як її звуть, вона б відповіла дуже просто і скромно: «Я Швейк». І справді ця тиха, скромна, бідно одягнена людина і є той старий бравий вояка Швейк, хоробрий герой, ім'я якого ще за часів Австро-Угорщини було на вустах усіх громадян Чеського королівства і слава якого не поляже і в республіці. Я дуже люблю цього бравого вояку Швейка і, подаючи його пригоди під час світової війни, я переконаний, що у всіх вас з'явиться симпатія до мого скромного, невідомого героя. Він не підпалював храму богині в Ефесі, як це зробив той дурень Герострат, щоб потрапити до газет і шкільних читанок. А цього вже досить. Автор. Частина перша. В тилу. Бравий вояка Швейк встряє у світову війну. «Отже, нашого Фердінанда й убили», – сказала прибиральниця пану Швейкові, якого в свій час військова лікарська комісія безапеляційно визнала ідіотом, завдяки чому він покинув армію і займався тепер продажем псів, паскудних нечистокровних потвор із родоводами, сфабрикованими його власною рукою. Крім цього фаху, Швейк мав ще й ревматизм і саме тепер натирав собі коліна оподельдоком. «А якого ж це Фердінанда, пані Мюллерова?» – спитав Швейк, не перестаючи натирати собі коліна. «Щодо мене, то я знаю двох Фердінандів. Один служить у магазині аптекаря Пруша і одного разу випив там помилково пляшку якоїсь гидоти проти випадання волосся, а потім знаю ще Фердінанда Кокошку. Той збирає по вулицях шобаці гівенця. Обох ані трохи не шкода. Але що ви, ласкавий пане, говорите, так це пана ерцгерцога Фердінанда з Конопішті, цього гладкого, побожного». «Єжі ж Мар'я!» – вигукнув Швейк. «Гарна історія. А де ж це з паном ерцгерцогом таке трапилося?» «Ухекали його, щоб ви знали, паночку, в Сараєві, з револьвера. Він їздив туди з своєю ерцгерцогинею автомобілем». «Ач який, пані Мюллерова, автомобілем? Ну, така персона може собі це дозволити. Але їй, мабуть, і не думку не спаде, що такі мандри автомобілем можуть бідою скінчитися. Та ще й до того у Сараєві, це ж у Боснії, пані Мюллерова. Тут, мабуть, турки ручку приклали. Та що й говорити, не треба було у них тієї Боснії та Герцеговіни відбирати. Ось воно як, пані Мюллерова. Так, кажете, пан ерцгерцог вже став перед Божим судом? А довго мучився?» «Ясновельможний ерцгерцог зразу й сконали, шановний пане. Звісно, револьвер не іграшка. Ось недавно у наших нуслях один пан бавився револьвером і перебив геть усю родину та ще й двірника, який прийшов подивитися, хто це там на третьому поверсі зняв таку стрілянину. Інший револьвер, пані Мюллерова, не вистрелить вам, хоч би ви й сказилися. Таких систем дуже багато. Але на пана ерцгерцога купили, безперечно, щось ліпше. І голову даю, пані Мюллерова, що той, хто це зробив, добре на таке причепурився. Бо, знаєте, стріляти у пана ерцгерцога – неабияка робота.
Це вам не браконьєру стріляти в лісничого. Тут уся справа в тому, як до нього добратися. В якомусь лахмітті до такого пана і не сунься. Тут треба йти в циліндрі, щоб вас поліцай загодя не цапнув. Воно тих напасників, кажуть люди, було там чимало, милостивий пане. Та про це й говорити нема чого, пані Міллерова, сказав Швейк, закінчуючи натирати коліно. Якщо б ви хотіли убити пана ерцгерцога або найяснішого нашого цісаря, то ви б, напевно, з кимсь порадились. Один кум, один ум, більше кумів, більше умів. Хе-хе. Це й порадить одне, то інше, і діло вдасться, як це співається в нашому гімні. Головне в тому, щоб не прогавити хвилини, коли таке панище повз вас проїде. Ось, наприклад, ви, мабуть, пам'ятаєте того пана Люкені, що проштрикнув терпугом нашу небіжчицю Єлизавету. Він же прогулювався з нею. Ось і вірте після цього комусь. З того часу жодна цісарівна не ходить гуляти. А таке чекає ще не на одного. Ось побачите, пані Міллерова, доберуться вони ще й до російського царя і цариці, а можливо, боронь Боже, і до найяснішого нашого цісаря, якщо вже почин зробили з тим його племінником. Старий має ворогів до біса, куди більше, ніж цей Фердінанд. Це якось один пан у трактирі розповідав. Прийде, каже, час, і ті цісарі скапуватимуть, як свічки, один по одному. Їх, каже, і державна прокуратура не врятує. Потім виявилось, що той пан не мав чим оплатити рахунка, і трактирник змушений був покликати поліцая. А він як затопить трактирнику в пику раз, а поліцаєві аж двічі. Потім його в поліцейській таратайці відвезли, щоб отямився. Ого, пані Міллерове, діються нині речі, скажу я вам. О, це ще одна втрата для Австрії. Коли я був на військовій службі, один піхотинець застрелив капітана. Зарядив гвинтівку і пішов у канцелярію. Там йому сказали, тобі, мовляв, нічого тут робити. А він своє і своє. Хоче, каже, говорити з паном капітаном. Цей капітан вийшов до нього і тут же вліпив йому казарменний арешт, а той підняв гвинтівку і пальнув капітанові просто в серце. Куля вилетіла крізь спину та ще й шкоди наробила в канцелярії. Розбила пляшку чорнила, а воно облило службові документи. «А що потім сталося з тим жовніриком?» – спитала пані Міллерова згодом, коли Швейк уже одягався. «Повісився на підтяжках», – відповів Швейк, чистячи свій котелок. А ці підтяжки навіть не його були. Він позичив їх у тюремного наглядача, збрехавши, ніби в нього штани злітають. Що ж він, дурний, був чекати, поки його розстріляють? Хе-хе. Не дивуйтеся, пані Міллерова, в такому становищі кожному голова обертом піде. Наглядача за це розжалували і припаяли йому 6 місяців. Але він їх не відсидів. Утік до Швейцарії і зробився там провідником у якійсь церкві. Тепер чесних людей мало, пані Міллерова. Гадаю, що і пан ерцгерцог Фердінанд у цьому Сараєві не розчовпав, що воно за пташка той, хто в нього стріляв. Побачив цього панка і, певно, подумав, це, мабуть, порядна людина, якщо гукає мені «хай живе». А панок тим часом його й бацнув. Хе-хе, засадив одну кулю чи кілька. Газети, милостивий пане, пишуть, буцімто пан ерцгерцог був як решето. Той випустив у нього геть усі набої. Це йде, пані Міллерова, як по маслі, страшенно швидко. Я для такої справи купив би собі Браунінг. На вигляд іграшка, а тим часом за 2 хвилини можна перестріляти 20 ерцгерцогів. Байдуже, сухорлявих чи опецькуватих. Хоч, між нами кажучи, пані Міллерова, в товстопузого ерцгерцога вцілити, безперечно, краще, ніж у кощавого. Пам'ятаєте, як оті португальці підстрелили свого короля? Він був такий же черевань. Та що й казати, адже ж король ніколи худенький не буває.
Ну, тепер я йду до трактиру під чашею, а коли прийдуть за тим пінчером, я вже взяв за нього завдаток, то перекажіть, що він у мене на селі у псарні. Я йому недавно відрізав вуха, і доки вони не загояться, песика не можна перевозити, бо вуха застудяться. Ключ залишить у двірнички. В трактирі під чашею сидів лише один відвідувач. Це був таємний агент державної поліції Бретшнейдер. Трактирник-палівець мив тацки з-під пива, а Бретшнейдер марно намагався зав'язати з ним серйозну розмову. Палівець був відомий грубіян, кожне друге слово в нього було або дупа, або гівно, але при цьому він був начитаний і радив кожному прочитати, що саме написав про ці вищезгадані речі Віктор Гюго, переказуючи останню відповідь Старої гвардії Наполеона англійцям у битві під Ватерлоо. «Гарне літо маємо», – вів далі Бретшнейдер свою серйозну розмову. «Все це гівна варте», – відповів палівець, ставлячи тацки до скляної шафи. «Та й накоїли ж вони нам у Сараєві, нема чого й казати», – з проблиском надії відізвався Бретшнейдер. «В якому Сараєві?» – перепитав палівець. «У тій нусельській таверні? Там же бійки кожного дня. Воно ж відомо, Нуслі». «В боснійському Сараєві, пане трактирник. Застрелили там нашого пана ерцгерцога Фердінанда. Що ви на це?» «Я в такі справи не втручаюся. З такими справами хай мене кожний поцілує в дупу», – чемно відповів пан палівець, запалюючи люльку. «Бо встревати в наші часи у такі справи – це однаковісінько, що в петлю лізти. Я дрібний торговець. Хто до мене приходить і замовляє собі пиво, тому я й наливаю. А якесь там Сараєво, політика або небіжчик, ерцгерцог – це для нас… на цьому нічого не заробиш, хіба що тюрму в Панкраці». Бретшнейдер замовк, розчаровано оглядаючи порожній трактир. «Тут колись висів портрет найяснішого нашого цісаря», – за хвилину знову заговорив він. «Саме там, де тепер дзеркало». «Еге ж, правду кажете, висів», – ствердив пан палівець. «Та той портрет дуже мухи запаскудили, от я й виніс його на горище. Бо знаєте, ще хтось, бува, дозволив би собі кинути якесь слово, і могли б з цього вийти неприємності. І на чорта мені це здалося. В тому Сараєві, напевно, було дуже паскудно, пане трактирник». На це підступне пряме запитання пан палівець відповів надзвичайно обережно. «В цю пору в Боснії і Герцеговіні буває страшенна спека. Коли я там служив, ми нашому старшому лейтенантові мусили класти лід на голову». «В котрому ж полку ви служили, пане трактирник?» «Я цих дрібниць не пам'ятаю, бо ніколи такими дурницями не цікавився», – відповів пан палівець. «Багато знатимеш, скоро посивієш». Таємний агент Бретшнейдер надовго замовк, і його похмуре обличчя позвавішало лише з приходом Швейка, який увійшов у трактир і, замовивши чорне пиво, зауважив: «У Відні сьогодні також траур». Бретшнейдерові очі блиснули надією, він похапцем промовив: «В Конопішті висить 10 чорних прапорів». «А їх повинно б там бути 12, – сказав Швейк, відпивши пива. «А чому гадаєте, що 12? – спитав Бретшнейдер. «Для рівного рахунка, щоб була дюжина. Краще рахувати, та й купувати на дюжину вигідніше», – відповів Швейк. Запала тиша, аж її порушив сам Швейк, зітхнувши. «І так він вже на Божому суді, дай йому, Господи, царство небесне. Навіть не дочекався стати цісарем. Коли я був на військовій службі, один генерал впав з коня і просто на очах розбився. Хотіли йому допомогти сісти знову в сідло, підсадити його, аж гляня, він зовсім мертвий. І також мав піти вгору, стати фельдмаршалом. Це трапилося під час військового огляду. Вони ці огляди до добра ніколи не приводять. В Сараєві, мабуть, теж був якийсь парад».
Пам'ятаю, одного разу на такому параді мені бракувало на мундирі 20 гудзиків. За це мене на 14 діб замкнули до буцегарні. І 2 дні я пролежав, як той Лазар, прив'язаний лівою рукою до правої ноги. Але що ж поробиш? В армії мусить бути дисципліна. Інакше ніхто б нікого не слухав. Наш старший лейтенант Маковець завжди казав нам: дисципліна, бовдури, повинна бути, бо інакше ви б лазили, як мавпи по деревах. Військова служба з вас, дурні йолопи, людей зробить. Хіба ж це неправда? Уявіть собі парк, скажімо, на Карлаку, а на кожному дереві сидить солдат без дисципліни. Це мене найбільше лякало. У Сараєві це робота сербів, спрямував розмову Бретшнейдер. Помиляєтесь, відповів Швейк. То зробили турки заради Боснії і Герцеговіни. І Швейк з'ясував свій погляд на зовнішню політику Австрії на Балканах. Турки в 1912 році програли війну з Сербією, Болгарією і Грецією. Вони хотіли, щоб Австрія їм допомогла, а цього не сталося. От вони й застрелили Фердінанда. «Ти любиш турків?» – звернувся Швейк до трактирника Палівця. «Любиш тих собак нехрещених? Адже ж правда, що ні?» «Відвідувач завжди відвідувач», – сказав Палівець. «Хай він і турок. Яке діло нам, торговцям, до політики? Заплатив за пиво, сиди в трактирі й базікай собі досхочу. Це мій принцип. Хто б не вбив нашого Фердінанда, серб чи турок, католик чи магометанин, анархіст чи младочех, мені однаковісінько». «Добре, пане трактирник», – відізвався Бретшнейдер, який знову втратив надію, що хтось з цих двох зловиться. «Але ви згодні, що це велика втрата для Австрії?» Замість трактирника відповів Швейк. «А вже ж, втрата, цього ніхто не може заперечити. Жахлива втрата, бо хіба ж Фердінанда можна замінити якимсь пришелепкуватим йолопом? Шкода тільки, що він не був товстіший». «Що ви хочете тим сказати?» – ожив Бретшнейдер. «Що хочу сказати?» – охоче відповів Швейк. «Ось що. Коли б він був гладший, то, напевно, б вже гепнув від паралічу ще тоді, коли ганяв бабів у Конопішті, які в його лісництві збирали хмизи й гриби, і тепер не вмер би такою ганебною смертю. Адже подумати тільки, небіж найяснішого пана цісаря, а вони його застрелили. Та ж це ганьба, всі газети про це пишуть. У нас в Будєйовіцях на ярмарку проштрикнули у сварці одного торговця худобою на прізвище Брежестіслав Людвік. У нього був син Богуслав, і от коли б той, бувало, не прийшов продавати свиней, ніхто у нього нічого не купував, а кожний говорив: це син того, проштрикнутого, він теж, мабуть, добра каналія. Кінець кінцем йому нічого іншого не залишалося, як стрибнути в Кромлові з мосту в Лтаву. Потім довелося його звідти витягати, довелося воскрешати, довелося з нього воду викачувати. І все ж таки довелося йому сконати на руках у лікаря, коли той йому щось впорснув. «Ну і дивні ви робите порівняння», – значуще промовив Бретшнейдер. «Говорите спочатку про Фердінанда, а потім одразу ж про торговця худобою». «Ні, я порівнянь не роблю», – запротестував Швейк. «Боронь Боже, щоб я хотів когось з ким порівнювати. Пан трактирник мене знає. Правда ж, я ніколи нікого ні з ким не порівнював, правда? Я тільки не хотів би бути в шкурі вдови ерцгерцога. От що. Що ж вона тепер робитиме? Діти, сироти, маєток в Конопішті без господаря, а виходити ще раз за якогось іншого ерцгерцога? Яку з цього матиме користь? Ну, поїде з ним знову до Сараєва і вдруге залишиться вдовою. Кілька років тому був у Зліві біля Глибокої один лісник з таким паскудним прізвищем Піндюрка. Застрелили його браконьєри, і лишилася після нього вдова з 2 дітьми. За рік вона знову вийшла заміж за лісника, Пепіка, шавловця, з Миловарів. Та що ж, і того ухекали.
Тоді вийшла заміж втретє і знову ж таки за лісника та й каже: Бог любить трійцю. Якщо і тепер не пощастить, то вже сама не знаю, що вдію. Ясно, що й цього застрелили, а вже мала з тими лісниками 6 дітей докупи. Пішла вона до канцелярії князя в Глибоку скаржитися, якого вона з отими лісниками клопоту зазнала. Тоді їй порадили Яриша з Ражицької вежі, що сторожував біля ставка. Але що ви на те скажете? Втопили його під час риболовлі у ставку, і від нього мала ще 2 дітей. Потім узяла собі вихолощувача з Воднян. Так той її раз уночі шарахнув сокирою і сам добровільно на себе заявив. Коли його потім в окружному суді в Піску вішали, він відкусив священникові ніс і сказав, взагалі, мовляв, ні в чому не кається, і до того ж говорив щось дуже погане про нашого найяснішого цісаря. А не знаєте, що він про нього говорив? Тоном, сповненим надії, запитав Бречнейдер. Цього вам сказати не можу, бо цього ніхто не відважився повторювати. Але кажуть, щось нечувано страшне, бо один присутній при цьому судовий радник аж з глузду з'їхав. Його ще й досі тримають в ізоляції, аби бодай чого не розпатякав. Це була вам незвичайна собі образа найяснішого монарха, що їх сп'яну сиплють. А які ж то образи на нашого найяснішого монарха сп'яну сиплють? Запитав Бречнейдер. Будь ласка, панове, змініть пісеньку, відізвався трактирник Палівець. Я, знаєте, цього не люблю. Щось бовкнеш, а тоді шкодуватимеш. Які образи на нашого монарха сп'яну сиплють, повторив Швейк. Всілякі. Впийтеся, замовте, аби вам заграли австрійський гімн, і побачите, що почнете говорити. Навигадуєте стільки на нашого найяснішого цісаря, що якби лише половина з того була правда, вистачило б йому ганьби на все життя. Але наш старий монарх насправді цього не заслуговує. Самі подумайте, втратив сина Рудольфа ще молодим, у розквіті сил, жінку Єлизавету проштрикнули йому терпугом. Потім десь пропав у нього Ян Орт, а брата мексиканського цісаря застрелили у якійсь фортеці під якимсь муром. Тепер знову на старості застрелили родича, та тут треба мати залізні нерви. А якомусь пиякові щось стукне в голову, і він починає його лаяти. Коли нині щось вибухне, піду добровольцем і служитиму найяснішому цісарю нашому, хоч би мене на капусту посікли. Швейк хильнув як слід і продовжував. Ви гадаєте, що нас найясніший все це подарує? То погано його, мабуть, знаєте. Війна з турками неодмінно мусить бути. Ви вбили мені родича, так ось вам по пиці. Війна неминуча. Сербія і Росія нам у цій війні допоможуть. Завариться така катавасія, що аж пір'я летітиме. Швейк у цю віщу хвилину свого натхнення був пригарний. Його простодушне усміхнене обличчя сяяло, як місяць у повні. Йому все було таким ясним. Можливо, продовжував він малювати майбутнє Австрії, на нас у випадок війни з Туреччиною нападуть німці, бо ж німці і турки одна рука. Це такі бестії, що немає їм у світі рівних. Але ми можемо об'єднатися з Францією. Вона ще з 71-го року має зуб на Німеччину. Ось тобі вже й почнеться танець. Війна буде, більше не скажу вам ані слова. Бречнейдер став і урочисто промовив. Більше й не треба говорити. Ходімте зі мною в коридор, я скажу вам дещо. Швейк вийшов за агентом у коридор, де на нього чекала маленька несподіванка. Товариш по склянці показав Орлика і заявив, що він Швейка заарештовує і негайно відведе до управління поліції. Швейк намагався довести, що пан, очевидно, помиляється, бо він, Швейк, зовсім невинний. Він же не сказав жодного слова, яке могло б кого-небудь образити. Однак Бречнейдер відповів, що Швейк дійсно вчинив кілька злочинів, серед яких найголовніший – державна зрада. Потім вони повернулися до трактиру, і Швейк звернувся до пана Палівця.
Я випив 5 кухлів пива і з'їв 1 рогалик. Тепер дайте мені ще чарочку слив'янки, і я піду, бо мене заарештовано. Бред Шнейдер показав пану Палівцю орлика, хвилину дивився на нього, а потім запитав: «Ви одружені?» «Так». «А ваша дружина може вести торгівлю під час вашої відсутності?» «Може». «Отже, все в порядку, пане трактирник», – весело промовив Бред Шнейдер. «Покличте сюди вашу дружину і передайте їй справи, бо ввечері ми прийдемо по вас». «Не журися», – потішав трактирника Швейк. «Мене заарештували за державну зраду». «Але мене за що?» – заскиглив пан Палівець. «Я ж був такий обережний». Бред Шнейдер усміхнувся і з переможним виглядом пояснив: «За те, що ви сказали, нібито мухи запаскудили нашого найяснішого монарха. Ми вже виб'ємо вам тих мух з голови». Швейк покинув трактир під чашею в супроводі агента. Він стежив за виразом обличчя Бред Шнейдера і, коли вони вийшли на вулицю, спитав із своєю добродушною посмішкою: «Може, мені зійти з тротуару? Навіщо? Гадаю, коли я заарештований, то не маю права ходити по тротуару». Входячи у ворота управління поліції, Швейк промовив: «І не оглянулись, як уже тут. Ви часто ходите під чашу?» Саме тоді, як Швейка вели в приймальну канцелярію, в трактирі під чашею пан Палівець передавав справи заплаканій дружині, по-своєму заспокоюючи її. «Не плач, не реви. Що вони мені можуть зробити через обісраний портрет цісаря?» Ось так мило своїм чарівним способом і вступив бравий вояка Швейк у світову війну. Істориків без сумніву буде цікавити той факт, що він передбачав далеке майбутнє. Правда, ситуація пізніше склалася інакше, ніж Швейк викладав її під чашею, але він не мав дипломатичної освіти, і це слід взяти до уваги. Бравий вояка Швейк в управлінні поліції. Сараївський замах наповнив управління поліції численними жертвами. Тягали одного за одним, а старий інспектор в приймальній канцелярії добродушно говорив: «Вам цей Фердінанд боком вилізе». Коли Швейка замкнули в одній з численних камер першого поверху, там уже сиділо ціле товариство – 6 осіб. 5 примостилися навколо стола, а в кутку на нарах, немов тримаючись осторонь від них, чепіла людина середніх років. Швейк почав розпитувати, за що кого замкнули. Від 5, що сиділи біля стола, дістав майже одну і ту ж відповідь: через Сараєво, через Фердінанда, через вбивство пана ерцгерцога, за Фердінанда, за те, що в Сараєві пана ерцгерцога спровадили на той світ. 6, який цурався тих 5, сказав, буцімто він тому не хоче мати з ними нічого спільного, щоб на нього не впало якесь підозріння. Він, мовляв, сидить тут лише за спробу вбивства з метою пограбування господаря із Голіц. Швейк підсів до товариства змовників, які вже в 10-те оповідали, як вони уклепалися в цю історію. Їх всіх, крім одного, спіткало це в трактирі, винарні або в кафе. Винятком був надзвичайно гладкий пан в окулярах з заплаканими очима. Його заарештували вдома на квартирі, бо за 2 дні до замаху в Сараєві він оплатив у Брейшкі рахунок за 2 сербських студентів-політехніків. До того ж, таємний агент Брікс бачив його п'яненьким у їхньому товаристві в Монмартрі на Ржетєзовій вулиці, де він за тих також платив, а це стверджував його власний підпис у протоколі. На попередньому слідстві в поліції він у відповідь на всі запитання тільки одноманітно квилив: «Я маю паперову крамницю». На що діставав таку ж стереотипну відповідь: «Це вас не виправдовує». Невеликий на зріст пан, якого схопили у винарні, був учителем історії і намагався викласти власникові винарні історію різних замахів.
Його заарештували саме тоді, коли він кінчив психологічний аналіз кожного замаху словами. Ідея замаху так само проста, як Колумбове яйце. Зовсім така, як те, що за вас чекає панкратська тюрма, доповнив його висновок при допиті комісар поліції. Третій змовник був головою добродійного товариства «Домброміл» у Готковічках. В день, коли стався замах, Домброміл влаштував гуляння з концертом. Прийшов жандарський вахмістр і звернувся до присутніх, щоб вони розійшлися, бо, мовляв, Австрія в жалобі, на що голова Домброміла добродушно відповів: «Почекайте хвилиночку, хай дограють до кінця гей слов'яни». Тепер він сидів з похнюпленою головою і нарікав: «В серпні відбудуться перевибори правління, і коли я до того часу не повернуся додому, може статися, що мене не оберуть. А мене вже 10-й раз обирають головою. Я цієї ганьби не переживу». Дивну штуку утнув небіжчик Фердінанд IV заарештованому, людині бездоганного характеру і незаплямованої репутації. Цілі 2 дні він уникав будь-яких розмов про Фердінанда і раптом увечері в кафе за Мар'яжем, б'ючи трифового короля козирною бубновою сімкою, сказав: «7 кульок, як у Сараєві». 5-й, котрого, як він сам казав, посадили через це вбивство пана ерцгерцога в Сараєві, ще й сьогодні був з наїдженим від жаху волоссям і бородою, чим дуже нагадував кошлату болонку. В ресторані, де його заарештували, він узагалі не тільки не вимовив ані слова, але навіть і газет не читав про вбивство Фердінанда. Він сидів сам один біля столика, коли до нього підійшов якийсь пан, сів навпроти і швидко запитав: «Ви про це читали?» «Не читав». «Знаєте про це?» «Не знаю». «А знаєте, про що йдеться?» «Не знаю, мене це не цікавить». «А все ж таки, вас це повинно було б цікавити». «Не знаю, що б мене могло цікавити. Я викурюю сигари, випиваю кілька кухлів пива, вечерію, а газет не читаю». «Газети брешуть. Навіщо мені хвилюватися?» «Значить, вас не цікавить це вбивство в Сараєві?» «Мене взагалі не цікавить жодне вбивство. Хай собі буде в Празі, Відні, Сараєві чи Лондоні. Для цього є державні установи, суди і поліція. Якщо когось десь б'ють, то так йому і треба. Чом ти, бовдуре, був такий необережний, що дозволив себе вбити?» Це були його останні слова в тій розмові. Відтоді він кожні 5 хвилин лише голосно повторював: «Я невинний, я невинний». Ці слова він вигукував і в воротах управління поліції. Ці слова повторятиме, коли його вестимуть до карного суду в Прагу. І з тими словами він увійде до своєї тюремної камери. Вислухавши всі ці страшні змовницькі історії, Швейк вважав доцільним розтлумачити усю безнадійність їхнього становища. «Всім нам натруть морди», – почав він свої слова розради. «А те, що ми вийдемо сухими з цієї халепи, така правда, як воша кашляє. Для чого ж тоді поліція? Саме для того, щоб за наші дурні язики дерти з нас лика. Коли вже прийшли такі небезпечні часи, що у ерцгерцогів смалять, як у зайців, то хай ніхто не витріщає баньки, коли його тягнуть до управління поліції. Все це робиться заради помпи. Треба ж Фердінандові перед похороном зробити рекламу. А що нас тут, як чортів у пеклі, то тим краще, буде веселіше. Коли я ще був на військовій службі, під замком не один раз сиділа половина роти. Отаких невинних, що їх засудили ні за цапову душу, було і було. Та не лише на військовій службі, а й в судах. Пам'ятаю, раз засудили одну бабу за те, що вона задушила своїх новороджених близнят, хоч вона присягалася, що не могла задушити близнят, бо у неї народилося лише одне дівчатко, але їй вдалося задушити безболісно, ані пискнуло. Проте її все ж таки засудили за подвійне вбивство. Або той невинний циган за Бєгліцах, що вдерся вночі під Різдво до маленької крамнички.
Він клявся і божився, нібито хотів лише зігрітися, але лисого батька йому не допомогло. Коли вже суд вхопить щось у свої руки, хана. Погано, але так і мусить бути. Хоч не всі люди такі негідники, як можна про них думати, та спробуй відрізнити порядного від пройдисвіта, особливо сьогодні, в такий важкий час, коли ухехкали цього Фердінанда. Колись, якщо я служив у війську у Будійовицях, у лісі за полігоном застрелили пса, а цей пес належав пану капітанові. Той, коли дізнався про це, викликав нас усіх, вишикував і каже: «Хай вийде з шеренги кожний 10». Я, зрозуміло, також був 10. Ми виструнчилися, немов жертки проковтнули, стоїмо, ані морг. А капітан ходить довкола нас і горлає: «Ви, падлюки, волоцюги, нікчеми, плямисті гієни! За цього пса вас всіх треба у карцер запхати, січки з вас наробити, постріляти, живцем поварити. Я з вами церемонитись не буду. 14 днів ніхто ані кроку з казарми». Так от бачите, тоді йшлося про собацюгу, а тепер про пана ерцгерцога. Отже, тут треба такого страху нагнати, щоб ця жалоба була чогось варта. Я невинний, твердий наїджений пан. Ісус Христос також був невинний, сказав Швейк, проте його розп'яли. Ніколи, ніде й нікого не цікавила доля якоїсь безвинної людини. Тримай рота на замку і служи, як казали нам на військовій службі. Це найпевніше і найкраще. Швейк ліг на нари і спокійно заснув. За той час привели ще 2. Один з них був мандрівний торговець Босняк. Він ходив по камері, скриготів зубами і матюкався. Боснійця непокоїла думка, що в управлінні поліції пропаде його кошик з товарами. Другий новачок був трактирник Палівець. Він, помітивши знайомого Швейка, збудив його і трагічним голосом вигукнув: «І я вже тут!» Швейк сердечно потиснув йому руку і сказав: «Дуже радий. Я знав, що той пан дотримає слова, коли вам казав, що за вами теж прийдуть. Така точність надзвичайно добра річ». Однак пан Палівець зауважив, що така точність гівна варта, і пошепки запитав Швейка, чи решта цих замкнених панів, бува, не злодії, бо, мовляв, йому, як торговцеві Крамареві, це б могло б пошкодити. Швейк пояснив, що всі, крім одного, замкненого за спробу вбивства господаря з Голіт з метою грабування, належать завдяки ерцгерцогові до їхнього товариства. Пан Палівець образився і запротестував. Він, мовляв, тут не через якогось ідіотського ерцгерцога, а через самого найяснішого цісаря. Це всіх дуже зацікавило, і він розповів про те, як мухи обпаскудили найяснішого монарха. Загидили його бестії, кінчив він розповідь про свої прикрі пригоди, та ще й мене самого довели до тюрми. Я цього тим мухам не подарую, додав він погрозливо. Швейк знову заснув, але ненадовго, бо за ним прийшли, щоб відвести на допит. І так, піднімаючись по сходах до 3-го відділу на допит, Швейк ніс свій хрест на Голгофу, сам не помічаючи свого мучеництва. Уздрівши табличку, що плювати на сходах заборонено, він попрохав у поліцая дозволу плюнути в плювальницю і у сяєві своєї власної простоти вступив до канцелярії зі словами: «Добрий вечір вам, панове, всім разом і кожному зокрема». Замість відповіді хтось добре штурхонув його під ребра і підштовхнув до столу, за яким сидів пан з холодним чиновницьким обличчям, риси якого свідчили про звірячу жорстокість, ніби він щойно зійшов з сторінок книжки Ломброзо про типи злочинців. Він кровожерливо глянув на Швейка і сказав: «Не робіть ідіотської міни». «Це від мене не залежить», – серйозно відповів Швейк. «Мене з військової служби списали за ідіотизм, і особлива комісія офіціально визнала ідіотом. Я офіціальний ідіот». Подібний до злочинця пан клацнув зубами.
те, в чому вас обвинувачують, і всі ваші вчинки свідчать, що у вас усі клепки на місці». І він нарахував Швейкові цілий ряд різних злочинів, починаючи з державної зради і кінчаючи образою його величності і членів цісарського дому. В центрі тієї групи злочинів виблискувало схвалення вбивства ергерцога Фердінанда, звідки виходила парось з новими злочинами, серед яких особливо вирізнялося підбурювання до бунту, оскільки це сталося прилюдно. «Що ви на це скажете?» – тріумфуючи спитав пан із звірячими рисами обличчя. «Цього і справді багато», – невинно відповів Швейк. «А що забагато, то шкодить. Ось бачите, самі погоджуєтеся». «Я погоджуюся з усім, бо строгість мусить бути. Без строгості ніхто ніколи нічого не зробить. Наприклад, коли я служив у війську...» «Заткніть пельку», – гаркнув поліцейський радник на Швейка. «Говоріть тоді, коли вас будуть про щось питати. Розумієте?» «Чому б мені не розуміти?» – сказав Швейк. «Дозвольте доповісти. Розумію, і у всьому, що ваша милість ласкаво скажуть, я зумію орієнтуватися». «З ким маєте зносини?» «Із своєю прибиральницею, ваше високородіє». «А чи не маєте знайомих у місцевих політичних колах?» «Маю, шановний пане. Купую собі вечірнє видання національної політики. Сучки». «Геть!» – заверещав на Швейка пан із звірячими рисами обличчя. Коли Швейка виводили з канцелярії, він сказав: «На добраніч, ласкавий пане». Повернувшись до своєї камери, Швейк повідомив усіх заарештованих, що такий допит – це жарти. Там на вас трохи погаркають, а наприкінці виженуть. Раніше, продовжував Швейк, бувало куди гірше. Читав я колись книжку, що обвинувачені мусили ходити по розпеченому залізі і пити розтоплене олово, щоб можна було виявити, хто невинний. А хто не хотів признаватися, тому запихали ноги в іспанський чобіт і розтягували на драбині або пекли йому пожежним факелом боки, як це робили з святим Яном Непомуцьким. Той, кажуть, верещав при цьому так, ніби з нього шкуру живцем дерли, і не переставав ревти, аж доки його в непромокальному мішку не скинули з мосту Елішки. Таких випадків було безліч. А потім ще людину четвертували або садовили на кіл десь там біля музею. А якщо її кидали лише до голодоморні, то така людина почувала себе так, немов би знову на світ народилася. В нашу добу сидіти в тюрмі – це забава, смакував Швейк далі. Жодних четвертувань, жодних іспанських чобіт. Матраци маємо, стіл маємо, лавку маємо, не тиснемося, як оселедці в діжці, юшку одержуємо, хліб дають, з банок води приносять, убиральня просто таки під самісіньким носом. У всьому видно, що вперед ідемо. Правда, трохи далеко на допит ходити, аж через 3 коридори вище поверхом. Але зате в коридорах чисто, і людей, як чорт пугою нагнав. Одного ведуть сюди, другого туди, молодого, старого, чоловіків, жінок. Так що, бач, принаймні радієте, що ви тут не самі. Кожний пихато йде своєю дорогою і не боїться, що йому в канцелярії скажуть: «Ми порадилися, і завтра вас або четвертують, або спалять, як ви самі виберете». Напевно, тоді було важко з головою розмовляти, що саме вибрати. І я, панове, думаю, не один без нас в таку хвилину розгубився. Та що тут багацько говорити? Світ не той став, пішло з іншої бочки. І що не кажіть, на нашу користь. Тільки-но він закінчив промову на захист сучасного ув'язнення громадян, як наглядач відчинив двері і гукнув: «Швейк, одягнися і йти на допит». «Я одягнуся», – відповів Швейк. «Я проти цього нічого не маю, але боюся, тут якась плутанина. Адже мене вже раз з допиту поперли. Та й боюся, аби пани, які тут сидять зі мною, не гнівалися, бо я йду вже вдруге на допит, а вони ще й разу там не були. Ще чого доброго почнуть мені заздрити.
«Вилізайте і не потякайте», – була відповідь на джентльменську заяву Швейка. Швейк знову опинився перед паном з обличчям злочинця, і той без жодної передмови запитав твердо і невідхильно: «У всьому признаєтеся?» Швейк втупив свої добрі сині очі в невблаганну людину і м'яко сказав: «Якщо ваше високородіє бажають, аби я признався, то я признаюся. Мені це не пошкодить. Але якщо ваше високородіє скажуть: Швейку, ні в чому не признавайтеся, я буду викручуватися, коли б з мене і паси дерли». Строгий пан написав щось в акті і, подаючи Швейкові перо, наказав підписатися. І Швейк підписав донос Бретшнейдера з таким додатком: «Усі вище зазначені обвинувачення проти мене обґрунтовані. Йозеф Швейк». Підписавшись, Швейк звернувся до суворого пана: «Може, треба ще щось підписати? Чи може прийти мені вже вранці?» «Вранці вас відвезуть до кримінального суду», – почулося в відповідь. «О котрій годині, ваше високородіє, щоб, боронь Боже, не впроспати?» «Геть!» – загриміло сьогодні вдруге по той бік стола. Повертаючись до своєї нової домівки з залізними ґратами, Швейк промовив до поліцая, який його супроводив: «Тут усе йде як по маслу». Ледве за ним замкнулися двері, як друзі по камері засипали його різними запитаннями, на які Швейк ясно відповів: «Я зараз признався, що, здається, це я вбив ерцгерцога Фердінанда». Нараз всі шестеро з жаху зіщулилися під завошивленими ряднами. Лише Босняк проговорив: «Вітаю вас». Вмощуючись на нарах, Швейк сказав: «Свинство, що у нас тут немає будильника». Вранці, однак, його підняли і без будильника, і рівно о 6-й годині відвезли в Зеленому Антоні до краєвого кримінального суду. «Хто рано встає, тому Бог дає», – сказав Швейк до своїх супутників, коли Зелений Антон виїздив з воріт управління поліції. Швейк перед судовими лікарями. Чисті затишні кімнати краєвого кримінального суду справили на Швейка дуже приємне враження. Побілені стіни, пофарбовані в чорне ґрати, і товстий пан Дермантіні, старший наглядач слідчої тюрми з фіолетовими нашивками і кантами на форменному кашкеті. Фіолетовий колір було запроваджено не тільки тут, але й під час релігійних обрядів у Великопісну середу і Страсну п'ятницю. Повторювалася славнозвісна історія римського панування над Єрусалимом. В'язнів виводили і ставили внизу в підвалі перед судом Пілатів 1914 року, а слідчі, сучасні Пілати, замість того, щоб чесно умити руки, посилали за червоним перцем і пільзенським пивом у Тессіх і передавали в Державну прокуратуру все нові й нові акти обвинувачення. Тут здебільшого зникала всяка логіка, а перемагав параграф. Душив, обовдурював, фиркав, сміявся, загрожував, убивав і не прощав. Це були жонглери законів, жерці мертвої букви закону, пожирачі обвинувачених, тигри австрійських джунглів, які розраховували свій стрибок на обвинуваченого відповідно до номера параграфа. Виняток становили декілька осіб, так само, як і в управлінні поліції, які ставилися до законів не так вже й серйозно, бо й поміж бур'яном знайдеться пшениця. До одного з таких панів і привели Швейка на допит. Це був літній добродушний чоловік, який, допитуючи колись відомого вбивцю Валеша, ніколи не забував сказати йому: «Сідайте, будь ласка, пане Валеш, саме тут є одне вільне крісло». Коли привели Швейка, цей добродій з властивою йому милою чемністю запропонував в'язневі сісти і сказав: «Отже, ви і є той самий пан Швейк.
Я думаю, відповів Швейк, що я ним повинен бути, бо і мій татуньо був Швейк, і мамуня пані Швейкова. Я не можу завдати їм такого сорому і відмовитися від свого прізвища. Ласкавий усміх промайнув по обличчю судового радника, що провадив допит. Ну і накоїли ж ви лиха. Багато дечого лежить на вашій совісті. Я завжди маю на своїй совісті багато всякої всячини, усміхаючись ще ласкавіше, ніж пан судовий радник, сказав Швейк. Можливо, на моїй совісті набагато більше, ніж зволите мати ви, вельмишановний. Це видно з протоколу, який ви підписали, сказав не менш ласкавим тоном судовий радник. Чи не робили на вас в поліції якогось натиску? Та, боронь Боже, васа високородіє. Я сам їх питав, чи не мушу підписатися, а коли мені сказали, щоб я підписався, то я їх і послухав. Адже ж не буду я з ними битися через мій власний підпис. Я б собі цим аж ніяк не допоміг. Порядок є порядок і нема про що говорити. Почуваєте себе, пане Швейк, цілком здоровим? Щоб цілком здоровим, то не скажу, вельмишановний пане радник. Маю ревматизм, натираюся оподельдоком. Літній пан знову ласкаво посміхнувся. Що б ви сказали, якби ми вас послали на огляд до судових лікарів? Сподіваюся, що зі мною не так вже зле, аби ті пани витрачали на мене марно свій час. Мене вже оглядав якийсь пан лікар в поліції, чи, бува, не хворий я на збура. Знаєте, пане Швейк, ми все ж таки спробуємо звернутися до судових лікарів, скличемо добру комісію, посадимо вас до слідчої в'язниці, ви там гарненько відпочинете. Між іншим, ще одне питання. Ви згідно з протоколом нібито проголошували, що ось незабаром вибухне війна? Вибухне, вельмишановний пане радник, ось вибухне. А не буває у вас час від часу якихось заскоків? Ні, не буває, пане радник. Правда, одного разу на мене ледве не наскочила якась машина на Карловій площі, але це було багато років тому. На цьому допит скінчився. Швейк подав пану судовому радникові руку і, повернувшись до камери, сказав своїм сусідам. Так от, через вбивство пана ерцгерцога Фердінанда мене будуть оглядати судові лікарі. Мене також оглядали судові лікарі, сказав один молодик. Це було тоді, коли я через килими попав під суд присяжних. Мене визнали тоді недоумкуватим. Тепер я продав чужу парову молотарку, і мені нічого не зможуть зробити. Мій адвокат учора сказав, якщо вже раз мене визнали недоумкуватим, то я повинен мати з цього користь на все життя. Я тим судовим лікарям і на макове зернятко не вірю, зауважив чоловік інтелігентного вигляду. Одного разу я підробив векселі і на всякий випадок почав виходити на лекції доктора Геверуха. Коли мене спіймали, я вдавав з себе паралітика, точнісінько так, як змальовував пан доктор Геверух. Вкусив собі судового лікаря за ногу, випив чорнило з чорнильниці і, пробачте, панове, на очах усієї комісії наклав купу в куточку. Але саме тому, що я одному з них прокусив литку, мене визнали цілком здоровим, і я погорів. Я цих оглядів зовсім не боюся, заявив Швейк. Коли я був на військовій службі, мене оглядав один ветеринар, і все добре закінчилося. Судові лікарі – стерви, відізвався невеличкий скарлючений чоловічок. Недавно на моїй луці випадково викопали якийсь кістяк. І судові лікарі заявили, нібито власник цього кістяка сконав від удару по голові якимсь тупим предметом 40 років тому. А мені 38. Проте мене посадили, хоч маю і метрику, і копію з церковної книги, і посвідчення на право проживання. Я гадаю, сказав Швейк, що нам треба на все дивитися з кращого боку. Адже кожний може помилятися і мусить обов'язково помилятися, чим більше над чимсь роздумує. Судові лікарі теж люди, нема нікого без «але». Ось, наприклад, одного разу в Нуслях, саме біля мосту через Ботич, коли я вночі повертався від банзетів,
До мене підійшов один пан і полоснув мене биківцем по голові. Я беркиць на землю, а він присвітив мені в обличчя й каже: «Помилка, це не він». І так розлютився через цю помилку, що вперіщив мене ще раз по спині. Помилятися до самої смерті – це вже таке по людях ходить. Хоча б взяти такий випадок. Один пан знайшов вночі якогось напівзамерзлого скаженого пса, взяв його з собою додому і пхнув жінці під перину. Пес зогрівся, опритомнів і покусав усю родину, а найменшого в колисці розірвав і зжер. Або, наприклад, я вам розповім, як у нас помилився один токар. Він відімкнув подільський костьол, бо думав, що прийшов додому. Роззувся в ризниці, бо думав, що він у себе в кухні. Вмостився на вівтар, бо думав, ніби він у своїй хаті в ліжку. Накрився якимись покровами з вівтаря і священними написами. А під голову поклав собі Євангеліє та ще інші священні книги, щоб вище було під головою. Вранці його знайшов там Паламар. Токар вже до того часу протверезився і добродушно пояснив, що це, мовляв, помилка. «Нічого собі помилка», – відповів Паламар. «Через таку помилку треба знову костьол освячувати». Потім погнали того токаря до судових лікарів, а ті довели, що він був при повному розумі і зовсім тверезий, бо, мовляв, коли б він нализався, то ключем не потрапив би в замок костьольної брами. Потім цей токар так і помер у панкрятській тюрмі. Або ще наведу вам один приклад. Як у Кладні помилився поліцейський пес Вівчарка відомого капітана Роттера. Капітан Роттер дресирував тих псів і випробовував їх на різних волоцюгах, так що всі волоцюги почали обминати Кладненську округу, мов зачумлену. Тоді Роттер наказав жандармам за всяку ціну знайти когось підозрілого. Ті й привели йому одного разу досить пристойно вдягненого чоловіка, на якого вони натрапили в ланських лісах. Він сидів там на пеньочку. Роттер наказав відрізати клаптик поли від його пальта і дав той клаптик понюхати псам. Потім цього чоловіка відвели в якусь цегельню за містом, а по слідах пустили дресированих псів. Ті його знайшли і привели назад. Потім цього чоловіка примусили лізти по якійсь драбині на горище, стрибати через мур і кидатися в ставок, а пси, звичайно, за ним. Наприкінці виявилося, що це був чеський радикальний депутат, якому настогидло засідати в парламенті, і він виїхав на прогулянку у ланські ліси. Тому я й кажу, немає людей без помилок, помиляються всі. Хай то вчені, чи придуркуваті, чи просто неосвічені бовдури. І міністри помиляються. Комісія судових лікарів, яка мала вирішити, наскільки психічний стан обвинуваченого Швейка відповідає чи не відповідає усім його переліченим у рапорті злочинам, складалася з 3 дуже поважних панів. Причому погляд кожного, зокрема, діаметрально різнився від будь-якого погляду інших 2. Вони були представниками 3 різних протилежних напрямків і психіатричних шкіл. І якщо ці протилежні наукові табори прийшли до цілковитої згоди щодо Швейка, то це можна пояснити лише тим величезним враженням, яке Швейк справив на всю комісію, коли ввійшов у зал, де мали обслідувати його психічний стан. Побачивши на стіні портрет австрійського монарха, він вигукнув: «Панове, хай живе цісар Франц Йосиф І!» Справа була зовсім ясна. Завдяки спонтанному виступові Швейка відпала ціла низка питань. Залишилися лише найважливіші. Відповіді на них мали підтвердити на підставі системи доктора-психіатра Каллерзона, доктора Гевероха і англійця Вейкінга первісну думку про Швейка. Чи радій важчий від олова? Я його, пробачте, панове, не важив, своєю милою посмішкою відповів Швейк. Ви вірите в кінець світу?
Насамперед я мусив би той кінець побачити, відповів Швейк недбало. Однак зовсім певне, що завтра я його ще не дочекаюсь. Чи могли б ви вирахувати діаметр земної кулі? Ні, панове, ні, не зумів би, відповів Швейк. Але я б вам, панове, також загадав одну загадку. Стоїть триповерховий будинок, а в цьому будинку на кожному поверсі 8 вікон. На даху 2 дахові віконця і 2 комини. На кожному поверсі живе по 2 квартирантів. А тепер, панове, скажіть мені, в якому році померла двірникова бабуня? Судові лікарі значуще переглянулися, але, незважаючи на це, один з них поставив ще таке питання. Чи знаєте ви, яка найбільша глибина в Тихому океані? Цього, панове, не знаю, почулося у відповідь, але думаю, що там безперечно глибше, ніж під Вишеградською скелею у Вултаві. Досить, лаконічно спитав голова комісії, але все ж таки один із членів комісії попросив дозволу поставити ще одне запитання. Скільки буде, якщо 12897 помножити на 13863? 729, відповів Швейк, не зморгнувши оком. Гадаю, цього досить, промовив голова комісії. Можете відвести обвинувачуваного на старе місце. Дякую вам, панове, шанобливо сказав Швейк. З мене цього також цілком досить. Коли Швейка вивели, колегія 3 прийшла до спільного висновку, що Швейк дурний як пень і ідіот згідно з усіма законами природи, які відкрили учені психіатри. У висновках, надісланих слідчому, між іншим, було зазначено. Нижче підписані судові лікарі погодилися у визначенні незаперечного психічного тупіння і вродженого кретинізму Йозефа Швейка, представленого вищевказаній комісії. Вислів «Хай живе цісар Франц Йосиф І» цілком достатній, щоб визнати душевний стан Йозефа Швейка як стан безнадійного ідіота, на підставі чого нижче підписана комісія пропонує: перше – припинити слідство проти Йозефа Швейка, друге – відіслати Йозефа Швейка до психіатричної лікарні під нагляд для визначення, якою мірою його душевний стан загрозливий для оточення. У той час, як писалися ці висновки, Швейк розповідав своїм співв'язням. На Фердінанда вони начхали, а натякали зі мною про різні дурниці. Наприкінці ми один одному сказали, що для нас цієї розмови досить, і розійшлися. «Я нікому не вірю», – зауважив скоцюрблений маленький чоловічок, на луці якого випадково вирили скелет. «Все це одне шахрайство». «Але й шахрайство на світі мусить бути», – сказав Швейк, лягаючи на нари. «Якщо б люди бажали добра кожному своєму ближньому, то незабаром усі б між собою перегризлися». Швейка викидають з божевільні. Описуючи пізніше своє перебування в божевільні, Швейк розсипався в похвалах. Справді, не знаю, чого тим придуркуватим недошмиги, що їх там тримають. Тут людина може качатися голяка по підлозі, вити, як шакал, казитися і кусати людей. Зробив би ти таке десь на прогулянці. Люди б дивом дивувалися. А в божевільні це як плюнути. Там така воля, про яку і соціалістам ніколи не снилося. Кожний може видавати себе і за Господа Бога, і за Діву Марію, і за папу римського, і за короля англійського, і за найяснішого цісаря, або за святого Вацлава. Хоча той, що вдавав з себе Вацлава, був весь час зв'язаний і лежав голяком в одиночці. Був там і такий, що репетував, ніби він архієпископ. Той нічого іншого не робив, тільки їв і дещо, вибачте, робив, що римується зі словом «їв». Але там ніхто цього не соромився. А один навіть видавав себе за святого Кирила і Мефодія,
щоб одержувати по 2 порції. Один пан був вагітний. Він кожнісінького запрошував на хрестини. Багато було там шахістів, політиків, рибалок і скаутів, колекціонерів поштових марок, фотографів-аматорів. Один потрапив туди через якісь старі горщики, які він називав урнами. Іншого весь час тримали у гамівній сорочці, аби він не міг вирахувати, коли наступить кінець світу. Я зустрівся там також з декількома професорами. Один з них безупинно ходив слідом за мною і переконував, що цигани походять від Корконоша, а другий доводив, що всередині земної кулі ще одна куля, набагато більша, ніж та, що зверху. Кожний міг там молоти язиком про все, що йому заманеться, немов у парламенті. Одного разу почали розповідати казки та й побилися, коли з якоюсь королівною трапилася велика біда. Найбільш бешкетував один пан, який видавав себе за 16-й том наукової енциклопедії видання «Отто», і у кожного просив, аби його відкрили і знайшли слово «картонажна швачка», бо інакше йому каюк. Втихомирився лише тоді, коли йому одягли гамівну сорочку. А так вже пишався, бо, мовляв, потрапив у палітурний прес і просив, щоб його модно обрізали. Взагалі жилося там, як у раю. Можете собі галасувати, верещати, співати, ридати, мекати, стогнати, стрибати, молитися, перекидатися, лазити рачки, стрибати на одній нозі, бігати кругом, танцювати, тупцювати, сидіти навпочіпки і дряпатися на стіни. Ніхто до вас не підійде і не скаже: цього не можна робити, це, пане, непристойно. Як це вам не сором, ви ж таки культурна людина. Однак ніде правди діти, були там і зовсім тихі божевільні. Наприклад, там сидів один вчений винахідник, він завжди колупав у носі і лише раз на день промовляв: «Я щойно винайшов електрику». Та що тут розводитись? Було там дуже добре, і кілька днів, які я провів у божевільні, найкращі хвилини мого життя. І справді, вже те, як Швейка зустріли в божевільні, куди його привезли на дослідження з краєвого карного суду, перевершувало всі його сподівання. Насамперед Швейка роздягнули догола, потім дали йому якийсь халат і повели купатися, по-дружньому вхопивши під пахви, причому один із санітарів розважав його якимись єврейськими анекдотами. У ванні занурили його спочатку у теплу воду, а потім витягли і поставили під холодний душ. Це з ним зробили тричі, а потім спитали, як це йому подобається. Швейк відповів, що тут навіть краще, ніж у лазні біля Карлового мосту. Він взагалі дуже любить купатися, і з приємним успіхом Швейк додав: «А якщо обріжете мені нігті і пострижете, то мені нічого не бракуватиме до повнісінького щастя». І в цьому пішли йому назустріч. Потім його ретельно обтерли губкою, загорнули в простирало, віднесли до першого відділення і, поклавши на ліжко, вкрили ковдрою та попросили заснути. Швейк ще й тепер захоплено згадує про це. «Уявіть собі, мене несли в повному розумінні цього слова несли, і я почував себе в ту хвилину на 7-му небі». І дійсно, Швейк заснув сном праведника. Незабаром його збудили і запропонували горнятко молока і булочку. Булочка була дуже порізана на маленькі шматочки, і в той час, коли один із санітарів тримав Швейка за обидві руки, другий вмочав шматочки булки у молоко і годував його, як годують галушками гуску. Після цього Швейка взяли під руки і відвели до вбиральні, де попросили його випорожнитися на обидва боки. І про цю чудесну хвилину Швейк оповідає з захопленням. Я не буду повторювати повністю його розповіді про те, що саме з ним робили потім.
Наведемо лише такі Швейкові слова. Один із них при цьому тримав мене в обіймах. Потім його привели назад, поклали до ліжка і знов попросили заснути. Коли ж заснув, то його збудили і підвели в лікарський кабінет, де Швейк, стоячи зовсім голий перед двома лікарями, пригадав перший день славних часів Рекрутчини, і мимохідь з його уст зірвалося: «Придатний!» «Що ви сказали?» – спитав один з лікарів. «Зробіть 5 кроків вперед і 5 назад». Швейк зробив 10. «Я ж вам говорив, – зауважив лікар, – зробити 5. 5 кроків туди, 5 кроків сюди, яка мені різниця?» Потім лікарі запропонували Швейкові сісти на стілець, і один з них, постукавши його по колінах, сказав другому, що рефлекси зовсім нормальні, але той покрутив головою і сам почав клепати Швейка в коліно, в той час, як перший задирав Швейкові повіки і заглядав у зіниці. Після цього вони відійшли від стола і перекинулися кількома латинськими словами. «Слухайте, ви вмієте співати?» – спитав один з лікарів. «Чи не заспівали ви нам якої пісні?» «Чому ні, панове?» – відповів Швейк. «Хоч в мене, правда, немає ні голосу, ані музикального слуху, але для вас я спробую заспівати, якщо вже так хочете розважитися». І Швейк почав. «Що за постать таємнича при столі сидить і мріє? Глянь, сльоза в очах яскріє, зрошує поблідлі лиця». «Далі не знаю», – проказав Швейк. «Коли хочете, то я заспіваю такої. Ой, як тужно біля серця, що підносить груди кволі. Тільки мука, тільки болі, тільки серце вдалеч рветься». «І тієї до кінця не вмію», – зітхнув Швейк. «Знаю ще першу строфу з гімна «Де моя батьківщина», а потім «Ой, маршал, він діжгрець», і всі генерал рано вранці до схід сонця війну розпочали. І ще кілька національних пісеньок, як, наприклад, «Боже, будь нам покровитель», «Як ми йшли до Яроміра» і «1000 раз вітаємо тебе». Лікарі перезирнулися, і один з них запитав Швейка: «Чи досліджували вже коли-небудь ваш психічний стан?» «На військовій службі», – урочисто й гордо відповів Швейк. «Мене, панове лікарі, офіціально визнали за вродженого ідіота». «Мені здається, що ви симулянт», – розкричався на Швейка другий лікар. «Ніякий я не симулянт, панове», – боронився Швейк, «а найсправжнісінький ідіот. Можете перевірити це в канцелярії 91-го полку в Чеських Будєйовіцях або в команді в Карліні». Старший із лікарів безнадійно махнув рукою і, вказуючи на Швейка, сказав до санітарів: «Поверніть цій людині одяг і передайте його до 3-го відділення в першому коридорі, а потім один з вас хай повернеться і віднесе всі його документи до канцелярії. Та скажіть, аби там довго не длялися, щоб ми його якнайшвидше здихались». Лікарі ще раз кинули вбивчий погляд на Швейка, який шанобливо заткував до дверей і чемно кланявся. На запитання одного із санітарів, що це за дурощі, він відповів: «Ну я ж не одягнений, зовсім голий, і не хочу тим панам показувати нічого такого, щоб дало їм привід подумати, буцімто я нечемний або грубий». Відколи санітари дістали наказ повернути Швейкові його одяг, вони більше вже про нього не піклувалися, а звеліли одягатися, і один з них відвів його до 3-го відділення. Поки в канцелярії оформляли документи про виписку з божевільні, Швейк мав нагоду протягом кількох днів робити свої глибокі спостереження. Розчаровані лікарі встановили діагноз, що він – недоумкуватий симулянт. Оскільки Швейка виписали перед обідом, виник невеликий скандал. Швейк заявив, що коли вже когось і випихають з божевільні, то не мають права випихати без обіду. Скандальну сцену припинив викликаний швейцаром поліцай, який відвів Швейка до поліцейського комісаріату на Сальмовій вулиці. Швейк у поліцейському комісаріаті на Сальмовій вулиці.
Після гарних сонячних днів у будинку для божевільних над Швейком знову нависла чорна хмара. Інспектор австро-угорської поліції Браун влаштував зустріч Швейкові з жорстокістю римських катів доби наймилішого імператора Нерона. Так само розлючено, як вони у свій час говорили «Киньте цього негідника-християнина левам», інспектор Браун сказав «Киньте його за ґрати». Ані слова більш, ані слова менш. Лише очі пана поліцейського інспектора Брауна заяскріли при цьому особливо протиприродною насолодою. Швейк вклонився і з гідністю промовив: «Я готовий, панове. Думаю, що за ґрати означає в камеру, а це не так вже й погано». «Не дуже то у нас розперізуйтеся», – зауважив поліцай, на що Швейк відповів: «Я дуже скромна людина і буду вдячний за все, що ви для мене зробите». В камері на нарах в апатичній позі сидів у задумі якийсь чоловік. Він, як по його очах було видно, не вірив у те, що скриготіння ключа в дверях може означати для нього вихід на волю. «Моє шанування, добродію», – сказав Швейк, сідаючи біля нього на нари. «Чи не знаєте випадково, котра година?» «Я вже живу поза царством годин», – відповів замислений чоловік. «Тут непогано», – продовжував розмову Швейк. «Ось і нари зроблено з гладенько обструганого дерева». Серйозний панок не відповідав. Він встав і почав швидко ходити по невеличкому просторі між дверима і нарами, немов би поспішаючи щось врятувати. Швейк тим часом з цікавістю оглядав написи, видряпані на стінах. В одному з них якийсь в'язень обіцяв небові війну з поліцією не на життя, а на смерть. Текст гласив: «Начувайтеся, влетить і вам». Інший в'язень написав: «Чхав я на вас, півні». Інший просто стверджував факт: «Я тут сидів 5 червня 1913-го, і зі мною поводилися пристойно. Йозеф Малечек, Крамар з Врошевіц». Але був тут і напис, що вражав своєю глибиною думки: «Змилосердься, великий Боже», а під цим «Поцілуйте мене в ср». Букви «ср» були, однак, перекреслені, а збоку написано великими буквами «Фалду». Поруч якась поетична душа написала вірші: «Ой, сиджу я із журбою та біля потоку, та згадую під вербою свою чорнооку». Панок, що бігав між дверима і нарами, немов змагаючись з марафонського бігу, нарешті зупинився задиханий, знову сів на старе місце, стиснув голову в долонях і раптом заволав на все горло: «Випустіть мене!» «Ні, вони мене не випустять», – промовив він сам до себе. «Не випустять і годі. Я тут вже від 6-ї години ранку». На нього раптом найшла щирість, і він випростався, запитав Швейка: «Чи не маєте випадково при собі ременя, щоб я міг покласти цьому край?» «Від усієї душі рад би вам прислужитися», – відповів Швейк, знімаючи ремінь. «Я ще ніколи не бачив, як люди в камері вішаються на ремені». «Прикро лише одне», – продовжував він, оглядаючись довкола, – «що тут немає жодного гака. Ручка вікна вас не витримає. Хіба що повіситесь на нарах, стоячи навколішки, як це зробив один монах Емауського монастиря. Той через якусь молоду єврейку повісився на розп'ятті. Мені дуже подобаються самовбивці, так що, будь ласка, починайте». Хмурий панок поглянув на ремінь, який Швейк сунув йому в руку, шпурнув його в куток і заридав, розмазуючи сльози брудними руками і зойкаючи.
В мене діточки, а я тут через пияцтво та розпусту. Єжиш, Мар'я, бідна моя жінка, що мені скажуть на роботі? В мене діти, а я тут через пияцтво і розпусту. І так далі без упину. Врешті він нібито трохи втихомирився, підійшов до дверей і почав садити в них ногами й кулаками. За дверима почулися кроки і голос. «Чого вам треба?» «Випустіть мене», – сказав він таким голосом, немов би втратив усе, що зв'язувало його з життям. «Куди?» – почулося з другого боку. «На роботу», – відповів нещасний батько, чоловік, урядовець, п'яниця і розпусник. За дверима розлігся регіт, страшенний регіт в тиші коридора, і кроки знову віддалилися. «Мені здається, що той пан вас ненавидить, якщо так з вас глумиться», – обізвався Швейк, коли зневірений панок знову сів біля нього. «Такий наглядач, коли наливається злістю, може багато зробити, а коли ще гірше розлютиться, здатний на все. Не рипайтеся, якщо вже не хочете вішатись, і чекайте дальших подій. Правда, якщо ви урядовець, одружений і маєте діток, то це, безперечно, жахлива історія. Ви, коли я не помиляюся, мабуть, певні, що вас витурять з роботи». «Цього вам не можу сказати», – зітхнув той, «бо й сам не пам'ятаю, що я виробляв. Знаю тільки, що мене звідкись викинули, і я хотів повернутися туди, щоб закурити сигару. А почалося все дуже добре. Начальник нашого відділу справляв іменини і запросив нас до одної винарні. Потім ми подалися ще до другої, до третьої, до четвертої, до п'ятої, до шостої, до сьомої, до восьмої, до дев'ятої». «Чи не бажаєте, щоб я допоміг вам лічити?» – спитав Швейк. «Я на цих справах добре розуміюся. Одного разу я за ніч відвідав 28 трактирів, але все було честь честю. Я ніде не випив більш, як по 3 кухлі пива». «Одним словом», – продовжував нещасний підлеглий начальника, який з такою пишністю справляв свої іменини, «ми обійшли таким чином щось із дюжину різних шиночків і раптово помітили – нема нашого начальника. Загубився, хоч ми його прив'язали на мотузку і водили за собою, наче цуцика. Тоді ми вирушили скрізь його розшукувати, аж поки не розгубили одне одного. І я, зрештою, опинився в одному з нічних кафе на Виноградах, в дуже пристойному місці, де й пив якусь наливку просто з пляшки. Що я робив потім, не пам'ятаю. Знаю тільки, що вже тут, у комісаріаті, 2 поліцаї, які мене сюди приставили, рапортували, нібито я був п'яний. Як божестворіння розпутно поводився, побив одну даму. Порізав ножичком чужий капелюх, який стягнув з вішалки, розігнав жіночу капелу, прилюдно обминувати обер-кельнера в крадіжці 12 крон, розбив мармурову дошку стола, біля якого сидів, і навмисне плюнув у чорну каву. Більш нічого я не робив, принаймні не можу пригадати, аби я ще що-небудь стругнув. Повірте мені, я порядна, інтелігентна людина, і ні про що інше, крім своєї родини, не думаю. Що ви на все це скажете? Я ж зовсім не бешкетник». «Ви дуже намучилися, поки розбили мармурову дошку?» – з цікавістю запитав Швейк замість відповіді. «Чи розгаратало її зразу?» «Одним махом», – відповів інтелігентний пан. «Тоді вам каюк», – меланхолійно промовив Швейк. «Вам доведуть, що ви наполегливо готувалися до цього. А кава незнайомого пана, в яку ви плюнули, була без рому чи з ромом?» І, не чекаючи на відповідь, пояснив, якщо вона була з ромом, то це гірше, бо дорожче. На суді все підраховують, зводять докупи, щоб потім натягти бодай на серйозний злочин.
На суді, збентежено прошепотів поважний батько родини і, похнюпивши голову, поринув у той неприємний стан, коли, як кажуть, людину жеруть до кори совісті. «А вдома знають?» – спитав Швейк, – що вас заарештували? Чи довідаються, аж коли про це з'явиться в газетах? «Ви гадаєте, що про це буде надруковано в газетах?» – наївно спитала жертва іменин свого начальника. «Як Бог свят!» – прозвучала щира відповідь, бо Швейк ніколи не мав звичаю будь-що приховувати від людей. «Усім читачам газет це дуже подобатиметься. Я теж з задоволенням читаю рубрику про п'яненьких та їхні бешкети. Недавно під чашею один відвідувач нічого іншого не зробив, тільки сам собі розбив кухлем череп, підкинув його вгору і підставив голову. Його відвезли, а вранці ми вже про це читали в газетах. Або в Бендольовці. Заїхав я раз одному факельникові з похоронного бюро по пиці, а він мені. Щоб нас помирити, мусили обох заарештувати, і зразу ж про це було надруковано в вечерці. Або ще такий випадок. У кафе у покійника один пан радник розбив 2 блюдечка. Так ви думаєте, його пощадили? На другий же день обмалювали його в газеті. Єдине, що ви можете, це з тюрми послати в редакцію спростування. Мовляв, надрукована інформація вас не стосується, що цей однофамільник навіть не доводиться вам ні родичем, ні знайомим. А додому можете написати листа і попросити це спростування вирізати з газети і зберегти, щоб ви могли його перечитати, коли відбудете кару у в'язниці. «Вам не холодно?» – співчутливо спитав Швейк, помітивши, що інтелігентний пан увесь аж труситься. «Цього року кінець літа щось дуже холоднуватий». «Я загинув», – захлипав Швейків сусіда. «Пропала моя кар'єра». «Пропала», – охоче притакнув Швейк. «Якщо вас після відбуття кари не візьмуть знову на роботу, не знаю, чи пощастить вам швидко знайти інше місце, бо скрізь вимагатимуть від вас свідоцтва про моральність, коли б ви навіть хотіли служити у Гицеля. Та що й казати, дорого вам коштуватиме ця розвага. А ваша жінка з дітьми матиме з чого жити, поки ви сидітимете? Чи буде змушена жебрувати, а діточок навчати різним шахрайствам?» Почулося хлипання. «Бідні мої дітоньки, бідна моя жінка». Безсовісний покаянник підвівся і почав базікати про своїх дітей. «У мене їх 5, найстаршому 12 років, він в скаутах, п'є лише воду і міг бути прикладом для свого батька, з яким справді ж це все трапилось вперше у житті». «Він скаут?» – вигукнув Швейк. «Люблю слухати про скаутів. Одного разу в Медловарах біля Злівої, в районі Глибока, це окружне староство Чеські Будийовіце, саме коли наш 91-й полк був на маневрах, навколишні селяни влаштували полювання на скаутів, яких дуже багато розплодилося в громадському лісі. 3 вони зловили. Найменший із скаутів, коли його в'язали, так вищав, скиглив і плакав, що навіть ми, бувалі солдати, не могли на це дивитися і воліли відійти геть. Поки їх зв'язували, ці 3 скаутів покусали 8 селян. Потім у старости на тортурах підрізками призналися, що в усій околиці немає жодної луки, яку б вони не столочили, вигріваючись на сонці. До речі, призналися і в тому, що біля Ражич саме перед жнивами зовсім випадково вигорів на пні лан жита, саме тоді, коли в ньому смажили на рожні сирну, до якої підкралися з ножами в громадському лісі. Потім у їхньому барлозі в лісі знайшли понад 0,5 центнера обгризених кісток домашньої птиці й дичини, величезну кількість кісточок з черешень, безліч обгризків недоспілих яблук і багато іншого добра.
Однак нещасний батько скаута все ж таки не міг заспокоїтись. «Що я наробив?» – тужив він. «Пропала моя добра слава». «А вже ж пропала, як той собака у ярмарку», – ствердив Швейк із властивою йому щирістю. «Після того, що сталося, ваша добра слава за вітром полетіла, поминай, як звали. Знайомі у вас є?» «Є. Прочитають у газетах, в рот не город, не загородиш, такого прибрешуть, що ой-ой-ой. Під лихий час і кум за собаку, та не беріть собі цього так близько до серця. На світі людей з зіпсованою репутацією принаймні разів у 10 більше, ніж з доброю. На таку дрібницю шкода і язика псувати». У коридорі пролунали енергійні кроки, у замку заскриготів ключ, двері відчинились, і поліцай вигукнув прізвище Швейка. «Пробачте», – по-лицарському нагадав Швейк, – «я тут лише з 12-ї години, а цей пан уже від 6-ї ранку. Я не так-то вдужий вже й поспішаю». Замість відповіді міцна рука витягнула Швейка в коридор, і поліцай мовчки повів його по сходах на перший поверх. У другій кімнаті біля стола сидів комісар поліції, гладкий панок з бадьорим виразом обличчя. Він звернувся до Швейка. «Так ви і є той Швейк? Як ви сюди попали?» «Зовсім звичайнісінько», – відповів Швейк. «Я прийшов сюди в супроводі одного пана поліцая, бо не хотів погодитися з тим, аби мене викидали з божевільні без обіду. Так, ніби я їм якась вулична дівка». «Знаєте що, Швейку?» – ласкаво сказав пан комісар. «Навіщо нам тут на Сальмовці з вами сваритися? Чи не краще відправити вас до управління поліції?» «Ви, пане комісар, – вдоволено промовив Швейк, – є, так би мовити, паном положення. А пройтися ввечері до управління поліції – це буде невеличка, але дуже приємна прогулянка». «Дуже радий, що наші думки збіглися», – весело зазначив комісар поліції. «Це найкраще, коли люди можуть домовитися. Чи не так, Швейку?» «Я також дуже люблю з кожним порадитися», – відповів Швейк. «Я, вірте мені, пане комісар, ніколи вашої доброти не забуду». Чемно вклонившись, Швейк зійшов з поліцаєм униз до вартівні, і за чверть години його вже можна було бачити на розі Єчної вулиці і Карлової площі в супроводі іншого поліцая. Той ніс під пахвою товсту книгу з німецьким написом «Книжка арештантів». На розі спаленої вулиці Швейк і його конвоїр зустрілися з натовпом людей, які юрмилися біля вивішеного оголошення. «Цей маніфест найяснішого монарха про оголошення війни», – сказав Швейкові поліцай. «Я це передбачав», – сказав Швейк, – «а в божевільні про це нічого ще не знають, хоч їм, власне, це повинно бути відомим з перших уст». «Що ви цим хочете сказати?» – спитав поліцай. «Адже ж там сидить багато панів-офіцерів», – пояснив Швейк. Коли вони підійшли до іншої юрби, що тиснулася перед маніфестом, Швейк вигукнув: «Хай живе імператор Франц Йосиф І! Ми цю війну виграємо!» Хтось із захопленої юрби насадив йому капелюх аж на вуха, і в такому вигляді, в супроводі натовпу, бравий вояка Швейк увійшов знову у ворота управління поліції. «Цю війну, панове, ми, безперечно, виграємо, ще раз кажу вам», – промовив Швейк і з тими словами розпрощався з юрбою, яка його супроводила. Десь із далеких нетрів історії летіла до Європи правда, що завтрашній день зруйнує навіть плани сьогоднішнього дня. Розірвавши зачароване коло, Швейк знову опинився вдома. В стінах управління поліції панував дух чужого авторитету. Він встановлював, наскільки громадяни захоплені війною.
За винятком декількох людей, які не заперечували, що вони сини народу, приреченого пролити кров до останньої краплі за зовсім чужі для нього інтереси, управління поліції являло собою чудову колекцію бюрократичних хижаків. Вони вважали, що лише тюрми і шибениці спроможні оборонити існування хитромудрих параграфів. При цьому хижаки-бюрократи поводилися з своїми жертвами із злобною чемністю, зважуючи заздалегідь кожне своє слово. «Мені дуже прикро», – сказав один з тих хижаків чорно-жовтої породи, коли до нього привели Швейка, – «що ви знову попали в наші руки. Ми думали, що ви виправитеся, але, на жаль, помилилися». Швейк мовчки притакнув головою з таким невинним виглядом, що чорно-жовтий хижак допитливо поглянув на нього і з притиском сказав: «Не дивіться так по-ідіотськи». Однак він зараз же перейшов на ласкавіший тон. «Нам, безперечно, дуже прикро тримати вас у тюрмі, і можу вас запевнити, що, на мій погляд, ваша провина не така-то вже й велика, бо нема сумніву, при ваших невеликих розумових здібностях вас на це підмовили. Скажіть мені, пане Швейк, хто, власне, наштовхує вас на такі безглузді витівки?» Швейк кашлянув і відізвався: «Даруйте, пане комісар, але про жодні безглузні витівки я нічогісінько не знаю». «А чи ж це, пане Швейк, не безглуздя?» – прозвучав удавано батьківський тон, «що ви, згідно з рапортом поліцая, який вас сюди привів, викликали збіговисько народу перед розклеєним на розі маніфестом про війну і підбурювали народ вигуками: «Хай живе цісар Франц Йосиф І! Цю війну ми виграємо!» «Я не міг байдуже на це дивитися», – заявив Швейк, вперше свої добрі очі в обличчя інквізитора. «Та піді мною аж жишки затремтіли, коли я побачив, як всі читають цей маніфест про війну, а радості, мов шилом юшки вхопили. Ні вигуків «Хай живе, пане радник», ні «Ура», мовчать, немов задниця в гостях. Буцімто і не до них пили. Та невже ж старий вояка 91-го полку міг спокійно на таке дивитися? То я й вигукнув так, як ви кажете. І ви на моєму місці, я певен, зробили б те ж саме. Якщо війна, то її треба виграти, і треба конче кричати: «Хай живе найясніший цісар!» А як же ж інакше? Припертий до стінки чорно-жовтий хижак не витримав погляду невинної овечки Швейка, опустив очі на службові папери і сказав: «Я цілком зрозумів би ваше захоплення, коли б воно було проявилося за інших обставин. Самі, однак, добре знаєте, що вас вів поліцай, і тому такий патріотичний вигук міг і мусив здатися громадянам скоріше іронічним, ніж серйозним. Якщо когось веде поліцай, це важка хвилина в житті людини. Але коли людина навіть в таку важку хвилину не забуває, що саме треба робити в часи війни, то, думаю, така людина не така, то вже й погана». Чорно-жовтий хижак загарчав і ще раз поглянув Швейкові у вічі. Швейк відповів йому теплим поглядом невинних, м'яких, скромних і ніжних своїх очей. Хвилину обидва дивилися пильно один на одного. «Чорт вас бери, Швейк», – сказали нарешті чиновницькі бакенбарди. «Але знайте, тільки-но ще раз потрапите сюди, я вас взагалі ні про що більш не питатиму, а помандруєте прямо до військового суду на Гранчадах. Зрозуміли?» Чиновник не встиг опам'ятатися, як Швейк підскочив до нього, поцілував руку і сказав: «Хай вам Бог заплатить за все. Якщо ви потребуєте колись чистокровного песика, будьте ласкаві звернутися до мене. Я торгую псами». Ось так Швейк опинився знову на волі і на дорозі додому. Він роздумував, чи не зайти ще до трактиру під чашею, і кінець кінцем відчинив двері, через які недавно вийшов у супроводі агента Бречнейдера. У пивній панувала могильна тиша.
Там сиділо кілька відвідувачів, і між ними паламар костьолу святого Аполінарія. Обличчя їхні були похмурі. За стойкою сиділа жінка трактирника Палівця і тупо дивилися на пивні крани. «От я й повернувся», – весело промовив Швейк. «Дайте-но мені кухоль пива. А де наш пан Палівець? Уже вдома?» Замість відповіді Палівцьова почала плакати і, захлинаючись на кожному слові, простогнала. «Дали йому 10 років тиждень тому». «Бачите як», – сказав Швейк, – «вже на 7 днів має менше». «Він був такий обережний», – плакала Палівцова. «Він за це себе хвалив». Відвідувачі в пивній вперто мовчали, немов би тут і досі блукав дух Палівця і радив їм бути ще обережнішими. «Обережність – мати мудрості», – сказав Швейк, сідаючи до столу, і беручися за кухоль пива, в піні якого утворилися дрібні дірочки. Це впали сльози пані Палівцової, коли вона несла пиво Швейкові. «Нинішні часи такі, бережи вуха, щоб не вкусила муха». «Вчора у нас було 2 похорони», – звернув розмову на інше паламар святого Аполінарія. «Мабуть, хтось вмер», – сказав другий відвідувач, а третій спитав. «А похорони були з катафалком?» «Цікаво знати», – сказав Швейк, – «як виглядатимуть похорони військових під час цієї війни». Відвідувачі встали, розплатилися і тихо вийшли. Швейк залишився наодинці з панею Палівцовою. «Я ніколи не думав», – сказав він, – «щоб невинну людину могли засудити на 10 років. А втім, колись одному невинному вліпили 5 років. Таке я вже чув, але щоб на 10 – це вже трохи переборщили». «Та він же у всьому признався», – плакала Палівцова. «Як він тут говорив про мухи і про той портрет, так само повторив це і в управлінні поліції, і на суді. Я була на тому суді за свідка, але мені сказали, що я перебуваю в родинних зв'язках із своїм чоловіком і можу відмовитися від свідчень. Я дуже налякалася тих родинних зв'язків, щоб, бува, чого не вийшло, і відмовилася свідчити. Ох, як подивився тоді на мене мій бідолашний старий, Господи! Вмиратиму, а тих очей не забуду». А після вироку, коли його виводили, раптом вигукнув до них там у коридорі, немов би зовсім помикитився: «Хай живе вільна думка!» «А пан Бретшнейдер вже не ходить сюди?» – спитав Швейк. «Був тут кілька разів», – відповіла трактирниця. «Вип'є 1-2 кухлі пива, спитає мене, хто сюди ходить, і слухає розмови відвідувачів про футбол». Вони завжди, побачивши його, тільки й говорять про футбол. А його пересмикує від цього, ніби ось-ось сказиться і почне крутитися по підлозі. За весь час піймав на гачок лише одного обивальника з Брчичної вулиці. «Уся справа в тренуванні», – зауважив Швейк. «А хіба той обвивальник був дурнуватий?» «Мабуть, як мій чоловік», – відповіла трактирниця, плачучи. «Він його спитав, чи стріляв би він у сербів, а той відповів, що стріляти, мовляв, не вміє. Лише раз був у трактирі і прострелив там корону». Потім ми усі чули, як Бретшнейдер сказав, витягаючи записну книжку: «Дивіться, знов гарна державна зрада», і вийшов з обивальником з Пшічної вулиці, і той вже більше не повернувся. «Їх, мабуть, багато не повернеться», – промовив Швейк. «Дайте-но мені рому». Швейк саме замовив собі рому вдруге, коли до пивної увійшов агент Бретшнейдер. Кинувши недбалим поглядом по порожній пивній і замовивши пива, він присів біля Швейка, чекаючи, що той скаже. Швейк здійняв з вішалки якусь газету і, переглядаючи останню сторінку, з об'явами промовив: «Дивіться-но, той Чімпера Страшкові, будинок номер 5, поштове відділення Речиновес, продає садибу з 13 моргами власного поля, поблизу є школа і залізниця.
Бречнейдер нервово забарабанив пальцями по столу і звернувся до Швейка. «Дуже дивуюся, чому вас, пане Швейк, цікавить та садиба». «Ах, це ви», – промовив Швейк, подаючи йому руку. «Я вас зразу не впізнав, в мене дуже погана пам'ять. Востаннє, якщо не помиляюся, ми розлучилися в прийомній управління поліції. Що поробляєте з того часу? Часто сюди заходите?» «Сьогодні я зайшов заради вас», – сказав Бречнейдер. «В управлінні поліції мені сказали, що ви гендлюєте собаками. Мені потрібний гарний пінчер або шпіц чи щось подібне». «Це я зможу вам розстаратися», – відповів Швейк. «Вам чистокровного чи якогось бриська?» «Хотів би придбати чистокровного пса», – відповів Бречнейдер. «А поліцейського пса ви б не взяли?» – запитав Швейк. «Такого, що вам зараз все вистежив і навіть на сліди злочину. Один м'ясник у Вршовіцях має такого пса. Він йому тягає візочок. Цей пес, як то кажуть, талант закопує». «Я хотів би мати шпіца», – стримано, але вперто сказав Бречнейдер. «Шпіца, який би не кусався». «Отже, хочете беззубого шпіца?» – спитав Швейк. «Знаю такого. В одного трактирника в Дейвіцах». «То вже краще пінчерика», – нерішуче промовив Бречнейдер. Його кінологічні знання були в самому зачатку, і якби не цей наказ у управлінні поліції, він би ніколи нічого про псів так і не довідався. Але наказ звучав точно, ясно і твердо. Ближче познайомитися із Швейком на ґрунті його торгівлі псами. Для цієї мети Бречнейдер мав право підібрати собі помічників і розпоряджатися грішми для купівлі собак. «Пінчерики бувають і більші, і менші», – повідомив Швейк. «Є в мене на прикметі 2 менші і 3 більші. Всі 5, можна сказати, ручні. Можу їх вам щиро рекомендувати». «Це мене б задовольнило», – заявив Бречнейдер. «А скільки коштуватиме один?» «В залежності від розмірів», – відповів Швейк. «Розмір тут має значення. Пінчер не теля. З пінчерами якраз навпаки, що менший, то дорожчий». «Мене цікавлять більші, сторожові пси», – відповів Бречнейдер, боячись надто зловживати таємним фондом державної поліції. «Чудово», – сказав Швейк. «Великих можу вам продати по 15 крон, а ще більших по 45. Але ми про одне забули. Яких ви хочете, щенят чи старих? І крім того, псів чи сучок?» «Мені однаково», – відповів Бречнейдер, для якого все це було непрохідними хащами. «Роздобудьте їх, а я завтра о 7 годині вечора прийду по них. Будуть?» «Приходьте, будуть», – сухо відповів Швейк. «Але в такому випадку я попросив би вас завдаток. 30 крон». «Будь ласка», – сказав Бречнейдер, відраховуючи гроші. «А тепер вип'ємо по чверті вина за мій рахунок». Коли вони випили, Швейк теж замовив чвертку вина за свій рахунок. Бречнейдер почав умовляти Швейка не боятися його, бо він, мовляв, сьогодні не на службі, і тому з ним можна зараз говорити про політику. Швейк заявив, що він ніколи в ресторанах про політику не говорить, того ж уся політика – це забава для маленьких дітей. Бречнейдер, навпаки, був більш революційних поглядів. На його думку, кожна слабка держава приречена на загибель, і питав Швейка, як той дивиться на ці речі. Швейк заявив, що він з державою ніколи не мав жодної справи. Правда, одного разу йому довелося виховувати кволе щеня сер Бернара. Він годував його солдатськими сухарями, і воно також здохло. Коли кожний з них вихилив по 5-й чверті, Бречнейдер проголосив себе анархістом і спитав у Швейка поради, до котрої ж організації йому вступити. Швейк розповів, що якось анархіст купив у нього на виплат за 100 крон Леонберга, але останнього внеску так і не дав. За 6-ю чверткою Бречнейдер заговорив про революцію і висловився проти мобілізації, але Швейк нахилився до нього і шепнув на вухо: «Щойно до трактиру зайшов якийсь відвідувач, то краще мовчіть, бо можете мати з цього неприємності. Бачите ж, трактирниця вже плаче».
Пані Палівцова й насправді плакала на своєму стільці за стойкою. «Чого ви, хазяйко, плачете?» – спитав Бречнейдер. «За 3 місяці виграємо війну, буде амністія, і ваш чоловік повернеться. От тоді у вас і нажлуктимося. Чи, може, ви не думаєте, що ми виграємо?» – звернувся він до Швейка. «На біса пережовувати без кінця одне й те ж», – сказав Швейк. «Мусимо виграти і все. А зараз мені час додому». Швейк розплатився і повернувся до своєї старої служниці пані Мюллерової. Вона дуже злякалася, коли побачила, що людина, яка відчиняє ключем двері, сам Швейк. «Я гадала, вельмишановний пан повернуться аж за кілька років», – сказала вона з вродженою щирістю. «Я тим часом з милосердя взяла на квартиру одного швейцара з нічного кафе. У нас 3 рази був обшук, але нічого не знайшли і сказали, ви, мовляв, рафінований і вам уже амба». Швейк мав нагоду тут же переконатися, що незнайомий влаштувався з усіма вигодами. Спав в його ліжку і був навіть досить благородний. Вдоволився лише половиною, бо на другій вмостилося якесь довговолосе створіння, яке спало, обійнявши його з вдячності за шию. Частини чоловічого і жіночого гардероба валялися впереміж навколо ліжка. З цього хаосу було видно, що швейцар нічного кафе повернувся своєю дамою під мухою. «Пане», – сказав Швейк, трясучи непроханого мешканця, – «глядіть, так можете й обід проспати. Мені було б дуже приємно, коли б про мене сказали, буцімто я вас викинув з хати аж тоді, коли вже обіду ніде не дістанеш». Швейцар з нічного кафе дуже розіспався і довго не міг второпати, що додому повернувся власник ліжка і пред'являє на нього свої права. Зазвичай усіх швейцарів з нічних кафе цей пан пообіцяв віддухопелити кожного, хто наважиться його будити, і намірився спати далі. Швейк тим часом позбирав частини його гардероба, приніс їх до постелі і, енергійно струснувши швейцара, сказав: «Якщо ви не одягнетеся, я змушений буду викинути вас на вулицю в такому вигляді, як ви є. Для вас буде вигідніше вилетіти звідси одягненим». «Я хотів поспати до 8-ї вечора», – спантеличено промовив швейцар, натягаючи штани. «Я плачу за ліжко тій пані 2 крони на день і маю право водити сюди панночок з кафе. Маржено, вставай!» Пристібаючи комірець і зав'язуючи краватку, він вже досить очуняв і почав запевняти Швейка, буцімто нічне кафе «Мімоза» – одне з найбільш пристойних нічних кафе, де можуть бувати лише дами, в яких жовтий білет у цілковитому порядку, і люб'язно запросив Швейка заходити туди. Але його приятелька була зовсім невдоволена Швейком і вжила декілька аристократичних слів. З них найбільш пристойним було «ти архієрейська шкуро». Після відходу непроханих гостей Швейк пішов порахуватися з панею Мюллеровою, але не знайшов жодних її слідів, крім клаптика паперу, на якому рукою пані Мюллерової було нашкрябано щось олівцем. Вона надзвичайно просто висловила свої думки щодо прикрої пригоди зі Швейковим ліжком, яке вона здала в тимчасове користування швейцарові нічного кафе. «Пробачте, вельможний пане, я вас більше не побачу, бо кидаюся з вікна». «Бреше», – сказав Швейк і почав чекати. За півгодини до кухні вповзла нещасна пані Мюллерова, і з приголомшеного виразу її обличчя було видно, як вона прагне почути від Швейка слова втіхи. «Якщо хочете стрибати, – сказав Швейк, – ідіть до кімнати, я там відчинив вікно. З кухонного вікна я б вам стрибати не радив, бо злетите в палісадник з трояндами, поламаєте кущі і змушені будете за все це платити. А з кімнатного вікна гарненько гепнетеся просто на тротуар, і якщо матимете щастя, скрутите собі в'язи. Коли ж не пощастить і ви поламаєте лише ребра, руки й ноги, вам доведеться платити за лікарню». Пані Мюллерова заридала, потихеньку вийшла до кімнати, зачинила вікно і, повернувшись, сказала:
Протяг, а це недобре для ревматизму вельможного пана. Потім, постеливши і дбайливо прибравши, повернулася на кухню зі слізьми на очах, повідомила: ті двоє цуценять, вельможний пане, що були у нас на подвір'ї, здохли, а Сен-Бернар втік, коли у нас був обшук. Господи Боже мій, вигукнув Швейк, він може потрапити в гарну халепу. Його тепер напевно шукатиме поліція. Він вкусив пана поліцейського комісара, коли той під час обшуку витягав його з-під ліжка, продовжувала Мюллерова. Один з тих панів сказав, що під ліжком хтось сидить, і Сен-Бернарові іменем закону було наказано вилізти звідти. Але той не послухав, і вони його витягнули силоміць. Сен-Бернар хотів зжерти їх, потім вискочив у двері і більше не повернувся. Мене також розпитували, хто до нас ходить, чи не одержуємо якихось грошей з чужини. Потім ще робили натяки, нібито я дурна, бо я їм сказала, що гроші з-за кордону надходять зрідка. Останній раз від пана директора з Брно. Завдаток 60 крон за ангорську кицьку, про яку видавали об'яву до народної політики, і замість якої послали в ящику з-під фініків сліпе цуценя фокстер'єра. Потім розмовляли зі мною дуже чемно і порекомендували на квартиру, аби не було страшно самій, того швейцара з нічного кафе, якого ви витурили. Не щастить мені з панами з тих установ, пані Мюллерова. Ось незабаром побачите, скільки їх прийде купувати собак, зітхнув Швейк. Не знаю, чи ті пани, які після перевороту переглядали поліцейські архіви, розшифрували статті видатків таємного фонду державної поліції, де стояло СБ 40К, Ф 50К, Л 80К, але вони безумовно помилялися, гадаючи, що СБФЛ – початкові букви імен якихось панів, які за 40, 50 і 80 крон продавали чеський народ чорно-жовтому орлу. СБ значить Сен-Бернар, Ф – Фокстер'єр, Л – Леонберг. Усіх тих собак Бретшнейдер приводив від Швейка в управління поліції. Це були огидні потвори. Вони не мали нічогісінького спільного з чистокровними породами, за які Швейк видавав їх Бретшнейдерові. Сен-Бернар – це була суміш нечистокровного пуделя і дворняги. У фокстер'єра, великого, як різницький пес, з вухами такси, були викривлені ноги, немов він перехворів на рахіт. Леонберг своєю оброслою мордою нагадував болонку. В ньому був обрубаний хвіст, зріст такси, а зад голий, як у відомих американських мавп. Потім купити пса зайшов шпик Калоус. Він повернувся з переляканим страховищем, яке мало вигляд плямистої гієни з гривою шотландської вівчарки, а в статтях таємного фонду з'явився новий запис – Д 90 крон. Ця потвора грала роль дога. Але і Калусові не вдалося бодай щось вивідати у Швейка. У нього були ті ж самі успіхи, як і у Бретшнейдера. Найбільш тонкі політичні розмови Швейк переводив на тему про лікування собачої чуми і цуценят, а розставлення хитрих, зладривих пасток кінчалося тим, що Бретшнейдер забирав з собою від Швейка нового потворного покруча. І це був кінець славного детектива Бретшнейдера. Коли в його квартирі набралося 7 таких опудал, він замкнувся з ними в задній кімнаті і доти не давав їм їсти, аж поки вони не зжерли його самого. Бретшнейдер був настільки чесний, що заощадив державній касі гроші на похорон. У поліцейському управлінні в його особисту картку в рубриці «Підвищення по службі» вписали такі сповнені трагізму слова «Зжертий власними собаками». Пізніше, довідавшись про цей трагічний випадок, Швейк сказав: «Мене лише одно муляє, як його на страшному суді зберуть докупи». Швейк іде на війну.
У той час, коли галицькі ліси дивилися, як австрійське військо дає драпака через річку Раб, а на півдні, в Сербії, всім австрійським дивізіям надавали по саму зав'язку, і по заслузі австрійське військове міністерство згадало про Швейка і покликало його, аби він допоміг врятувати монархію з такої халепи. Коли Швейкові принесли повістку з наказом за тиждень з'явитися на Сторшецький острів для лікарського огляду, він саме лежав у ліжку, бо ревматизм знову не давав йому покою. Пані Мюллерова на кухні варила для нього каву. «Пані Мюллерова», – почувся з кімнати тихий Швейків голос, – «йдіть-но сюди на хвилинку». Служниця підійшла до ліжка, і Швейк таким же тихим голосом сказав: «Пані Мюллерова, сідайте, будь ласка». Його голос звучав таємниче і врочисто. Коли пані Мюллерова сіла, Швейк підвівся на ліжку і проголосив: «Я йду на війну». «Мати Божа!» – вигукнула пані Мюллерова. «А що ж ви, панночко, будете там робити?» «Воювати», – відповів Швейк за могильним голосом. «Австрія на ладан дихає. Згори лізуть уже на Краків, а знизу пхаються в Угорщину, скрізь нас молотять, аж пір'я летить. Тому і мене на війну призивають. Я ж вам тільки вчора читав у газеті, що над нашою дорогою батьківщиною нависли трохи дивні хмари. Та ви ж, паночку, неспроможні зараз і пальцем поворухнути». «Це дурниця, пані Мюллерова. Поїду на війну у візочку. Знаєте того кондитера за рогом? У нього такий візок є. Він колись у ньому возив провітрюватись свого кульгавого шкарбуна дідуся. Ви, пані Мюллерова, на тому візку й доставите мене до війська». Пані Мюллерова заплакала. «Чи ж не побігти мені, ясний пане, за лікарем?» «Нікуди ви, пані Мюллерова, не підете. Я хоч і хворий на ноги, проте чим я не гарматне м'ясо. А в таку пору, коли Австрії не до танцю, кожний каліка повинен бути на своєму посту. Не хвилюйтеся і варіть собі каву далі». І в той час, як пані Мюллерова, заплакана і схвильована, цідила каву, бравий вояка Швейк, лежачи у ліжку, співав: «Маршал Віденшкрец і всі генерали рано вранці до схід сонця війну розпочали. Гоп-гоп-гоп-гоп, війну розпочали, хором закричали: ой, рятуй нас, Божа мати, щоб ми не пропали. Гоп-гоп-гоп-гоп». Перелякана пані Мюллерова, вражена жахливою бойовою піснею, забула про каву і, тіпаючись усім тілом, з острахом прислухалася, як бравий вояка Швейк продовжує співати в своїй постелі: «На 3 мости на П'ємонтські веди, Божа мати, постав собі ти, П'ємонте, потужні гармати. Гоп-гоп-гоп-гоп. Була битва, була грізна біля Сольферіно, ой, стояла кров червона по саме коліно. Гоп-гоп-гоп. По коліно було крові і м'яса не тонко, воювали наші хлопці з 10-го полку. Гоп-гоп-гоп. Не бійтеся, браві хлопці, злиднів у дорозі, там за вами везуть гроші у касі на возі. Гоп-гоп-гоп». «Ради Бога, ясний пане, я вас прохаю», – почулося з кухні жалісне хлипання, але Швейк до кінця проспівав свою бойову пісню: «Ой, на возі везуть гроші, а їсти в повозці, хто живе на світі краще, як ті наші хлопці. Гоп-гоп-гоп». Пані Мюллерова кинулась у двері і побігла за лікарем. Повернулася вона за годину. Швейк тим часом задрімав. Раптом його збудив якийсь опасистий добродій. З хвилину він тримав руку на Швейковому чолі, потім промовив: «Не бійтеся, я лікар Павек з Виноградів. Дайте руку, а цей термометр покладіть під пахву. Так, покажіть язик, висуньте його ще більше. Так його й тримайте. Від чого померли ваші батько і мати?»
І ось у такий час, коли Відень пнувся зі шкіри, щоб усі народи Австро-Угорщини подавали приклади беззастережної вірності і любові, лікар Павек прописав пацієнтові проти його патріотичного запалу бром і порадив відважному і бравому воякові Швейку війну навіть з голови викинути. «Лежіть рівно і зберігайте спокій. Я завтра навідаюся знову». Другого дня він прийшов і спитав на кухні в пані Міллерової, як почуває себе пацієнт. «Гірше, пане лікар», – із щирим смутком відповіла служниця. «Вночі, як його знову схопив ревматизм, він, пробачте мене на цім слові, почав співати австрійський гімн». Лікар Павек був примушений реагувати на цей новий вияв лояльності пацієнта збільшеною дозою брому. На третій день пані Міллерова доповіла лікареві, що Швейкові погіршало. «Пополудню, пане доктор, він послав мене по карту воєнних дій, а вночі в гарячці марив, що Австрія виграє. А порошки приймає точно як велено. Та він, пане лікарю, за ними ще й не посилав». Засипавши Швейка градом докорів і заявивши, що ніколи більше не прийде до людини, яка відкидає його лікування бромом, лікар Павек забрався з хати. За 2 дні Швейк уже мав з'явитися до призивної комісії. До цього він ретельно приготувався. Насамперед послав пані Міллерову купити йому військового кашкета, а потім до кондитера за рогом позичити візка, на якому той колись возив провітрюватися свого кульгавого з люку діда. І нарешті згадав, що потребує милиці. На щастя, кондитер, як родинну пам'ятку, зберіг і милиці. Бракувало Швейкові лише рекрутського букетика, але пані Міллерова роздобула його. Вона за ці дні змарніла і куди б не йшла, плакала. Того пам'ятного дня праські вулиці побачили доказ зворушливої, вірнопідданської лояльності. Стара жінка штовхала поперед себе візок, на якому сидів чоловік у військовому кашкеті і розмахував милицями. Начищений франтик на його кашкеті аж сяяв, а на сюртюку красувався барвистий рекрутський букетик. Безперервно вимахуючи милицями, цей чоловік щохвилини кричав на всю вулицю: «На Білград! На Білград!» За ним ішов цілий натовп, який виріс з невеличкого гуртка людей, що зібралися перед будинком, звідкіля Швейк виїхав на війну. Швейк констатував, що деякі поліцаї на перехрестях віддавали йому честь. На Вацлавській площі юрба навколо Швейкового возика зросла до кількохсот людей, а на розі Краківської вулиці вони побили якогось студента бурша в корпоранській шапоці, який вигукнув Швейкові: «Хай живе! Смерть сербам!» На розі Водічкової вулиці в цю історію втрутилася кінна поліція і розігнала натовп. Коли Швейк показав дільничому інспекторові повістку і чорним по білому довів, що мусить сьогодні ж стати перед призивною комісією, той трохи розчарувався і, щоб запобігти бешкетам, наказав своїм кінним поліцаям законвоювати візок із Швейком на Страшельський острів. Про цю подію в праській офіційній газеті з'явилася стаття такого змісту: «Патріотизм каліки». Вчора, близько полудня, прохожі на головних праських вулицях були свідками сцени, яка красномовно говорить про те, що в цю велику важливу добу сини нашого народу можуть подати чудовий приклад вірнопідданства тронові старенького монарха. Здавалося, ніби повернулися часи стародавних греків і римлян, коли Муцій Сцевола пішов разом з іншими в бій, незважаючи на спалені руки. Каліка на милицях, якого стара матуся везла на ручному возику, продемонстрував нам учора найсвятіші свої почуття і щирий патріотизм.
Цей син чеського народу добровільно, хоч він інвалід, попросився в армію, щоб усі свої сили і навіть життя віддати за свого монарха. І якщо його заклик на Білград мав такий жвавий відгомін на вулицях Праги, то це свідчить, що спражани подають зразкові приклади любові до батьківщини і до монаршого дому. Точнісінько так писалося і в Прагер Тегелблат. Стаття закінчувалася приміткою, в якій розповідалося про те, що каліку-добровольця супроводив загін німців, які оберігали його своїм тілом від розправи з боку чеських агентів Антанти. Богемія теж містила відгук про цю подію, вимагаючи нагороди для каліки-патріота, і оголосила, що редакція приймає від німецьких громадян дарунки для невідомого героя. Отже, ці три газети твердили, що чеська земля не могла породити більш благородного громадянина. Однак пани з призовної комісії були про це іншої думки, особливо військовий лікар Бауце, людина безсердечна, яка в усьому вбачала шахрайські спроби викрутитися від військової служби, фронту, куль і шрапнелі. Всі знали його вислів: увесь чеський народ – це банда симулянтів. За 10 тижнів своєї діяльності він з 11 тисяч викорчував 10 999 симулянтів і був би добрався і до 11-тисячного, коли б цього щасливчика не розбив параліч саме в ту мить, коли лікар заревів на нього: «Обернись!» «Винести цього симулянта», – наказав Бауце, пересвідчившись, що той помер. І ось саме перед ним цього пам'ятного дня стояв Швейк, зовсім голий, цнотливо прикриваючи свою голизну милицями, на які він спирався. «Це дійсно незвичайний фіговий листок», – сказав Бауце. «Таких фігових листків, мабуть, і в раю не бувало». «Звільнений з-за недоумкуватості», – оголосив фельдфебель, переглядаючи документи Швейка. «А що вам ще бракує?» – спитав Бауце. «Насмілююсь доповісти, в мене ревматизм, але я служитиму найяснішому цісареві до останньої краплі крові», – скромно сказав Швейк. «У мене коліна набрякли». Бауце страшним оком зиркнув на бравого вояку Швейка і загорлав. «Ви симулянт!» Потім, звернувшись до фельдфебеля, з крижаним спокоєм наказав: «Негайно цього жевжика замкнути». 2 солдати з багнетами на гвинтівках повели Швейка до гарнізонної в'язниці. Швейк спирався на милиці і з жахом відчував, що його ревматизм починає зникати. Пані Мюллерова з возиком чекала на Швейка біля мосту. Побачивши його між багнетами, вона заридала і відійшла від возика, щоб уже ніколи більше до нього не повертатися. А бравий вояка Швейк скромно йшов під конвоєм озброєних захисників держави. Багнети сяяли в променях сонця, і на малій страні перед пам'ятником фельдмаршалу Радецькому Швейк гукнув до юрби, що їх супроводила: «На Білград! На Білград!» А маршал Радецький замріяно дивився з свого п'єдесталу, як бравий вояка Швейк шкутильгає на старих милицях з рекрутським букетиком на сюртуку, і слухав, як якийсь поважний пан говорить юрбі, що це ведуть дезертира. Швейк – симулянт. В цю велику добу військові лікарі аж шкіри пнулися, щоб вигнати з симулянтів злий дух саботажу і знову повернути їх у лоно армії. Було впроваджено цілу серію тортур для симулянтів і підозрюваних у симуляції. До таких належали туберкульозні, ревматики, хворі на грип, нирки, тиф, цукрову хворобу, запалення легенів і на інші недуги. Катування симулянтів провадилось за певною системою, а ступені катувань були такі. Перше – сувора дієта,
Вранці і ввечері на протязі 3 днів одна однісінька чашка чаю, причому всім без винятку, незалежно від того, на яку хворобу нарікають, давати аспірин як потогонне. Друге, аби ніхто не думав, що військова служба – мед, давати всім великими дозами хінін в порошках. Це називалося лизати хінін. Третє. Промивання шлунка 2 на день літром теплої води. Четверте. Клізма з мильної води з гліцерином. П'яте. Загортання хворого в мокре холодне простирадло. Деякі хоробрі, перетерпівши всі 5 ступенів тортур, дозволили відвести себе в простій домовині на кладовище. Були, однак, і малодушні. Коли справа доходила до клізми, вони заявляли, що вже здорові і нічого іншого не бажають, як тільки з найближчим маршовим батальйоном відправитись у траншеї. Швейка в гарнізонній тюрмі поклали в лазаретний барак саме між тих малодушних симулянтів. «Я вже більше не витримаю», – сказав його сусід по ліжку. Його тільки-но привели з процедурної кімнати після повторного промивання шлунка. Він симулював короткозорість. «Завтра поїду в полк», – розмірковував сусід зліва. Йому поставили клізму, а він симулював, що глухий, як пень. На ліжку біля дверей вмирав якийсь сухотний, загорнений у мокре холодне простирадло. «Це вже 3-й на цьому тижні», – зауважив сусід з правого боку. «А ти на що хворий?» «В мене ревматизм», – відповів Швейк, і всі довкола вибухнули реготом. Сміявся навіть вмираючий сухітник, який симулював туберкульоз. «З ревматизмом сюди не пхайся», – повчально сказав Швейкові гладкий чолов'яга. «Ревматизм тут вартий не більше, ніж мозолі. У мене недокрів'я, мені половину шлунка вирізали, бракує 5 ребер, проте ніхто мені не вірить. Був тут 14 днів один глухонімий, щопівгодини його обгортали простиралом, намоченому холодній воді. Кожного дня ставили клізму і промивали шлунок. Вже навіть усі санітари думали, що він переміг і піде додому, та лікар, як на біду, прописав йому блювотне. Від цього вивертало геть усі тельбухи, і тут глухонімий змалодушничав. «Не можу, – каже, – довше бути глухонімим, до мене повернулися і мова, і слух». Всі хворі умовляли його не занапащувати себе, але той наполягав на своєму, мовляв, він вже чує і розмовляє, як усі інші. Так вранці й заявив про це під час лікарського обходу. «Він тримався досить довго», – додав симулянт, який вдавав, буцімто одна нога у нього коротша на цілих 10 сантиметрів за другу. Не так, як той, що симулював параліч мозку. Тому досить було 3 порошків хініну, 1 клізми і цілоденного посту. Признався ще навіть до промивання шлунка, і від паралічу не залишилося й сліду. Найдовше тримався той покусаний скаженим собакою. Кусався, вив, і ніде правди діти, це йому вдавалося чудово, але ніяк не міг домогтися, щоб у нього йшла піна з рота. Ми вже допомагали, як могли. Не раз перед обходом лоскотали його цілу годину, поки ні діставав корчів і не синів, але піни не було хоч лусни. Це була страшна історія. Коли він вранці під час обходу капітулював, нам було його справді шкода. Вистручився біля ліжка, як свічка, козирнув і сказав: «Насмілююсь покірно доповісти, пане старший лікар, той пес, який мене покусав, мабуть, не був скажений». Та коли старший лікар глянув на нього якось скоса, покусаний почав тремтіти всім тілом і додав: «Насмілююсь доповісти, пане старший лікар, мене взагалі ніякий пес не кусав, це я сам себе вкусив у руку». Після цього признання над ним розпочали слідство за спробу самоскалічення. Він, мовляв, хотів відкусити собі руку, щоб не йти на фронт. «Всі такі недуги, де потрібна піна на губах, – сказав гладкий симулянт, – важко симулювати. Візьмемо, наприклад, падучку. Був тут один епілептик.
Той нам завжди говорив, нібито може мати тих приступів, скільки захоче. Отож і вдавав їх іноді по 10 разів на день. Звивався від судорог, стискав кулаки, витріщав очі, немов равлик, бився об землю, висолоплював язика. Одним словом, кажу вам, це була першокласна, цілком натуральна епілепсія. Але несподівано обсипало його болячками. 2 сіли на карку, 2 на плечах, і вже ніяк йому було корчитися і битися об підлогу, бо не міг ані головою поворухнути, ані сидіти, ані лежати. Дістав гарячку і в гарячці все вибалакав лікареві. Але ті його болячки далися нам в знаки, бо він ще 3 дні пролежав між нами і діставав іншу дієту. Вранці каву з булочкою, на обід юшку, підливу й кнедлі, ввечері кашу або юшку, а ми на повній дієті з викачаними шлунками змушені були дивитися, як той хлоп жере, плямкає, сопе і, нажершись, гикає. Цим він підкосив 3 з пороком серця, і вони теж призналися. Найкраще, зауважив один із симулянтів, вдавати божевілля. Рядом з нашою палатою є таких 2 – учителі. Один вдень і вночі безперервно кричить: «Вогнище Джордано Бруно ще димиться! Відновіть процес Галілея!» А другий гавкає спочатку 3 поволі. Гав, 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 потім підряд 5 разів швидко. Гав, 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 гав. І знову поволі, і так без зупинку. Витримали вже понад 3 тижні. Я спочатку також хотів дати божевільного, що з'їхав з глузду на релігійному ґрунті і збирався проповідувати про безгрішність папи римського. Але врешті-решт за 15 крон роздобув у одного парикмахера з малої страни рак шлунка. «Я знаю одного трубочиста з Бржевнова», – додав інший хворий. «Він вам за 10 крон викличе неабияку гарячку, з вікна вистрибнете». «Це дурниці», – сказав другий. «У Вршовицях є одна повитуха, яка за 20 крон так вправно викрутить вам ногу, що лишитеся калікою аж до смерті». «В мене викручено ногу за 5, – почувся голос з ліжка під вікном. «За 5 крон і 3 кухлі пива». «Мені моя хвороба коштує вже понад 200, – заявив його сусід, висохлий, як тичка. «Назвіть мені, яку хочете отруту, якої б я ще не приймав. Не знайдете. Я живий склад отрут. Я вже пив сулему, вдихав ртутну пару, хрупав миш'як, курив опіум, пив настоянку опію, посипав хліб морфієм, ковтав стрихнін, заливався розчином фосфору в сірковуглеці і підкриновою кислотою. Я зіпсував собі печінку, легені, нирки, жовч, мозок, серце і кишки. Ніхто вже не збагне тепер, яка в мене хвороба». «Найкраще, – пояснив хтось біля дверей, – впорснути собі газ під шкіру на руці. Моєму небоже мій пощастило. Йому відрізали руку по лікоть, він спекався війни і має спокій». «Ось бачите, – сказав Швейк, – все це кожний мусить витерпіти заради найяснішого монарха. І промивання шлунка, і клізму. Коли я свого часу служив у полку, не раз бувало куди гірше. Хворого в'язали головою до ніг і кидали до буцегарні, хай там собі відклигує. Ніяких ліжок з матрацами або плювальниць, як ото тут маємо, не було. Голі нари, а на них лежали недужі. Якось у одного був найсправжнісінький тиф, а в його сусіда чорна віспа. Обох прив'язали головами до ніг, а полковий лікар гатив їх ногою в живіт, вимовляв всякі такі симулянти. Потім, коли обидва від тих ліків на той світ відправились, ця історія дійшла до парламенту і потрапила в газети. Нам одразу ж заборонили читати таку пресу і перетрусили наші сундучки, чи, бува, немає в нас тих газет. А що мені в житті? Хоч полу ріж, від напасті не втекти, то в кого їх можна знайти, як не у мене?
Повели мене до командира полка, а наш полковник такий був віл над волами, дай йому, Господи, царство небесне. Як почав, і стій, каже, струнко, і кажи, хто це маракав до тих газет, і я тобі, каже, як не скажеш, роздеру рота від вуха до вуха і запроторю в тюрму, аж там і почорнієш. Потім ще прийшов полковий лікар, та як почав вимахувати мені кулаком перед носом і кричати: «Ви, проклята собако! Ви підле створіння! Ви нещасна худобо!» А я дивлюся просто у вічі ані морг і мовчу. Праву руку під козирьок, а ліву випростав по шву. Бігали вони навколо мене, як собаки, гавкали на мене, а я ні слова. Віддаю честь та тримаю ліву руку по шву. Казилися вони щось із півгодини. Наприкінці підбіг до мене полковник і як верескне: «Ти ідіот чи не ідіот?» «Насмілююсь доповісти, пане полковник, я ідіот. 21 день суворого арешту за ідіотизм, 2 на тиждень піст, місяць казарменного арешту, на 48 годин в козли. Негайно замкнути і не давати йому жерти, зв'язати його, показати йому, що державі трясця його матері ідіотів не потрібно. Ми вже тобі, гультіпако, виб'ємо з голови ті газети», – вирішив пан полковник, коли вже набігався, як ошпарений навколо мене. Поки я сидів у казармах, творилися дивні дива. Наш полковник взагалі заборонив воякам читати навіть праську офіціальну газету. А у військовій крамниці ніхто не смів загортати воякам у газети ні ковбасок, ні сирків, та саме з цього часу солдати вчепилися за ті газетні титли. Наш полк став найбільш освіченим. Читаємо геть усе, а в кожній роті вже й віршики, і пісні про нашого полковника складають. А коли щось у полку трапиться, доброзичливця довго не треба шукати. Сяде, напише і пуска це в газету, ще й заголовок ушкварить: «Знущання над вояками». Але й цього було людям замало. Брали вище, писали депутатам у Відень, щоб обступилися за них, а ті вже почали натирати перцю в ніс кому треба. Сиплються в парламенті запитання одне за одним і про це, і про тамто. А чи відомо урядові, що наш пан полковник велика тварюка? Міністр прислав до нас комісію. Ось тоді вже один з наших на прізвище Франта Ганшль з Глибокої і дістав 2 роки тюрми, бо саме він звернувся був у Відень до депутатом з помсти за того ляпаса, що дістав на учбовому плаці від пана полковника. Потім, коли комісія забралася, наш полковник наказав вишикувати усіх в шеренги, цілий полк, та як був, і сказав, що солдатська морда була, є і буде солдатською мордою, вона мусить тримати язика за зубами і служити, а коли щось комусь не подобається, то це і є порушення дисципліни. «Ви, негідники, думали, що комісія допоможе», – говорив наш полковник. «Гівно вона вам допомогла, а тепер кожна рота хай пройде повз мене і вголос повторить те, що я сказав». Ми йшли рота за ротою, рівняючись направо, де стояв полковник, рука на ремені карабіна, і на всю пельку горлали: «Ми, негідники, думали, що нам ця комісія допоможе, а вона нам гівно допомогла». Наш полковник реготав, аж за живіт тримався, поки не підійшла 11-та рота. Йде, земля двихтить, а коли порівнялися з нашим полковником, то ані пари з уст. Наш полковник зашарівся, як півень, і повернув 11-ту роту назад, наказавши повторить усе спочатку. Але рота крокує і знову мовчить, лише ряд за рядом нахабно дивиться нашому полковникові в очі. «Вільно!» – командує полковник, а сам гасає по подвір'ї, гарапником тляскає по халявах і плюється. Аж потім раптом зупинився та як зареве: «Розійтись! Марш!» Сів на свою кобилу і гайнув за браму.
Ми чекали, що станеться з 11-ю ротою, а воно нічого. Ждемо день, другий, цілий тиждень, а воно знов нічого. Полковник в казармах не з'являвся, а з чого і солдати, і старшини, і офіцери дуже раділи. Потім нам прислали нового полковника, а про старого розповідали, буцімто він в якомусь санаторії, бо власноручно написав листа найяснішому цісареві, що 11-та рота збунтувалася. Наближався час післяобіднього обходу. Військовий лікар Грінштейн ходив від ліжка до ліжка, а за ним фельдшер з записною книжкою. Мацуна – тут. Клістер і аспірин. Покорний – тут. Промити шлунок і хінін. Коваржік – тут. Клістир і аспірин. Котятко – тут. Промити шлунок і хінін. І так всіх, одного по одному, безжально, механічно і грубо. Швейк – тут. Лікар Грінштейн глянув на новоприбулого. На що хворієте? Насмілюсь доповісти, в мене ревматизм. Лікар Грінштейн за час своєї практики звик бути з хворими чемно іронічним. Цей спосіб діяв набагато сильніше, ніж крик. Ось воно що, ревматизм, промовив він до Швейка. Це у вас дійсно тяжка хвороба. Воно і справді прикрий випадок дістати ревматизм саме в той час, коли йде світова війна, і людина рветься в армію. Думаю, що вам це страшно неприємно. Насмілююсь доповісти, пане старший лікар, мені це страшно приємно. Іч який, йому неприємно. Дуже гарно з вашого боку, що ви з тим ревматизмом якраз тепер про нас згадали. В мирні часи такий бідолаха вистрибує собі, як козеня, але як вибухне війна, у нього зразу ж виникає ревматизм і перестають служити коліна. Болять у вас коліна? Насмілююсь доповісти, болять. І цілу ніч не можете заснути, чи не так? Ревматизм дуже небезпечна, болюча і тяжка хвороба. Ми вже з ревматизмами маємо добрий досвід. Сувора дієта та інші способи лікування дуже помагають. Ви тут видужаєте швидше, ніж у піщанах, і помаршируєте на фронт, аж за вами закуриться. Обернувшись до фельдшера, лікар сказав: «Пишіть. Швейк. Сувора дієта, 2 на день промивання шлунка і раз на день клістер. А як далі буде, побачимо. Поки що відведіть його до процедурної, промийте шлунок, а коли опам'ятається, поставте клізму, тільки таку, знаєте, конячу, щоб кликав усіх святих на допомогу, та щоб той його ревматизм злякався і наввипередки вискочив з нього». Звертаючись до всіх, лікар виголосив промову, сповнену чудових і розумних сентенцій. Ви не думайте, що маєте перед собою якогось дурного вола і можете йому замилювати очі. Мене ваша поведінка зовсім не виведе з рівноваги. Я знаю, що всі ви симулянти і хочете дезертирувати з армії. Відповідно до цього я з вами й поводжуся. Я вже мав справу з сотнями таких героїв, як ви. На цих ліжках лежало багато таких до біса, і їм не бракувало нічого іншого, як тільки бойового духу. Тоді, коли їх товариші боролися на фронті, вони гадали, що валятимуться в постелях, будуть діставати харч для хворих і чекати, поки війна перешумить. Але вони до біса помилилися. То й ви, лоболяки, помиляєтеся. Ще за 20 років зі сну кричатимете, коли вам привидеться, як ви тут у мене симулювали. «Дозвольте доповісти, пане старший лікарю», – відізвався хтось тихо з ліжка під вікном. «Я вже видужав. Я ще вночі помітив, що моя задуха минула». «Як прізвище?» «Коваржік. Насмілююсь доповісти, мені призначено клізму». «Добре. За клістер не бійтеся, вам його ще поставлять на дорогу», – вирішив лікар Грінштейн, «щоб ви не нарікали, ніби вас тут не хотіли лікувати. Ну, а тепер всі пораховані хворі, гайда з фельдшером, кожний дістане те, що йому належить». І дійсно,
Кожний дістав приречену йому солідну порцію. Деякі при цьому намагалися вплинути на виконавців лікарського наказу благаннями або погрозами, мовляв, вони теж запишуться в санітари, і, можливо, теперішні санітари коли ще потраплять їм до рук. Швейк тримався хоробро. «Не щади мене», – заохочував він ката, який ставив йому клістер. «Не забувай, що ти складав присягу. Навіть коли б тут лежав твій рідний брат або батько, став їм клістер, не зморгнувши оком. Пам'ятай, що на тих клістерах тримається Австрія. Ми переможемо». Другого дня під час обходу лікар Грінштейн спитав Швейка, як йому подобається в лазареті. Швейк відповів, що установа акурат така, як треба, і до того ж благородна. В нагороду за це дістав те ж саме, що й вчора, а в додаток ще й аспірин та 3 порошки хініну. Все це йому всипали в воду, примусивши негайно випити. Навіть Сократ не пив своєї чаші з отрутою так спокійно, як пив свій хінін Швейк, на якому лікар Грінштейн випробовував усі види тортур. Коли Швейка в присутності лікаря загортали в мокре простирало, він на запитання лікаря, як йому це подобається, відповів: «Насмілююсь доповісти, пане старший лікар, відчуваю себе, як на пляжі або на морському курорті». «А ревматизм ще тримається?» «Насмілююсь доповісти, пане старший лікар, якось не кращає». Швейка піддали новим мукам. В цей час вдова піхотного генерала баронеса фон Боценгейм мала дуже багато клопоту з розшуками вояки, що про нього Богемія недавно вмістила статейку, якій розповідалося, як він, каліка, наказав вести себе у візочку до призивної комісії і гукав «На Білград!». Вміщуючи цей патріотичний заклик, редакція «Богемії» закликала читачів збирати гроші на користь лояльного героя каліки. Управління поліції допомогло встановити, що прізвище цього вояки – Швейк, і далі справа пішла вже легше. Баронеса фон Боценгейм взяла з собою компаньйонку і камердинера з кошиком та й поїхала на Градчани. Бідолашна пані баронеса зовсім не уявляла собі, що значить лежати у військовому лазареті гарнізонної тюрми. Двері тюрми їй відкрила візитна картка. У канцелярії з нею розмовляли дуже чемно. За 5 хвилин баронеса вже знала, що розшукуваний нею хворий вояка лежить у 3-му бараку, ліжко номер 17. Її супроводив зовсім збитий з пантелику доктор Грінштейн. Швейк після звичайної денної процедури, приписаної лікарем Грінштейном, саме сидів на ліжку, оточений групою схудлих, як хорти, виголоднілих симулянтів, які й досі не здавали позицій і запекло воювали з лікарем Грінштейном з приводу суворої дієти. Коли б хто послухав їхню розмову, то подумав би, що опинився в товаристві кулінарів вищої куховарської школи або на гастрономічних курсах. І звичайнісінькі лоєві шкварки можна їсти, поки вони ще теплі, оповідав один, який лежав тут із хронічним катаром шлунка. Коли лій починає шкваритися, їх треба видушити досуха, посолити, посипати перцем, і я вам скажу, ніякі гусячі шкварки їм тоді не пара. Обережно там з гусячими шкварками. Свинячим шкваркам вмитися треба перед ними, сказав чоловік з раком шлунка. Нема нічого смачнішого за гусячі шкварки. Ясно, їх треба шкварити, аж поки не стануть золотистими, як це роблять євреї. Беруть жирну гуску, здирають сало разом із шкірою і смажать. А знаєте, ви помиляєтеся щодо цих свинячих шкварок, зауважив Швейків сусіда. Звичайно, я говорю про шкварки з домашнього сала, або, як їх називають, домашні шкварки.
На колір вони не брунатні і не жовті. Це мусить бути щось середнє між цими двома відтінками. Такі шкварки не повинні бути ні надто м'які, ні надто тверді, і ні за що не мусять хрумтіти, бо тоді вже вони перепалені. Вони мусять танути на язиці, але вам не повинно при цьому здаватися, ніби сало тече по вашому підборідді. «А хто з вас їв шкварки з кінського сала?» – почувся чийсь голос, але ніхто не відповів, бо в палату вбіг фельдшер. «Всі на ліжка! Сюди йде якась велика княгиня! Не показуйте брудних ніг з-під ковдри!» Навіть сама велика княгиня не могла б увійти з такою пишністю, як це зробила баронеса фон Боценгейм. За нею ввалився цілий почет, в ньому не бракувало навіть і лазаретного рахівника. У цих відвідинах він вбачав таємничу руку ревізії, яка відірве його від повного жолоба в тилу і кине на поталу шрапнелі десь під дротяні загородження на фронті. Він був блідий, але ще блідіший був лікар Грінштейн. Перед його очима танцювала маленька візитна картка старої баронеси з титулом «Вдова генерала» і все те, що могло бути пов'язане з цим титулом – зв'язки, протекції, скарги, переведення на фронт та інші загрозливі речі. «Ось і Швейк», – сказав лікар з удаваним спокоєм, привівши баронесу фон Боценгейм до Швейкового ліжка. «Зносить усе дуже терпеливо». Баронеса фон Боценгейм сіла на приставлений до Швейкового ліжка стілець і сказала: «Чеський фояк, топрий фояк, калік фояк, пути топлесний фояк, я туше любив чеський австрієць». При цьому вона гладила Швейка по неголеному обличчі і продовжувала: «Я читала всі хасет, я вам принести хамати, кусайт, смоктайт, куріт, чеський фояк, топрий фояк, Йогане, ідіть-но сюди». Комардинер, який нагадував своїми скуйовдженими бакенбардами розбійника Бабінського, притягнув до ліжка чималий кошіль, тоді як компаньйонка старої баронеси, висока дама з заплаканим обличчям, сіла до Швейка на ліжко і поправляла у нього за спиною солом'яну подушку, бо була переконана, що саме так належить поводитись з хворими героями. Баронеса тим часом виймала з кошеля подарунки: дюжину смажених курчат, загорнутих у рожевий атласний папір і прив'язаних червоно-жовтою шовковою стрічкою, 2 пляшки якогось лікеру, погіршеної через війну якості з етикеткою «Боже, покарай Англію». На другому боці пляшки були зображені Франц Йосеф з Вільгельмом, які трималися за руки, начебто хотіли гратися в кролика в ямці. «Ти не в силі вже скакати, поможу тобі стрибати». Потім баронеса витягнула з кошеля ще 3 пляшки вина для одужуючих і 2 коробочки сигарет. Вона елегантно розклала все на порожньому ліжку біля Швейка. Тут же з'явилася і гарно оправлена книжка «Картинки з життя нашого монарха». Її написав заслужений головний редактор нашої урядової теперішньої газети «Чехословацька Республіка». Він ладен був тоді скочити за Франца Йосифа у воду. Були на ліжку також плитки шоколаду з тим самим написом і знову ж таки з портретом австрійського і німецького монархів. Але тут вони вже не трималися за руки, а стояли окремо, обернувшись один до одного спиною. Поруч баронеса поклала гарненьку подвійну щіточку для зубів з написом «Об'єднаними силами», щоб кожний, хто буде чистити зуби, згадував Австрію. Елегантним і дуже потрібним на фронті в окопах даруночком був манікюрний гарнітур. На коробці був малюнок, на якому рвалася шрапнель, і якийсь чолов'яга в касті з багнетом наперевіз кидався в атаку.
Під малюнком стояв напис «За Бога, за цісаря і батьківщину». На пачці печива малюнка не було, але зате на ній написали такий вірш з чеським перекладом на другому боці. «Австрія, шляхетний доме, вистав прапор нам знайомий, хай його розвіє вітер, Австрії навіки жити». Останнім дарунком був вазон з білим гіацинтом. Коли все те поклали на ліжко, у баронеси фон Боцейгейм від розчулення потекли сльози, а у деяких зголоднілих симулянтів – слина. Компаньйонка баронеси підпирала сидячого Швейка і також пускала сльози. Було тихо, як в костьолі. Раптом Швейк порушив цю тишу. Він молитовно склав руки і заговорив. «Отче наш, іже єси на небесах, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, пардон, вельможна пані». Це не те, що я хотів сказати. Господи Боже, Отче Небесний, благослови нам ці дари. З Твоєї щедрої руки ми беремо їх споживати. Амінь. По цих словах він ухопив з ліжка курча і почав рвати його зубами. Лікар Грінштейн слідкував за ним дуже переляканими очима. «Ах, як йому цьому фаячкові смачно!» – екзальтовано шепотіла стара баронеса лікарові Грінштейну. «Він вже, напевно, видужав і може йти на фронт. Я дійсно надзвичайно рада, що це йому так стало в пригоді». Потім вона почала ходити від ліжка до ліжка, роздаючи сигарети і шоколадне праліне, після обходу знову повернулася до Швейка і, погладивши його по голові, сказавши «Хай Бог вас береже», вийшла з палати в супроводі свого почту. Поки лікар Грінштейн, провівши вниз баронесу, повернувся назад, Швейк устиг роздати курчат. Пацієнти з такою швидкістю ум'яли їх, що лікар Грінштейн знайшов лише купу кісток, обгризаних начисто, немовби ті курчата за життя потрапили у гніздо кондорів, а потім їх обгризані кістки кілька місяців вибілювало сонце. Зникли також і воєнний лікер, і 3 пляшки вина. Пропали в шлунках пацієнтів і плитки шоколаду, і пачка печива. Хтось навіть випив флакон лаку для нігтів з манікюрного комплексу і надкусив зубну пасту, додану до щіточки. Лікар Грінштейн знову став в бойову позу і виголосив довгу промову. В нього немов камінь з серця спав, коли гості вже пішли. Купа обгризаних кісток підтвердила його думку про непоправність пацієнтів. «Солдати», – почав він, – «коли б ви мали хоч трохи розуму, ви б не чіпали цього, а сказали собі, якщо ми це зжеремо, то старший лікар нам не повірить, ніби ми важко хворі. Ви самі довели, що не цінуєте моєї доброти. Я промиваю вам шлунок, ставлю клізми, намагаюся тримати вас на цілковитій дієті, а ви замість вдячності набиваєте свої кендюхи аж по саму зав'язку. Чи, може, ви хочете захворіти на катар шлунка? Не вийде. Раніше, ніж ваш шлунок спробує все це перетравити, я вам вичищу його так ґрунтовно, що будете згадувати про це до самої смерті, та ще й дітям своїм розповідатимете, як ви одного дня пожерли курчат та напхалися різними іншими ласощами, і як всі ті лакоминки не втрималися у вашому шлунку й чверть години, бо їх своєчасно викачали. Отже, гайда тепер за мною. Запам'ятайте, я не такий дурний віл, як ви, а трохи мудріший, ніж всі ви докупи. Крім того, повідомляю, що завтра ж пришлю до вас комісію, бо ви вже таки довгенько валяєтеся тут, а між тим ніхто з вас не хворий. Ви це зараз самі довели, засмітивши собі шлунки протягом якихось 5 хвилин. Кроком руш! Коли дійшла черга до Швейка, лікар Грінштейн глянув на нього, і спогад про сьогоднішні таємничі відмідини примусив його спитати. «Ви знаєте, пані баронесу?»
Це моя мачуха, спокійно відповів Швейк. Малою дитиною вона мене вигнала, а тепер знову знайшла. Лікар Грінштейн лаконічно сказав: в такому разі поставте Швейкові ще одну клізму. Ввечері на ліжках було сумно. Кілька годин тому шлунки всіх були наповнені різними добрими смачними речами, а зараз там хлюпав лише ріденький чайок із скибочкою хліба. Номер 21 біля вікна промовив: «А чи повірите, друзі, що я люблю смажених курчат більш, ніж печених?» Хтось промимрив: «Замотати б тебе в ковдру і всипати жару». Але після невдалого частування всі були такі ослаблені, що ніхто навіть не ворухнувся. Лікар Грінштейн дотримав слова. Перед полуднем прийшло кілька військових лікарів з горизвісної комісії. Йшли повагом повз ряди ліжок, і було лише чути: «Покажіть язик». Швейк так вислопив язика, що його обличчя скорчилося в кумедну гримасу, а очі самі заплющилися. «Насмілююсь доповісти, пане штабний лікар, я вже довшого язика не маю». Між Швейком і комісією зав'язалася цікава розмова. Швейк запевняв, що зробив це зауваження, боячись, аби лікарі не подумали, нібито він ховає від них язик. Члени комісії діаметрально розійшлися в своїх думках щодо Швейка. Половина з них запевняла, що Швейк – це ідіот, а друга, що він падлюка, який глузує з військової служби. «Хоч би тут і сам дідько вплутався», – заверещав на Швейка голова комісії. «Ми вас перехитримо». Швейк дивився на комісію з божественним спокоєм невинної дитини. Старший штабний лікар підступив до нього упритул. «Я б хотів знати, ви, морська свиното, про що ви тепер думаєте?» «Насмілююсь допомісти, я взагалі ні про що не думаю». «До стобіса!» – вигукнув один із членів комісії, брязнувши шаблею. «Отже, він зовсім не думає. А чому ж ви, сіамський слоне, не думаєте?» «Насмілююсь доповісти, я тому не думаю, бо на військовій службі солдатам думати заборонено. Коли я свого часу служив у 91-му полку, нам наш пан капітан завжди казав: солдат не повинен думати сам, за нього думає начальство. Як тільки солдат починає думати, то це вже не солдат, а якийсь вошивий цивільний. Думання не призведе». «Заткніть пельку», – люто перепинив Швейка голова комісії. «Ми про вас вже знаємо інформацію. Всін думає, що хтось повірить, ніби він дійсно ідіот». «Ви не ідіот, Швейку, а хитрун, терта пройда, гультяй, хуліган, вошивець, розумієте?» «Насмілююсь доповісти, розумію». «Я вже сказав вам, щоб ви замкнули пащеку, чи чули?» «Насмілююсь доповісти, я чув, замкнути пащеку». «Крьоцот його ма! Ну і мовчіть, коли я вам наказав. Ви ж добре знаєте, що вам не дозволено потякати». «Насмілююсь доповісти, знаю, мені не дозволено потякати». Військові пани перезирнулися і покликали фельдфебеля. «Цього типа, – сказав старший штабний лікар, показуючи на Швейка, – відведіть вниз до канцелярії і почекайте на нашу реляцію і рапорт. В гарнізонній тюрмі йому це потякання виб'ють з голови. Хлоп здоровий, як бик, а симулює і до того ще потякає і глузує з свого начальства. Він думає, що ми тут для забави, а військова служба – це жарт і смішки. Там в гарнізоні вам, Швейку, покажуть, що військова служба – це не собаче весілля». Швейк пішов з фельдфебелем до канцелярії і дорогою через подвір'я курникав під ніс. «Я було вже змалку думав, що війна – це жарт. Повоюю за 2 тижні і повернусь назад». В той час, як в канцелярії черговий офіцер горлав на Швейка, що таких типчиків, як він, Швейк, треба розстрілювати, вгорі в лазаретних палатах комісія мордувала симулянтів.
Із 70 пацієнтів врятувалося тільки 2. Один був без ноги, відірвало гранатою, а другий мав справжню костоїду. Лише ці не почули слівця Таугліх, а решта, в тому числі і 3 вмираючих сухотників, були визнані придатними до військової служби. Старший штабний лікар не відмовив собі при цьому в нагоді і виголосив промову. Його промова перепліталась із найрізноманітнішими лайками, але щодо змісту була дуже коротка. Всі вони худоба й лайно, але коли відважно воюватимуть за найяснішого монарха, вони знову зможуть повернутися до людського суспільства, і тоді після війни їм навіть простять їхню спробу симулювати і відкрутитися від фронту. А втім, що до нього, лікаря, то він у це не вірить, бо певний, всіх їх чекає мотузка. Якийсь молоденький військовий лікар з чистою і незіпсованою поки ще душею попросив у старшого штабного лікаря дозволу виголосити промову. Його промова відрізнялася від промови начальника оптимізмом і наївністю. Говорив він по-німецьки. Цей молодик довго розводився про те, що кожний, хто покине лазарет, аби повернутися до своїх полків на фронт, мусить бути переможцем і рицарем. Він переконаний, усі видужалі вправно володітимуть доблесною зброєю на полі бою і будуть чесними в усіх справах, як воєнних, так і приватних. Вони будуть переможними воїнами і завжди пам'ятатимуть про славу Радецького та принца Євгенія Савойського. Своєю кров'ю вони, мовляв, удобрять поле слави монархії і переможно докінчать завдання, поставлене перед ними історією. Сміло, відважно, нехтуючи своїм життям, кинуться вони вперед під пошарпаними прапорами своїх полків до нової слави і нових перемог. Потім у коридорі головний штабний лікар сказав цій наївній людині: «Колего, можу вас запевнити, все це дарма. З цих негідників ані Радецький, ані той ваш принц Євгеній Савойський не виховали б солдатів. Звертайтеся до них по-янгольськи чи по-бісовськи один дідько. Це банда». Швейк у гарнізонній тюрмі. Останнім захистом людей, що не хотіли йти на війну, була гарнізонна тюрма. Я знав одного позаштатного вчителя, якому, на його погляд, звання математика не дозволяло стріляти з гармат, і тому він поцупив одного поручника годинник, аби тільки дістатися до гарнізонної тюрми. Зробив це цілком свідомо. Війна йому не імпонувала і не чарувала його. Стріляти у ворога і вбивати шрапнеллю і гранатами по той бік фронту таких самих нещасних позаштатних вчителів математики він вважав ідіотизмом. «Не хочу, щоб мене ненавиділи за насильство», – сказав цей учитель сам собі і приспокійно вкрав годинника. Насамперед лікарі обслідували його психічний стан, але коли він заявив, що хотів розбагатіти, його відправили в гарнізонну тюрму. Таких людей було багато. Вони сиділи в гарнізони за крадіжку або шахрайство, ідеалісти і неідеалісти. Люди, які вважали військову службу джерелом особистих прибутків, різні там військові бухгалтери, тилові і фронтові старшини, що чинили всілякі ошуканства з харчуванням із солдатською платнею, а крім них дрібні злодії в 1000 разів чесніші за тих харцизників, які їх сюди послали. Тут же в гарнізонній тюрмі сиділи і солдати за різні провини чисто військового характеру, за порушення дисципліни, за спробу підняти заколот, за дезертирство. Окремо слід назвати політичних в'язнів. З них 80% було зовсім невинних, а з цих знову-таки 99% засуджували. Апарат військових слідчих був неперевершений. Такий судовий апарат має кожна держава, що опинилася перед загальним політичним, господарським і моральним занепадом. Ореол колишньої сили і слави
оберігався судами, поліцією, жандармерією і бандою продажних доносчиків. В кожній військовій частині Австрія мала своїх шпиків. Вони доносили на своїх товаришів, хоч і спали поруч них на одних нарах, а під час доходу ділилися шматком хліба. Для гарнізонної тюрми постачала матеріал також державна поліція – пани Кліма, Славічик і К. Військова цензура спроваджувала сюди авторів кореспонденції між фронтом і тими, кого вони залишили вдома в розпачі. Жандарми приводили сюди і зовсім літніх селян, які жили вже на утриманні дітей. Вони посилали на фронт листи, намагаючись в них втішити своїх рідних або змальовувати хатні злидні, а військовий суд пришивав їм за це зраду і вліплював по 12 років ув'язнення. З Градчанської гарнізонної тюрми дорога вела через Бжезов на Мотольський плац. Попереду в супроводі багнетів ішла людина в наручниках, а за нею їхав віз із домовиною. І на Мотольському плацу звучала уривчаста команда «Плі!». А потім по всіх полках і батальйонах зачитували ще один полковий наказ про розстріл призовника. А як же інакше? Та ж він посмів збунтуватися, бо пан капітан ударив шаблею його жінку, коли вона, прощаючись, ніяк не могла відірватися від чоловіка. А в гарнізонній тюрмі трійця – штабний тюремний наглядач Славік, капітан Лінгард і фельдфебель Жепа за кличкою Кат – виконували свою роботу. Скільки то людей вони затовкли на смерть по тюремних одиночках. Можливо, капітан Лінгард і в республіці продовжує залишатися капітаном. Я бажав би тоді, щоб йому зарахували роки служби в гарнізоні. Славікові і Клімові державна поліція ці роки вже зарахувала. Ржепа повернувся до цивільного життя і своєї давньої професії майстра муляра. Штабний тюремний наглядач Славік в республіці прокрався і сидить тепер у тюрмі. Не вдалося йому в республіці кинути якоря так, як це пощастило іншим військовим панам. Тюремний наглядач Славік, приймаючи Швейка, кинув на нього погляд, сповнений німого докору, і це зовсім природно. І в тебе підмочена репутація, коли вже потрапив сюди. Ми тобі, хлопчику, підсолодимо твоє перебування тут, як і всім, хто потрапить до наших рук. А наші руки, звичайно, не дамські ручки. Щоб додати ваги своїм словам, він тицнув м'язистий грубезний кулак Швейкові під ніс і сказав: «Понюхай, скурвий сину». Швейк понюхав і зауважив: «Таким кулаком я б не хотів дістати в ніс, відгонить кладовищем». Спокійна, розсудлива мова Швейка сподобалася тюремному наглядачеві. «Ану», – сказав він, штовхнувши Швейка в живіт, – «стій струнко. Що в тебе в кишенях? Якщо маєш сигарету, можеш залишити, а гроші давай сюди, щоб не вкрали. Більше нема?» Дійсно нема. Тільки не бреши, за брехню карають». «Куди ткнемо його?» – спитав фельдфебель Ржепа. «Запакуємо в 16-ту», – вирішив тюремний наглядач, – «до тих у підштанках». «Чи ж не бачите, що написав на паперах пан капітан Лінгард? Суворо стерегти і слідкувати». «Так, так», – урочисто заявив він Швейкові, – «з бандитами по-бандитському. Якщо хтось бунтується, ми затягуємо його до одиночки, там переламуємо йому всі ребра і залишаємо, хай лежить, поки не здохне. Це наше право. Так ми зробили з тим різником, пам'ятаєте, Ржепо? Та що тут казати?» «Попотіли ми над ним, пане штабний наглядач», – відповів замріяно фельдфебель Ржепа. «Ото був бик. Я топтав його хвилин з 5, поки в нього почали тріщати ребра і бухнула кров з пащеки. А він ще 10 днів жив. Просто гидра невмируща. Ось бачиш, харцизнику, як у нас буває, коли хто стає дибки або намагається втекти», – кінчив своє педагогічне повчання Славік. «Це те ж саме, що й самогубство.
а воно у нас теж карається. І боронь Боже, щоб тобі, паскуднику, спало на думку скаржитися на щось, коли прийде інспекція і спитає, чи є якісь скарги. Ти, вонючко, повинен, виструнчившись, козирнути і відповісти. Насмілююсь доповісти, нема. Я з усього задоволений. Ну, як це ти скажеш, мерзото? Повтори. Насмілююсь доповісти, нема. Я з усього задоволений, повторив Швейк з такою милою міною, що штабний тюремний наглядач пошився в дурні, сприйнявши це за щиру відданість і чесність. Так скидай штани, чимчикую у підштанках у 16-ту, лагідно сказав він, проти своєї звички не додаючи вже ні халамидника, ні мерзоти, ні вонючки. В 16-й Швейк зустрівся з 19 чоловіками без штанів. Це були ті, про яких зауважено в паперах суворо стерегти і слідкувати. За ними ревно наглядали, щоб, бува, не драпанули. Якби підштанки були чисті, а на вікнах не було ґрат, то на перший погляд могло б здатися, що ви потрапили в роздягальню якоїсь лазні. Швейка прийняв від фельдфебеля Ржепи староста, неголений паруб'яга в розхристаній сорочці. Записав його прізвище на клаптику паперу, прибитому на стіні, і сказав: «Завтра у нас буде театр. Нас поведуть у каплицю на проповідь. Ми стоятимемо в підштанках якраз під Амоном. Ото буде сміху». Як і у всіх тюрмах та в'язницях, в гарнізонній тюрмі була каплиця – улюблене місце розваги в'язнів. Справа була не в тому, щоб усі ці примусові відвідини тюремної каплиці зближували відвідувачів з Господом Богом, або в'язні набували нових відомостей про мораль. Про такі дурниці не могло бути й мови. Просто богослужіння і проповіді розганяли тюремну нудьгу. Тут йшлося не про те, чи ставали вони ближчими до Бога чи ні, а просто тішила надія знайти на дорозі, в коридорах або у дворі, кинутий недокурок сигарети або й сигари. Невеличкий недокурок, який безнадійно валявся в плювальниці або десь на землі в пилюці, відсував Бога далеко на задній план. Цей невеличкий смердючий предмет здобував перемогу над Богом і спасінням душі. А вже сама проповідь, що то була за комедія, що за сміхота. Та правди ніде діти. Фельдкурат Отто Кац був усе ж таки дуже милою людиною. Його надзвичайно цікаві проповіді чарували, розсіювали тюремну нудьгу. Він умів так гарно розводити теревені про нечестивих в'язнів, вмів так віртуозно лаятися з Амвона і, стоячи біля вівтаря, чудово заводити своє «ідіть з миром, відправу закінчено». Богослужіння він відправляв оригінальним способом, перемішуючи весь порядок відправи, а коли був дуже п'яний, вигадував зовсім нові молитви і нову відправу. Та й весь обряд – щось таке, чого ще дотепер ніхто не чув і не бачив. А вже й цирку не треба, коли фельдкурат, бува, повсковзнеться і гепнеться з чашею святих дарів або стребником, вголос обвинувачуючи прислужника з ув'язнених за те, що той, мовляв, йому навмисне підставив ногу і тут же перед святими дарами засуджує його до карцеру або до шпангля. Покараний тішиться, адже цей номер входив у програму всієї комедії в тюремній каплиці, і він майстерно виконав тут свою відповідальну роль. Фельдкурат Отто Кац, справжня перлина між військовими священниками, був єврей. В цьому, власне, не було нічого дивного. Архієпіскоп Кон також був єврей і до того ж друг Махара. Фельдкурат Отто Кац мав ще строкатіше минуле, ніж славний архієпіскоп Кон. Отто Кац вчився в торговельній академії і пішов в армію як вільно оприділяючийся. Він так добре знався на вексельному праві і на векселях, що за рік довів торговельну фірму Кац і К до блискучого банкрутства.
Старий Кац змушений був виїхати до Північної Америки, скомбінувавши нібито якусь полюбовну угоду із своїми кредиторами і без їхнього відома, і без відома свого спільника, якому довелося виїхати в Аргентину. Безкорисно наділивши таким способом Північну і Південну Америку фірмою Кац і К, молодий Отто Кац опинився в ситуації людини, якій немає звідки чекати спадщини і де прихилити голову. Отже, залишається єдиний вихід – вступити на довічну військову службу. Однак перед тим вільно оприділяючийся Отто Кац встругнув надзвичайно оригінальну штуку. Він вихрестився, навернувся до Христа, щоб той допоміг йому зробити кар'єру. І звернувся до нього з повним довір'ям, розцінюючи цей крок як торговельну оборудку між ним і Божим Сином. Каца урочисто хрестили в Емавзах. Сам отець Альбан занурював його в купіль. Це було надзвичайне видовище. Присутніми були один побожний майор з полку, де служив Отто Кац, стара діва з пансіону для шляхтянок на Градчанах і якийсь представник консисторії був за кума. Добре склавши іспит на офіцера, новоявлений християнин Отто Кац залишився в армії. Спочатку йому здавалося, що все піде гладко. Він навіть хотів вступити на штабні курси. Але одного дня опився і пішов у монахи, змінивши шаблю на чернечу рясу. Він добився аудієнції в архієпископа на Градчанах, після чого потрапив до духовної семінарії. Перед своїм висвяченням налегався донестями в одному вельми порядному домику із жіночою обслугою по вулиці за Вейводами і прямо з виру розпусти і гульні почалапав на церемонію. Після висвячення пішов до свого полку заручитися протекцією, а коли його призначили фельдкуратом, купив коня, почав роз'їжджати по Празі, приймаючи участь в усіх пиятиках з офіцерами свого полку. В коридорі будинку, де фельдкурат мав квартиру, дуже часто було чути прокльони незадоволених кредиторів. Він водив на квартиру вуличних дівчат або посилав за ними свого денщика. Залюбки грав у фердля. Були певні підозріння і здогади, що фельдкурат грає нечесно. Проте хто б узявся довести, що в широкому рукаві його військової ряси схований туз. В офіцерських колах його звали святим отцем. До проповіді він ніколи не готувався і цим різнився від свого попередника, який раніше відвідував гарнізонну тюрму. То була людина з божевільною ідеєю, що людей, ув'язнених в гарнізонній тюрмі, можна настановити на путь праведну з Амвона. Той достойний курат побожно підкочував очі, розтлумачував арештованим, що потрібна реформа законів про повій та неодружених матерів і розводився про виховання незаконнонароджених дітей. Його проповіді були абсолютно абстрактні і не мали жодного зв'язку з сучасним становищем, тобто просто викликали нудьгу. Зате фельдкурат Отто Кац говорив проповіді, на які всі нетерпляче чекали. Це була урочиста хвилина, коли 16-ту камеру в самих підштанках вели у каплицю. Вдягнути їх значило б ризикувати, що хтось з них втече. 20 білих підштанків, як ангелів, поставили під Амвоном. Дехто, кому усміхнулося щастя, жував недокурки, знайдені по дорозі, бо, звичайно, не було кишені, де б їх можна було сховати. Навколо них стояли інші в'язні гарнизону і милувалися з 12 підштанків під Амвоном, куди, видзвонюючи острогами, видряпався фельдкурат. «Струнко!» – ревнув він. «Моліться! Повторюйте всі за мною! А ти там ззаду, мерзотнику, не сякайся в руку! Ти ж був в храмі Божім! Якщо не перестанеш, накажу тебе замкнути! Гей, ви, волоцюги, чи не забули ще Отче наш? Ану, спробуємо!» «Ну, звичайно, я так і знав! Який тут Отче наш!
Вам аби по 2 порції м'яса з фацолею напхатися, лягти животом на матрац, довбати в носі і не думати про Господа Бога. Що, може, неправда?» Він глянув з Амвона вниз на 12 білих ангелів у підштанках, які буйно веселилися разом з усіма. В задніх рядах грали в м'ясо. «Оце так-так», – пошепки сказав Швейк своєму сусідові, над яким тяжіло підозріння, ніби за 3 крони він сокирою відрубав своєму другові всі пальці на руці, аби той звільнився з військової служби. «Та ще не те буде», – додав він. «Сьогодні він нажлуктиться по саме нікуди і знову повідатиме про гріховну тернисту путь». І дійсно, фельдкурат був сьогодні в розчуленому настрої. Він навіть сам не знав, для чого це робить, але безперервно перехилявся з Амвона і ще трохи був би втратив рівновагу і звалився вниз. «Ну те, хлопці, заспівайте щось», – гукнув він. «Чи, може, хочете, щоб я вас навчив нової пісеньки? Співайте за мною». «Найгарніша в мене мила, я її не дам. Не ходжу за нею сам, та ж за нею молодою ходять інші чередою, а ця моя наймиліша – це Марія найсвятіша із небесних брам». «Ви цього, пройди світи, ніколи не навчитеся», – продовжував фельдкурат. «Я за те, щоб вас усіх перестріляти. Ви мене добре зрозуміли? Проголошую з цього Божого місця, нікчеми, що Бог – така сила, яка вас не боїться, і вона вам таке відчебучить, аж очманієте, бо ви не дуже-то поспішаєте навернутися до Христа, а волієте йти тернистою дорогою гріха». «Ого, вже почалось», – залив більма як треба, радісно шепотів Швейків сусіда. «Терниста путь гріха, ідіоти, це путь боротьби з пороками. Ви, блудні сини, тому ви волієте валятися в одиночці, краще, ніж навернутися до Отця нашого Небесного. Вище підніміть і вп'яльте свої очі в висоту небес і переможете. Мир, хулігани, оселиться в душах ваших. Я попереджаю, щоб там ззаду не фиркали, ви не кобили і не в стайні, а в храму Божому. Звертаю на це вашу увагу, голуб'ята. На чому ж я зупинився? А, так, про мир в душі, дуже добре. Запам'ятайте собі, тварюки, що ви люди і мусите дивитись крізь темну хмару в далекий простір і усвідомити одне. Все триває тут лише до часу, а тільки один Бог вічний. Дуже добре, правда ж, мої панове? А я б мав день і ніч за вас, йолопи, молитися, щоб милосердний Бог влив свою душу в ваші холодні серця і своїм святим милосердям змив усі ваші гріхи, і ви навіки вічні стали його чадами, щоб вас, харцизників, не обійшов він любов'ю своєю. Але ви помиляєтеся, я вас до цього раю вести не буду, фельдкурат гикнув. «Ні, не буду», – повторив він уперто, – «і нічого для вас не зроблю. Мені це й на думку не спаде, бо ви непоправні ледарі. Вашими дорогами не поведе вас доброта Господня, подих Божої любові вас не овіє, бо Господу Богу і на думку не прийде морочитися з такими розбійниками. Чуєте ви там у кальсонах?» 20 підштанків глянули вгору і в один голос промовили: «Сміємо доповісти, чуємо!» «Не досить тільки чути», – продовжував свою проповідь фельдкурат. «У темній хмарі життя Божий усміх не втішить вашої скорботи телепні, бо Божа доброта також має свої межі. А ти, дурний муле, там ззаду, не захлипайся, бо замкну тебе в карцері, аж почорнієш. І ви там унизу не думайте, ви не в корчмі. Милосердю Божому нема кінця краю, але воно лише для порядних людей, а не для покидьків людського суспільства, які не керуються ані його законами, ані військовим статутом. Це я вам і хотів сказати. Молитися ви не вмієте,
І думаєте, що ходити до каплиці – це якась комедія, що тут якийсь театр або кінематограф? Але я вам виб'ю це з голови. І ви не думатимете, буцімто я тут лише для того, аби вас розважати і смішити. Порозсаджую вас, лубуряки, поодиночках, ось що я вам зроблю. Тільки гаю час з вами і бачу, це все на вітер. І якщо б тут замість мене був сам фельдмаршал або архієпіскоп, ви не розкаєтеся і не навернетеся до Бога. І все ж ви колись згадаєте, що я вам не був ворогом. З шеренги підштанків почулося хлипання. Це ридав Швейк. Фельдкурат глянув униз. Там стояв Швейк і втирав кулаком очі. Навколо всі радісно притакували. Фельдкурат продовжував, указуючи на Швейка. Хай кожний бере приклад з цієї людини. Що він робить? Плаче. Не плач, кажу тобі, не плач. Ти прагнеш кращим стати. Це тобі, хлопче, не так легко вдасться. Тепер плачеш, а коли відсіля повернешся до камери, знову будеш гультяйничати, як і раніше. Ти ще, голубе, багато мусиш поміркувати про безконечне милосердя і Божу милість. Довго ще дбати, поки грішна твоя душа знайде на світі добру путь, якою повинна йти. Сьогодні перед нами розривівся один з вас. Він хоче повернутися на путь праведну, а ви, решта, що робите? А зовсім нічого. Ось там один щось жує, немов його батьки були жуйними тваринами. А ось там в храмі Божому шукають за коміром воші. Невже ж не можете пошкрябатися вдома, а лишаєте цю забаву аж на службу Божу? А де ваші очі, пане штабний наглядач? Та ж ви всі солдати, а не якісь там придуркуваті цивільні, га? Ваш обов'язок поводитися так, як це личить солдатам, хоча б і в костьолі. Киньтеся, грім би вас побив, шукати Бога, а воші шукатимете вдома. Ой, на цьому я скінчив, гультіпаки, і прошу, щоб на відправі ви поводилися пристойно, а не так, як минулого разу, коли позаду вимінювали один одному казенну білизну за хліб і жерли його при піднесенні святих дарів. Фельдкурат зійшов з амвона і попрямував у ризницю. За ним подався й тюремний наглядач. За хвилину той повернувся, підійшов просто до Швейка, витягнув його з групи 20 підштанків і відвів до ризниці. Фельдкурат зручно розсівся на столі і крутив сигарету. Коли Швейк увійшов, він сказав: «Ага, ось і ви. Я поміркував і гадаю, що бачу вас наскрізь. Розумієш, йолопе, це перший випадок, коли хтось тут у костьолі при мені розрюмсався». Зіскочивши зі стола, він шарпнув Швейка за плече і крикнув, стоячи під великим насупленим образом Франтішка Селеського: «Признайся, бандити, адже ти ревів лише заради комедії?» Франтішек Селеський допитливо поглядав з образа на Швейка. З другої стіни, з іншого образа, здивовано дивився на Швейка якийсь мученик. Невідомі римські солдати пиляли його, і зубці пилки саме врізалися йому нижче попереку в оголений зад. На обличчі мученика при цьому не було помітно ані страждання, ані радості, ані жодного мученицького ореолу. На його обличчі застигло лише здивування, немов би він збирався сказати: «І як це я, власне, вскочив у таку халепу, що це ви, панове, зі мною робите?» «Насмілююсь доповісти, пане фельдкурат», – розважно сказав Швейк, ставлячи все на карту. «Сповідаюся Богу всемогутньому і вам, достойний отче, як заступникові Божому, що справді я ревів лише заради комедії. Я ж бачив, що до вашої проповіді бракує одного покаянника, до якого ви даремно зверталися у своїх словах. Отож, я й хотів зробити вам приємність, аби ви не думали, ніби на світі вже немає добрих людей. А потім я й сам хотів повеселитися, щоб мені відлягло від серця».
Фельдкурат допитливо глянув у добродушне обличчя Швейка. Сонячний промінь заграв на похмурому образі Франтішка Селеського і теплом своїм зігрів здивованого мученика на протилежній стіні. «Ви мені починаєте подобатися», – сказав Фельдкурат, знову сідаючи на стіл. «З якого ви полку?» Він почав гикати. «Насмілююсь доповісти, пане Фельдкурат, що належу і не належу до 91-го полку, та й взагалі не знаю, на якому я світі». «А за що ж тут сидите?» – спитав Фельдкурат, не перестаючи гикати. З каплиці доносилися звуки фізгармонії, яка заступала орган. Музикант-учитель, ув'язнений за дезертирство, видушував з фізгармонії найтужливіші церковні мелодії. З гикавкою Фельдкурата ці квелячі звуки зливалися в нову доричну гаму. «Насмілююсь доповісти, пане Фельдкурат, я дійсно не знаю, за що тут сиджу. Та я на це і не нарікаю, мені просто не щастить. Я хочу, щоб усе було якнайкраще, а на кінець воно завжди обернеться у мене як на найгірше. Достеменно, як тому мученикові, ось там на образі». Фельдкурат зиркнув на образ, усміхнувся і сказав: «Ви мені дійсно подобаєтесь. Я запитаю про вас у пана слідчого, а зараз більше не гаятиму з вами часу, аби тільки швидше здихатися тієї відправи. Кругом марш!» Повернувшись до групи рідних підштанків під Амвоном, Швейк на запитання, чого від нього хотів Фельдкурат у ризниці, відповів дуже сухо і лаконічно: «Нажлуктався». За новим подвигом Фельдкурата, святою службою Божою, всі стежили дуже уважно і з непритаєнними симпатіями. Один під Амвоном навіть побився об заклад, що Фельдкурат упустить з рук дароносицю. Він поставив усю свою порцію хліба проти 2 ляпасів і виграв. Не містицизм віруючих і непобожність справжніх католиків сповнювала душі тих, хто у каплиці дивився, як Фельдкурат виконував обряди. Це було таке почуття, яке охоплює нас в театрі, коли ми не знаємо змісту п'єси, а дія заплутується, і ми з нетерпінням чекаємо, що ж буде далі. Увагу присутніх цілком поглинуло видовище, яке з великою урочистістю влаштовував для них Фельдкурат біля алтаря. Естетичну насолоду давала їм риза, яку Фельдкурат зодягнув на виворіт, і з щирим захопленням та хвилюванням спостерігали вони все, що діється перед алтарем. Рудий прислужник, дезертир з духовних кіл, фахівець з дрібних крадіжок у 28-му полку, чесно намагався відновити в пам'яті весь порядок, техніку і текст святої відправи. Він водночас і прислужував, і підказував Фельдкуратові, бо той з надзвичайною легковажністю переставляв цілі речення і, натрапивши зараз у требнику аж на предвеликодню заутренню, почав правити її на превелике задоволення публіки. У нього не було ні голосу, ні музикального слуху, і під склепінням каплиці розлягався такий вереск і кувікання, як у свинячому хліві. «Ну й нахлистався ж сьогодні», – радісно і з цілковитим задоволенням говорили перед алтарем. «Ото вже догодив собі, знову на нього найшло. У дівок упився, а де ж би ще?» А тут від вівтаря вже втретє лунав спів Фельдкурата, точнісінько, як бойовий клич індійців, аж шибки брязкотіли. Фельдкурат іще раз зазирнув на дно чаші, чи не залишилося там, бува, хоч краплі вина, і, не знайшовши нічого, гнівно махнув рукою і звернувся до глядачів. «Так ось, драбуги, тепер вже можете йти додому. Кінець. Ви не проявляєте, як бачу, тієї справжньої побожності, яку вам, халамидники, належало б мати в костьолі перед найсвятішими дарами. Віч-навіч з найвищою силою ви не соромитеся гучно сміятися, кашляти, харкати, шаркати ногами, і робите це навіть при мені,
хоч я тут заступаю Діву Марію, Ісуса Христа і Бога Отця. Якщо в майбутньому це повториться, то я вже дам вам духу за всіма правилами. І тоді ви переконаєтеся, що існує не одне лише пекло на небі, про яке я вам говорив у попередній проповіді, але є ще також пекло і на землі. І якщо навіть ви могли б урятуватися від першого, то від другого цього ви завдяки мені не врятуєтеся. Так гарно здійснюючи на практиці надзвичайно стару традицію відвідувати в'язнів, фельдкурат вийшов до ризниці, переодягнувся, звелів налити собі з бутля церковного вина, випив його і за допомогою рудого прислужника сів на прив'язаного у подвір'ї кавалерійського коня. Але тут він згадав про Швейка, зліз і пішов до слідчого Берніса. Слідчий Берніс, розпускник і звабливий танцюрист, належав до вишуканого товариства. Він тут страшенно нудьгував і писав німецькі вірші, призначені для дівочих альбомів, щоб завжди мати їх на похваті. Берніс був найважливішою складовою частиною всього апарату воєнного суду, бо в нього завжди накопичувалась маса невирішених справ і заплутаних актів, чим він викликав пошану всього складу військового суду на Градчанах. Він часто губив обвинувачувальний матеріал з доказами і мусив вигадувати новий, переплутував прізвища, губив нитки обвинувачення і шукав нові, які йому тільки заманулися. Судив дезертирів за крадіжку, а злодіїв за втечу з військової служби. Крутив політичні процеси, матеріали для яких брав просто зі стелі. Робив різноманітні виверти, щоб довести вину підсудних за злочини, про які їм ніколи навіть і не снилося. Вигадував образи династії, і ці вигадані ним злочини і висловлювання приліплював завжди тому, чиї документи з обвинуваченням або доносом загубилися в цьому постійному хаосі службових актів та інших офіційних паперів. «Сервус», – сказав фельдкурат, подаючи йому руку. «Як живемо?» «Так собі», – відповів слідчий Берніс. «Переплутали мені усі матеріали, а тепер сам чорт цьому ногу зломить. Вчора я послав начальству вже опрацьований матеріал про одного типа, обвинуваченого в заколоті, а мені все повернули назад. Бо, мовляв, у цьому випадку йдеться не про бунт, а про крадіжку коробки консервів. Окрім цього, я поставив на справі не той номер, що треба. Як вони до того додлубалися, один Бог знає». Слідчий сплюнув. «Ти ще ходиш грати в карти?» – спитав фельдкурат. «Я здорово програвся. Востаннє ми грали з тим лисим полковником в Макао, і все пішло як бісові в пельку. Але скажу тобі, я нагледів таку дівчинку. А ти що поробляєш, святий отче?» «Мені потрібний денщик», – сказав фельдкурат. «В останній час у мене служив старий бухгалтер, без вищої освіти, але він був першокласна тварюка. Вічно тільки нарікав і молився, щоб його Бог беріг. То я його й послав з маршбатальйоном на фронт. Говорять, ніби цей батальйон вщент розбили. Потім мені прислали якогось хитруна, і той нічого іншого не робив, тільки сидів у трактирі і пив за мій рахунок. Цей був так-сяк стертний, але в нього потіли ноги. Отож я і його відправив в маршбатальйон. А сьогодні під час проповіді я нагледів одного мушряку, який задля сміху розридався. Ось такого мені й потрібно. Прізвище його Швейк, а сидить у 16-й. Хотів би я знати, за що його посадили, і чи не можна було б мені якось цього типа звідтіль витягти. Слідчий почав шукати по шухлядах документи по справі Швейка. Шукав, але, як завжди, не міг нічого знайти. «Мабуть, вони в капітана Лінгарта», – сказав він нарешті. «Біс його знає, куди зникають всі ці акти. Можливо, я їх таки надіслав Лінгарту. Зараз йому подзвоню». «Алло», – говорить підпоручник слідчий Берніс.
Пане капітан, пробачте, чи не маєте ви там у себе паперів якогось Швейка? Що кажете? Швейк мусить бути у мене? Дуже дивно. Кажете, я їх сам у вас забрав? Справді дивно. Сидить у 16-й. Так, я знаю, пане капітан, що 16-та моя, але я гадав, що Швейкові папери валяються десь у вас. Просите таким тоном з вами не розмовляти? У вас, кажете, нічого не валяється? Алло, алло. Слідчий Берніс сів за стіл і обурено почав засуджувати непорядки у веденні слідства. Між ним і капітаном Лінгартом вже довго точилася ворожнеча, і обидва в ній були дуже послідовні. Якщо акт, призначений Лінгартові, потрапляв у руки Берніса, Берніс запроторював його так, що й чорти кінців не відшукали б. Лінгарт робив те саме з актами Берніса. Так само зникали кудись і додатки до справ. Швейкові папери знайшлися в архіві військового суду щойно після перевороту з таким висновком. Збирався скинути маску лицемірства і прилюдно виступити проти особи нашого монарха і нашої держави. Документи запхнули у справу якогось Йосифа Куделі. На конверті стояв хрестик, а під ним полагоджено і дата. «Нічого не вдієш. Швейк загубився», – сказав слідчий Берніс. «Накажу викликати його сюди, і якщо ні в чому не признається, випущу і звелю відвести до тебе, а ти вже полагодиш цю справу в полку». Тільки-но фельдкурат пішов, слідчий Берніс наказав привезти Швейка. Але тому довелося чекати біля дверей, бо з управління поліції прийшла телефонограма, в якій повідомлялося, що жаданий матеріал до обвинувачення номер 7267, справа піхотинця Майскнера, прийнятий в канцелярію номер 1 за підписом капітана Лінгарта. Швейк за той час оглядав кабінет слідчого. Не можна сказати, щоб установка його справляла дуже приємне враження, особливо фотографії, розвішані по стінах. Вони зображали різні страти, проведені армією в Галичині і в Сербії. То були мистецькі знімки спалених хат і дерев, гілля яких загиналося під вагою повішених. Особливо гарною була фотографія з Сербії – повішена родина. Маленький хлопчик, батько і мати. Двоє солдатів з багнетами охороняють дерево із страченими, а якийсь офіцер гордо, як переможець, стоїть на передньому плані і курить сигарету. По другий бік на задньому плані видно польову кухню у розпалі роботи. «Та як же нам бути, Швейку?» – спитав слідчий Берніс, поклавши телефонограму до папки із справою. «Що ви накоїли? Признаєтеся, чи, може, чекатимете, аж поки до вас буде складено обвинувальний акт? Так далі не піде. Не думайте, що ви перед якимось судом, де вас допитують цивільні телепні. У нас суд військовий, цісарський і королівський військовий суд. Врятувати вас від суворої справедливої кари може тільки ваше цілковите признання». Слідчий Берніс мав свій метод на випадок втрати матеріалів проти обвинуваченого, і тому можна було не дивуватися, коли результати такого слідства і допиту в кожному випадку дорівнювали нулю. І тоді слідчий Берніс вважав себе настільки прозорливим, що коли не мав матеріалу проти обвинуваченого, не знав, у чому його обвинувачують і за що той сидить у гарнізоні, він уважно спостерігав поведінку і фізіономію допитуваного в'язня і на основі цього вигадував причину ув'язнення. Його прозорливість і знання людей були такі глибокі, що одного цигана, який потрапив із свого полку в гарнізонну тюрму за крадіжку кілька дюжин білизни, він був підручним комірного на складі, Берніс обвинуватив у політичному злочині. Мовляв, той десь у трактирі говорив з солдатами про створення самостійної національної держави з земель колишнього королівства Чеської Словаччини під егідою короля Слов'янина.
У нас є документи, сказав він нещасному циганові, і вам не залишається нічого іншого, як тільки признатися, в якому трактирі ви це говорили, з якого полку були солдати, що вас слухали, і коли це було. Бідолашний циган видумав і дату, і трактир, із якого полку були його вигадані слухачі, а коли повертався з допиту, просто втік з гарнізонної тюрми. «Ви не хочете ні в чому признаватися?» – спитав слідчий Берніс, бо Швейк мовчав, як пень. «Ви не хочете сказати, за що ви тут опинилися? За що вас посадили? Принаймні ви могли б сказати це мені, поки я сам цього не сказав. Попереджаю ще раз, признайтеся. Це ж краще для вас, бо полегшить слідство і зменшить кару. Щодо цього, то у нас так само, як і у цивільних». «Насмілююсь доповісти», – відізвався Швейк добродушним голосом, «що я тут у гарнізоні як знайда». «Що це значить?» «Насмілююсь доповісти, я це можу пояснити простісіньким способом. На нашій вулиці живе вугляр. У нього був зовсім невинний дворічний хлопчик. Одного разу хлопчик пішки забрів з Виноградів аж до Лібні, сів на тротуарі, там його поліцай і надибав. Він завів хлопчика в комісаріат, де цю дворічну дитину і замкнули. Як бачите, хлопчик був зовсім невинний, а проте його все ж таки посадили. А якщо б він вмів говорити, а хтось його запитав, за що він сидить, він однаково не міг би відповісти. І зі мною вийшло щось подібне. Я теж така знайдена дитина». Пронизливий погляд слідчого ковзнув по Швейковій постаті, по обличчю і розбився об них. Усе Швейкове єство променіло такою байдужістю і невинністю, що Берніс почав роздратовано ходити по канцелярії. І хто зна, чим би все це скінчилося для Швейка, коли б слідчий не пообіцяв послати його фельдкуратові. Нарешті Берніс знову зупинився біля свого столу. «Слухайте», – сказав він Швейкові, який байдуже роздивлявся навколо. «Тільки ще раз наверніться мені під руку, довго мене не забудете. Виведіть його». Поки Швейка виводили назад у 16-ту, слідчий Берніс викликав до себе штабного наглядача Славіка. «Аж до остаточного вирішення», – наказав він коротко, – Швейк надсилається в розпорядження пана фельдкурата Каца. Приготувати папери про звільнення і з 2 конвойними відвести до пана фельдкурата. «Чи накажете відвести його в кайданах, пане поручник?» Слідчий грюкнув кулаком по столу. «Дурний воле! Я ж вам ясно сказав приготувати папери про звільнення». І все, що назбиралося за день в душі слідчого, і капітан Лінгард, і Швейк, вилилось бурхливою рікою на штабного наглядача і закінчилося словами: «А тепер розумієте, що ви коронований віл». Так треба було б називати лише королів і цісарів, але навіть і звичайний штабний наглядач, голова не коронована, не був з цього вдоволений. Виходячи від слідчого, він копнув в'язня Підмітайла, який прибирав у коридорі. Щодо Швейка, то штабний наглядач вирішив, що той бодай 1 ніч мусить переспати в гарнізоні, хай ще зазнає втіхи. Ніч, проведена в гарнізонній тюрмі, завжди викликає приємні спогади. Поруч 16-ї був карцер-одиночка, похмура діра, звідки в цю ніч розлягалося виття замкненого в'язня, що йому фельдфебель Ржепа з наказу штабного наглядача Славіка ламав ребра за якусь дисциплінарну провину. За якийсь час виття втихло, і в 16-й стало чути тріскання знайдених в білизні вошей, які потрапили під нігті в'язнів. Над дверима в заглибленні стіни стояла гасова лампа з дротяною запобіжною сіткою. Лампа кидала тьмяне світло і коптіла. Запах гасу змішувався з випарами людських немитих тіл і смородом параші. Після кожного користування параша відкривала свою гладінь і кидала нову хвилю смороду в 16-ту.
Недоброякісна їжа утруднювала процес травлення, і більшість людей страждала від накопичення газів, які випускалися в нічну тишу. В'язні перегукувались один з одним тими сигналами під різні жарти. У коридорах було чути рівні кроки вартових. Час від часу в дверях відчинялося єдине віконце, і в нього зазирав наглядач. З середніх нар чулася тиха розповідь. Мене запхали сюди після невдалої втечі. Раніше я сидів у 12-й камері. Там ніби тримають тих, легших. Одного разу привели до нас сільського дядька. Він дістав 14 днів за те, що приймав до себе на нічліг вояків. Спочатку думали, це змова, але потім виявилося, що він робив це за гроші. Селянина мали посадити між найлегшими злочинцями, але там було вже повно, і він потрапив до нас. Якого тільки добра він не приніс з собою з дому і чого йому не напередавали. Йому дозволили чомусь харчуватися власними продуктами у додаток до тюремної їжі. І курити дозволили. Приніс він з собою 2 шинки, величезну буханку хліба, яйця, масло, сигарети, тютюн. Одним словом, усе, що душа забажає. І все це тримав у 2 мішках. Цей дурило збирався сам усе це зжерти. Навіть не здогадався поділитися з нами, як робили інші, коли щось діставали. А коли ми почали у нього випрошувати, він, скнара нещасна, все ні та ні. Він, мовляв, сидітиме тут 14 днів і може зіпсувати собі шлунок тією капустою і гнилою картоплею, що нам дають на обід. Він обіцяв віддавати нам усю тюремну страву і тюремний хліб, бо вони, мовляв, його не цікавлять. Діліться, каже, поміж себе або міняйтеся по черзі. І знаєте, такий був панський песик, що навіть не хотів сідати на парашу, а чекав другого дня, щоб на прогулянці зробити це у вбиральні. Це розпещене створіння принесло з собою навіть туалетний папір. Ми йому сказали, що нам плювати на ту його порцію, і терпіли день, другий, третій. Лапіга жер шинку, мастив хліб маслом, лупив яйця, одним словом, жив, як у Бога за пазухою. Курив сигарети і не хотів навіть дати комусь бодай хоч раз затягнутися. Вам, мовляв, заборонено курити. І коли б наглядач побачив це, то йому, мовляв, нагоріло б. Так ми терпіли 3 дні, а 4-го дня вночі з ним і порахувалися. Вранці скнара прокидається, а я вам забув сказати, що він завжди вранці, вдень і ввечері перед тим, як напхатися, молився. Довго молився. Отже, і тепер помолився і давай нишпорити у своїх мішках під нарами. Мішки лежали на місці, але були сплющені і зморщені, як висушена слива. Бідолаха почав репетувати, що його обікрали, що там залишився тільки туалетний папір. Спочатку він думав, що ми жартуємо, просто все сховали кудись. І каже нам, та ще так весело: «Гей, ви, плотяги, ви ж однако мені все повернете, але ніде правди діти, вдалася вам ця штука». Серед нас був один з Лібні. Ось він і каже: «Знаєте що, дядьку, ви з головою накрийтеся рядном і рахуйте до 10, а потім вигляньте і подивіться до тих своїх ранців». Скупердяй накрився, як слухняний хлопчина, і рахує: 1, 2, 3. А лібенчанин знов йому: «Не так швидко, не так швидко, лічіть повільніше». А той під рядном і справді почав рахувати прокволом з переривами: 1, 2, 3. Коли відрахував до 10, зліз з нар, заглянув у мішки та як зарепетує: «Ісусе Христе, люди добрі, та ж вони порожні, як і були». Треба було бачити його дурну пику. Не всі мало не луснули з осміху. А ліберчанин каже: «Ану, спробуйте ще раз». І хоч вірте, хоч ні, Мурмило так з усього того тетерів, що спробував ще раз.
але, не знайшовши у мішках знов нічого, крім клозетного паперу, почав садити в двері й горлати: «Мене обікрали, мене пограбували, рятуйте, відчиніть, ради Бога, відчиніть». Тієї ж миті до камери злетілися охоронники, покликали штабного наглядача і фельдфебеля Ржепу. Ми всі в один голос кажемо, що він з глузду з'їхав. Вчора до пізної ночі жер, аж поки все не ум'яв. А той тільки плаче й без перестанку своє торочить. Бодай крихти повинні б лишитися. Почали наглядачі шукати крихти, але так і не знайшли, бо ми ж не ликом шиті. Те, що самі не зжерли, послали поштою на мотузці на другий поверх. Так нам нічого й не змогли довести. Хоч той прицуркуватий йолоп безупину повторював: «Та ж крихти повинні десь бути». Цілий день він нічого не жер, а приглядався, хто що їсть і чи не курить. А на другий день спочатку не торкався тюремної їжі, але вже ввечері напинав собі на здоров'я і капусту, і гнилу картоплю, аж за вухами лящало. Тільки що не молився, як уперше, коли брався до шинки й яєць. Потім одному з нас поталанило дістати з волі найдешеві сигарети. І ось що тоді він з нами вперше заговорив, мовляв, дайте хоч разок затягнутися. Але ми йому дідька лисого дали. «А я все боявся, що ви йому кінець кінцем таки дали покурити», – сказав Швейк. «Ви б цим зіпсували усе оповідання. Таке благородство буває тільки в романах. Але в гарнізонній тюрмі в тих умовах зробити це значило б не мати у макітрі й ложки розуму». «А ви його не висповідали потемки?» – почувся чийсь голос. «Ні, про це забули». Розпочалися тихі дебати, чи варто було його на додаток ще й віддухопелити. Більшість була «за». Розмови помалу втихали. Арештанти засинали, шкреблися під пахвами, чухали груди, живіт, там, де в білизні найбільше водяться воші. Засинали, натягаючи завошивлені рядна на голову, щоб не заважало світло гасової лампи. О 8 годині ранку Швейка викликали і наказали йти до канцелярії. З лівого боку біля дверей канцелярії є плювальниця, туди кидають недокурки, повчав Швейка один з в'язнів. А на першому поверсі ти теж ітимеш повз плювальницю. Замітають коридори аж о 9, отже, мабуть, і там дещо буде. Але Швейк не виправдав їх надії. У 16-ту він більше не повернувся. 19 підштанків з приводу цього робили найрізноманітніші припущення. Один веснянкуватий ополченець із найбуйнішою фантазією поширив версію, ніби Швейк застрелив свого капітана, і його сьогодні повели на Мотольський плац на страту. Швейк денщиком у фельдкурата. І знову починається Швейкова одіссея під почесним ескортом 2 солдатів з багнетами, які мали випровадити його до фельдкурата. Конвоїри взаємно доповнювали один одного. Перший з них був сухопарий Довгань, другий – маленький і гладкий. Довгань кульгав на праву ногу, Коротун – на ліву. Обидва служили в тилу, бо ще перед війною їх під чисту звільнили від військової служби. Вони поважно йшли повз тротуар, інколи скоса позираючи на Швейка. Той йшов поміж ними і козиряв направо і наліво. Його цивільний одяг загубився на складі гарнізонної тюрми разом з військовим кашкетом, в якому він пішов до армії. Отож при звільненні з тюрми йому видали стару військову уніформу, власність якогось череваня, на цілу голову вищого за Швейка. У штани, в які він убрався, могли б улізти 3 Швейка. Нещисленні зборки від ніг і мало не до шиї, куди сягали штани, мимохідь збуджували подив прохожих. Величезний, полатаний на ліктях брудний і заяложений кітель теліпався на ньому, як на городньому опудалі. Штани висіли на Швейкові, мов на клоуні в цирку. Військовий кашкет, який в гарнізонній йому теж перемінили, з'їхав аж на вуха.
На посмішки глядачів Швейк відповідав лагідним усміхом і теплим поглядом своїх добрих очей. Так ішли вони до Карліна, де мешкав фельдкурат. Першим заговорив до Швейка маленький товстун. Вони саме були на малій страні під портиком. «Ти звідкиля?» – спитав куценький товстун. «З Праги. А не втечеш?» В розмову втрутився сухопарий Довгань. Дивне явище. Якщо маленькі товстуни, звичайно, бувають добродушними оптимістами, то худі довготелесі переважно скептиками. Тому Довгий сказав маленькому: «Звичайно, якщо б міг, то втік би». «А на якого біса йому тікати?» – озвався маленький. «Так чи сяк, він на волі, з гарнізонної тюрми звільнений. Це я й несу ось тут у пакеті для фельдкурата». «А що в ньому?» – спитав Довгань. «Не знаю». «Бачиш, не знаєш, а говориш». Карлів міст вони пройшли мовчки. Але на Карловій вулиці товстун знову заговорив до Швейка. «Ти не знаєш, нащо ми ведемо тебе до фельдкурата?» «На сповідь», – байдуже відповів Швейк. «Завтра мене будуть вішати». Це завжди так робиться, і таку процедуру називають духовною розрадою. «А за що тебе, так би мовити, теє, як ти говориш?» – обережно спитав Довгань, тоді як товстун співчутливо поглянув на Швейка. Обидва були сільськими ремісниками і батьками родин. «Не знаю», – відповів Швейк, добродушно усміхаючись. «Я нічого не знаю, мабуть, така вже доля». «Либонь, тобі така нещаслива планета вийшла», – співчутливо із знанням справи зауважив маленький. «У нас в Ясенній біля Йозефова ще за Пруської війни теж повісили одного. Прийшли за ним, нічого йому не сказали і в Йозефові повісили». «А по-моєму, – сказав скептично Довготелесий, – так ні сіло, ні впало не вішають. Мусить же бути якась причина, щоб все це обґрунтувати». «Коли немає війни, – зазначив Швейк, – це обґрунтовується, але під час війни хто зважатиме на якусь одну людину? Однаково, чи загине на фронті, чи вдома її повісять. Пішки чи за возом – один дідько». «Послухай-но, чи ти, бува, не пхав носа до тієї політики?» – спитав Довгань. З його тону видно було, що в нього прокидається симпатія до Швейка. «А ще до якої політики?» – усміхнувся Швейк. «А чи не будеш ти часом національний соціаліст?» Тепер вже маленький товстун став обережним і втрутився в розмову. «А що нам до нього?» – сказав він. «Дивіться, всюди повно людей, і всі витріщаються на нас. Коли б принаймні ми могли в якомусь під'їзді зняти багнети, щоб не так упадати в очі. Чи не втечеш? А то ми матимемо неприємності». «Правда ж, Тоніку?» – звернувся він до Довганя. Той тихо промовив: «Багнети можна було б зняти, адже він наш». Тонік пом'якшав, і його душу сповнило співчуття до Швейка. Вони знайшли пригідний під'їзд, де зняли багнети, і товстун дозволив Швейкові йти поруч нього. «Ти б, може, закурив, га?» – спитав він. «А чи…» Він хотів спитати, а чи дадуть тобі покурити перше, ніж повісять, але не доскінчив речення, відчуваючи, що це було б нетактовно. Вони закурили, і конвоїри почали розповідати Швейкові про свої родини у Крольове-Градецьку, про жінок, дітей, про шматок нивки, про єдину корівчину. «Пити хочеться», – сказав Швейк. Довгань і малий перезирнулися. «Десь на один кухоль і ми б пішли б», – сказав малий, відчуваючи, що Довгань не проти. «Але куди-небудь так, щоб не кидатися в вічі». «Ходімо в куклик», – запропонував Швейк. «Гвинтівки можна лишити в кухні, трактирником там Серабона, Сокіл. Його можете не боятися. Там грає скрипка і гармошка», – продовжував він. «Заходять туди і вуличні дівчата та інші пристойні люди, які не мають права ходити до репрезентяку». Довгань з малим ще раз переглянулися, і той сказав: «Ну, то й ходім туди, до Карліна ще далеко». Дорогою Швейк розповідав їм різні анекдоти.
Вони прийшли в Куклик в доброму настрої і все зробили так, як порадив Швейк. Гвинтівки сховали на кухні і зайшли до залу, де скрипка і гармонія наповнювали все приміщення звуками улюбленої пісні «На панкраці, на горбочку та малея, як шнурочок». Якась дівчина сиділа на колінах у потапського молодика з рівненьким проділом і співала хрипким голосом «Я нагледів дівчиноньку, та у неї інший є». За одним столиком спав п'яний сардинник. Час від часу він прокидався, грюкав кулаком об стіл і бурмотів «Так не годиться» і знову засинав. За більярдом під люстрою сиділи 3 інші дівчини і гукали якомусь залізничникові «Кавалере, почастуйте нас вермутом». Біля музикантів 2 сварилися, з'ясовуючи, чи зацапав вчора патруль якусь маршку, чи ні. Один казав, що бачив це на власні очі, а другий запевняв, що вона пішла спати з якимсь солдатом у готель Вальшів. Біля самих дверей сидів солдат із кількома цивільними і розповідав їм про своє поранення в Сербії. У нього була перев'язана рука і повні кишені сигарет, які він дістав від співбесідників. Він все говорив, що не може більше пити, а один з тієї компанії, лисий дідок, безперестанно його заохочував. «Та пийте, пийте, солдатику, хто значить ще колись зустрінемось. Замовите для вас якусь пісню? Ви любите сирітку?» Це була улюблена пісня лисого дідка, і коли за хвилину скрипка й гармошка заквилили її, очі старого наповнилися слізьми, і він завів розбитим голосом: «Коли помудріла, до мами просилась, до мами просилась». Від сусіднього стола хтось гукнув: «Та годі ж бо, тю на вас, затніться вже з тією своєю сиріткою». І в пику старому за ворожим столом почали співати «Розлука, розлука, а в серці розпука». «Франто!» – покликали вони пораненого вояку, заглушивши сирітку і доспівавши розлуку. «Киньте вже їх до бісового батька та й ходи до нас. Плюнь на них і тягни сюди сигарети. Годі тобі розважати овечок божих». Швейк зі своїми конвоїрами з цікавістю дивилися на ту сцену. Швейк, він часто бував тут до війни, поринув у спогади, як налітав сюди, бувало, з облавою комісар поліції Драшнер, як його боялися повії, як все ж таки складали про нього пісень, де все було навпаки. Якось вони навіть хором заспівали: «За Драшнера пана пригодонька сталась, Марженка упилась, його не боялась». В цю мить несподівано увійшов Драшнер в супроводі свого почту, страшний і немилосердний. Всі шарахнулись, як куріпки від пострілу. Цивільні агенти зігнали всіх докупи, і Швейк теж опинився в цій компанії. Бо на свою біду запитав у комісара Драшнера, коли той зажадав від нього посвідчення особи: «А чи маєте ви на це дозвіл управління поліції?» Швейк пригадав також одного поета, який висиджував тут під дзеркалом і під невгамовну метушню та звуки гармошки писав віршики і тут же у Куклику читав їх вуличним дівчатам. Швейкові конвоїри, навпаки, ніяких спогадів не мали. Для них це було щось зовсім нове, і це нове починало їм подобатися. Першим оговтався маленький товстун, бо такі люди не тільки оптимісти, але мають нахил і до епікурейства. Довгані ще з хвилину боровся сам з собою, але, позбувшись свого скептицизму, поволі втрачав також і свою стриманість та розсудливість. «Я потанцюю», – вирішив він після 5-го кухля пива, побачивши, як пари танцюють шлапака. Товстун цілком віддався радощам життя. Біля нього сиділа якась дівчина і верзла непристойності, а у нього від її слів очі так і вигравали. Швейк пив. Довгань, натанцювавшись, повернувся зі своєю партнершею до стола. Потім усі вони співали, танцювали, безперестанку пили і поплескували своїх подружок.
В тій атмосфері продажної любові, нікотину й алкоголю все немов керувалося старим гаслом «Після нас хоч потоп». Пополудні до них підсів якийсь вояка і запропонував зробити за 5 флегмону або зараження крові. Шприц, мовляв, при ньому, і він може впорснути їм в руку або ногу газ. Після того будуть, каже, лежати щонайменше зо 2 місяці, а якщо змочуватимуть рану слиною, то, можливо, і з півроку, а тоді їх змушені будуть зовсім відпустити з військової служби. Довгань, який зовсім утратив душевну рівновагу, домовився з воякою, і той в убиральні впорснув йому газ у ногу. Коли почало вже добре вечоріти, Швейк запропонував вирушати в путь до фельдкурата. Але маленький товстун, хоч вже ледве ворушив язиком, почав умовляти Швейка залишитися ще. Та й Довгань був тієї думки, що фельдкурат може почекати. Проте Швейкові вже набридло в кулику, і він став загрожувати, що піде сам. Отож і пішли. Але Швейк пообіцяв, що по дорозі вони заглянуть іще куди-небудь. Вони зайшли до маленького кафе за Флоренцією, де товстун продав свій срібний годинник на дальші веселощі. Звідтіля вже Швейк вів їх попід руки. Це йому коштувало великих зусиль. Ноги у конвоїрів весь час підламувалися, і їм хотілося ще кудись завітати. Маленький товстун мало не загубив пакета для фельдкурата, і Швейкові довелося той пакет нести самому. Коли по дорозі їм зустрічалися офіцер або якийсь старшина, Швейк мусив попереджати своїх конвоїрів. Над людськими зусиллями і з великою напругою Швейкові нарешті вдалося притягнути їх до будинку на Королівській вулиці, де жив фельдкурат. Він сам настромив їх багнети на гвинтівки і з тусаном під ребра примусив супроводити себе. На другому поверсі, де на дверях квартири висіла візитна картка «Отто Кац, фельдкурат», їм відчинив якийсь вояка. З кімнати лунали голоси та дзенькіт пляшок і склянок. «Насмілююсь доповісти, пане фельдкурат, насмілююсь», – через силу промовив Довгань, козиряючи воякові, «1 пакет і 1 чоловік доставлені». «Залазьте», – сказав вояка, – «де ж це ви так набралися?» Пан фельдкурат ні в року теж, вояка сплюнув. Він пішов з пакетом. Прибулі довго чекали в передпокої, поки двері нарешті відчинилися і увійшов, вірніше не ввійшов, а влетів фельдкурат. Він був у самій лише жилетці і в руці тримав сигару. «Так ви вже тут», – сказав він Швейкові. «Оце вас привели? Нема у вас сірників?» «Насмілююсь доповісти, пане фельдкурат, нема». А чому у вас нема сірників?» «Кожний солдат повинен мати сірники, щоб закурити. Солдат, який не має сірників, він є... Що є?» «Він є, насмілююсь доповісти, без сірників», – відповів Швейк. «Дуже правильно, він є без сірників і не може нікому подати вогню. Це по-перше. А тепер по-друге. Ноги у вас не смердять?» «Насмілююсь доповісти, не смердять». «Так, це по-друге. А тепер по-третє. П'єте горілку?» «Насмілююсь доповісти, горілки не п'ю, тільки ром». «Добре, гляньте лишень на цього солдата. Я позичив його на сьогодні у старшого лейтенанта Фельдгрубера. Це його денщик. А він нічого не п'є, не петущий, і тому почалапає з маршовою ротою на фронт. Бо такої людини мені не треба. Це не денщик, а корова. Та теж п'є лише воду і мукає, як віл. Ти не петущий?» – звернувся він до вояки.
Як же тобі не сором, йолопе? За це б тобі заїхати пару разів у вухо. Фельдкурат раптом звернув увагу на конвоїрів Швейка. Вони, хоч як намагалися стояти рівно, хиталися, даремно спираючись на свої гвинтівки. Ви п'яні, сказав Фельдкурат. Ви набралися під час служби, і за це я звелю вас посадити. Швейку, заберіть у них гвинтівки, відведіть на кухню і стережіть, поки не прийде патруль забрати їх. Я зараз протелефоную до казарми. Таким чином, слова Наполеона «на війні ситуація міняється кожної хвилини» знайшли тут своє цілковите підтвердження. Вранці вони вели Швейка під багнетами і боялися, щоб він не втік, потім Швейк вів конвоїрів, а врешті вже сам їх і стеріг. Вони не усвідомлювали собі цієї зміни, аж поки, сидячи в кухні, не побачили біля дверей Швейка з гвинтівкою і багнетом. «Я б чогось випив», – зітхнув маленький оптиміст, тоді як на Довганя знову найшов приступ скептицизму, і він сказав, що все це підла зрада. Довгань почав голосно обвинувачувати Швейка. Це він, мовляв, навштовхнув їх на таке неподобство. Обіцяв, буцімто завтра його повісять, а тепер з усього видно, що вся та історія зі сповіддю і вішанням – тільки жарти. Швейк відмовчувався і походжав біля дверей. «Ну й дурні ж ми», – бідкався Довгань. Швейк, вислухавши всі обвинувачення, наприкінці заявив: «Тепер ви принаймні бачите, що військова служба вам не мед. Я виконую свій обов'язок. Я так само вклепався в цю історію, як і ви. Але, як кажуть, мені усміхнулося щастя». «Я б таки чогось випив», – розпачливо повторював оптиміст. Довгань підвівся і непевним кроком попрямував до дверей. «Пусти нас додому», – сказав він Швейкові. «Не дурій, колего». «3 кроки від мене», – відповів Швейк. «Я вас мушу стерегти. Ми тепер незнайомі». В дверях з'явився Фельдкурат. Я ніяк не можу додзвонитися до тих казарм. Ідіть додому. І запам'ятайте собі, що напиватися при виконанні службових обов'язків заборонено. Марш звідси». Треба віддати честь Фельдкуратові. У казарми він не дзвонив, бо не мав телефону, а просто говорив у настільну електричну лампу. Вже 3-й день Швейк служив денщиком у Фельдкурата Отто Каца, і за цей час бачив його лише 1 раз. 3-го дня з'явився денщик підпоручика Ельдміха і сказав Швейкові, щоб той прийшов до них забрати Фельдкурата. По дорозі денщик розповів Швейкові, нібито Фельдкурат посварився з підпоручником, розбив піаніно і тепер п'яний, як ніч, і не хоче йти додому. Підпоручник Гельдміх, також п'яний, викинув Фельдкурата в коридор, і той сидить під дверима на підлозі і куняє. Прибувши на місце, Швейк струснув Фельдкурата за плечі, а коли той замурмотів і розплющив очі, Швейк козирнув і сказав: «Насмілююсь доповісти, пане Фельдкурат, я прийшов». «А що вам тут треба?» «Насмілююсь доповісти, пане Фельдкурат, я дістав наказ забрати вас відсіля». «Ви дістали наказ забрати мене? А куди ж ми підемо?» «До вас на квартиру, пане Фельдкурат». «А нащо ж мені йти до себе на квартиру? Хіба я не у своїй квартирі?» «Насмілююсь доповісти, пане Фельдкурат, ви у коридорі чужого дому». Як я сюди потрапив?» «Насмілююсь доповісти, ви були в гостях». «У гостях? Я не був. Це ви помиляєтеся». Швейк підняв Фельдкурата і спер його на стіну. Фельдкурат хитався з боку на бік, падав на нього і при цьому застерігав: «Я впаду».
Впаду, твердив він знову, дурновато посміхаючись. Нарешті Швейкові вдалося причавити фельдкурата до стіни, і той у новій позі знов почав дрімати. Швейк розбудив його. «Що вам потрібно?» – спитав фельдкурат, зробивши даремну спробу зсунутися по стіні і сісти на підлозі. «Хто ви такий?» «Насмілююсь доповісти», – відповів Швейк, притискаючи фельдкурата до стіни. «Я ваш денщик, пане фельдкурат». «У мене немає ніякого денщика», – через силу промимрив фельдкурат і зробив нову спробу звалитися на Швейка. «Я не фельдкурат, я свиня», – признався він із щиростю пияка. «Пустіть мене, пане, я вас не знаю». Недовга боротьба скінчилася цілковитою Швейковою перемогою. Швейк використав цю перемогу і стягнув фельдкурата зі сходів до під'їзду, де той знову почав опиратися, щоб його не витягували на вулицю. «Я вас, пане, не знаю», – невпинно торочив, борюкаючись зі Швейком фельдкурат. «Ви знаєте Отто Каца? Це я. Я був у архієпископа», – вигукував він, тримаючись за двері під'їзду. «Мною цікавиться Ватикан, розумієте?» Швейк відкинув, насмілюючись доповісти, і заговорив з фельдкуратом інтимним тоном. «Пусти двері, кажу, бо як трісну тебе по тих лапах, ходім додому та й годі, мовчати». Фельдкурат відпустив двері і звалився на Швейка. «Так, ходімо кудись, але до Шугів я не піду, там я винен». Швейк випхав його з під'їзду і, шарпаючи, поволік по тротуару. «Що це за пан такий?» – спитав хтось із зустрічних. «Це мій брат», – відповів Швейк. «Дістав відпустку і приїхав відвідати мене. Отож на радощах впився, бо не думав, що застане мене живим». Почувши останні слова, фельдкурат промугикав якийсь мотив з оперети, якої б ніхто не пізнав, і тут же почав чіплятися до прохожих. «Хто з вас мертвий, хай з'явиться до корпусного командування протягом 3 днів, щоб його труп можна було покропити святою водою». І змовк, намагаючись заритися носом у тротуар. Швейк ухопив його під руку і знову поволік додому. Витягнувши голову, волочачи ноги, фельдкурат перебирав ними, як кицька з переламаним хребтом, і мугикав. «Господь з вами і з духом твоїм, Господь з вами». На стоянці візників Швейк посадив фельдкурата біля муру, а сам пішов торгуватися з ними. Один з них заявив, що він цього пана дуже добре знає, бо раз уже його возив і більше не повезе. «Обригав мені геть усе і не заплатив навіть за проїзд. Я його возив щось години зо 2, поки знайшов, де він живе. Потім я 3 приходив по гроші. І щойно за тиждень він дав мені за все 5 крон». Після довгих умовлянь один з візників погодився їх вести. Швейк повернувся до фельдкурата. Той спав, і хтось тим часом зняв у нього з голови і забрав чорний котелок. Фельдкурат, звичайно, ходив у цивільному. Швейк збудив свого хазяїна і з допомогою візника посадив у карету. Тут фельдкурата охопила цілковита апатія. Швейк здався йому полковником Юстом з 75-го піхотного полку, і він кілька разів повторив: «Не гнівайся, друже, що я тикаю тобі. Я свиня». Одну мить здавалося, що туркотіння карети по бруку витвережує його. Він сів рівно і заспівав якийсь уривок з невідомої пісні. Можливо, це була його імпровізація. «Він мене, гей, дні щасливі, на коліна брав колись, в Меркліні тоді жили ми біля домажлиць». За хвилину, однак, йому знову світ замакітрився, і, звернувшись до Швейка, він спитав, примруживши одне око: «Як ви поживаєте, шановна пані?
Від'їжджаєте кудись на дачу? В очах у нього двоїлося, і після короткої паузи він знову докинув. Зволите мати дорослого сина? І при цьому вказав пальцем на Швейка. «Сядеш ти каменем чи ні?» – визвірився на нього Швейк, коли фельдкурат спробував вилізти з ногами на сидіння. Думаєш, я тебе не навчу порядку? Фельдкурат затих і маленькими свинячими очицями почав дивитися з вікна карети на вулицю, ніяк не розуміючи, що, власне, з ним діється. А далі, вже зовсім утративши розсудок, звернувся до Швейка і тужливо сказав: «Пані, дайте мені перший клас», і зробив спробу спустити штани. «Зараз же застебнися, свиня», – гаркнув Швейк. «Тебе вже знають усі візники. Ти вже раз обригав усю карету, а тепер ще й таке вигадав. Не думай, що тобі знову вдасться не заплатити, як минулого разу». Фельдкурат меланхолійно підпер голову долонею і почав співати: «Пробачте, любий друже, ви дурень, я можу співати, що хочу». Потім він зібрався, мабуть, засвистіти якусь мелодію, але замість цього з його губ зринуло таке розкотисте «трррр», що карета зупинилася. Коли з наказу Швейка вони поїхали далі, фельдкурат почав замість сигарети розпалювати мундштук. «Не горить», – промовив він розпачливо, вичеркавши коробочку сірників. «Це ви на них дмухаєте». Але зараз же з'їхав на інше і засміявся. Ну й комедія. Ми в трамваї самі. А вже ж, друзяко, тут він почав нишпорити по кишенях. «Я загубив квиток», – вигукнув він. «Зупиніть! Цей квиток треба знайти». Та врешті безнадійно махнув рукою. «Хай ідуть». І почав мурмотіти. «У більшості випадків так, в порядку, у всіх випадках ви помиляєтеся. Другий поверх – це відмовка, йдеться не про мене, а про вас, вельможна пані. Платити брав чорну каву. Вже у напівсні посварився з якимсь уявлюваним ворогом, який буцімто заперечує його право сидіти в ресторані біля вікна. Потім карета здалася йому поїздом, і, вихилившись з вікна, він загукав на всю вулицю по-чеськи і по-німецьки: «Німбург, пересадка!» Швейк притягнув його до себе, і фельдкурат, забувши про поїзд, почав імітувати різні звірячі голоси. Найдовше він імітував півня, і його кукуріку переможно лунало з карети. Взагалі, якийсь час фельдкурат був дуже рухливий, непосидючий і намагався вистрибнути на мостову, обзиваючи хуліганами людей, яких минала карета. Пізніше він викинув через вікно носову хусточку і заволав, щоб карета зупинилася, бо він, мовляв, загубив багаж. Потім почав оповідати. «В Будийовицях був один барабанщик. Оженився, а за рік помер». І зненацька зареготав: «Ге, смішний анекдот, не геш?» Швейк весь час поводився з фельдкуратом безоглядно строго. При найменших спробах фельдкурата щось устругнути, наприклад, випасти з карети або зламати сидіння, Швейк раз у раз бекхав його попід ребра, і фельдкурат сприймав це надзвичайно байдуже. Лише один раз він зробив спробу збунтуватися і вискочити з карети, заявивши, що далі не поїде, мовляв, знає, замість Будийовиць вони їдуть до Покмолі. Швейк моментально і повністю ліквідував бунт і примусив фельдкурата повернутися до попереднього положення на сидінні, пильнуючи, щоб він не заснув. Найбільш делікатні слова, які він вжив при цьому, були «не спи, дохлятино». На фельдкурата раптом найшов приступ меланхолії. Він почав плакати, випитуючи в Швейка, чи була в нього мама.
Я, люди добрі, самотній на цьому світі, кричав він з карети. Приголубте мене. Не роби мені сорому, картав його Швейк. Перестань, а то всі побачать, що ти насмоктався. Я нічого не пив, друже, відповів фельдкурат. Я цілком тверезий. Нараз він встав і козирнув. Насмілююсь доповісти, пане полковнику, і я п'яний. Я порося. Торочив разів 10 підряд із щирим розпачем. І, звертаючись до Швейка, заскиглив. Викиньте мене з машини. Нащо ви мене з собою везете? Врешті сів і замурмотів. Навколо місяця робляться кола. Ви, пане капітане, вірите в безсмертність душі, а кінь може попасти на небо, га? Далі почав голосно сміятися, але за хвилину посумнів і, апатично дивлячись на Швейка, промовив. Пробачте, пане, я вас уже десь бачив. Чи не були ви часом у Відні? Я пам'ятаю вас із семінарії. Хвилину він розважався, декламував латинські вірші. Ауреа прима сатаст, аета сквае віндіцен хуло. Далі ніяк не втнув, признався фельдкурат. Викиньте мене на вулицю. Чому ж ви не хочете мене викинути? Я нічого собі не заподію. Просто хочу закопати носом, заявив він рішучим тоном. Пане, заблагав він далі, дорогий друже, відважте мені потиличник. Один чи декілька? Поспитав Швейк. 2. Нате. Фельдкурат уголос рахував одержані потиличники і при цьому радісно посміхався. Це дуже добре впливає на шлунок, поліпшує травлення. Дайте мені разочок ще й по морді. Ой, сердечно дякую, вигукнув він, коли Швейк поспішно виконав його прохання. Я цілком задоволений. Розірвіть мені, будь ласка, жилетку. Він висловлював найрізноманітніші бажання. Хотів, щоб Швейк звихнув йому ногу, трохи придушив, обстриг нігті і вирвав передні зуби, потім прагнув мучеництва, домагаючись, щоб Швейк відірвав йому голову і в мішку кинув її до втлави. Мені б дуже личили зірки навколо голови, захоплювався він. Потрібно було б так із 10. Потім він заговорив про верхогони, швидко перейшов на балет, та на ньому він теж недовго затримався. Ви танцюєте чардаш? Спитав він у Швейка. Вмієте танець ведмедя? Ось так. Він хотів підстрибнути і впав на Швейка. Той відбоксував його як слід і поклав на сидіння. Мені чогось хочеться, кричав фельдкурат, але не знаю чого. Ви не знаєте, чого мені хочеться. Він безнадійно похнюпився, потім серйозно сказав, а що мені до того, що я хочу? І вам, пане, до цього немає діла, я вас не знаю. Як ви смієте дивитися на мене? Ха-ха-ха-ха-ха, вмієте фехтувати? На хвилину він став задирокуватим і зробив спробу скинути Швейка з сидіння. Потім, коли Швейк його заспокоїв, безцеремонно давши відчути свою фізичну перевагу, фельдкурат запитав, «Сьогодні понеділок чи п'ятниця?» Він захотів також узнати, що зараз, грудень чи червень, і взагалі проявляв хист ставити найрізноманітніші запитання. «Ви одружені? Любите горгонзоло? У вас дома є блощиці? Як вам живеться? Ваш песик хворів на чумку?» Потім зробився щирим. Розповідав, що винен за кавалерійські чоботи, нагай і сідло, що хворів на збур і лікував його марганцівкою. «Ні про що інше не було часу і подумати», – гикаючи, сказав він. «Можливо, це здається вам досить неприємним, але скажіть, гик, що мені робити? Ви мусите мені пробачити термосом», – продовжував фельдкурат, забувши, що говорив перед тим. «Називається така посудина, яка зберігає напої та їжу в
первісній температурі, як на вашу думку, яка гра чесніша? Фербель чи 21? М? Я таки десь бачив тебе, вигукнув він, намагаючись обійняти Швейка і поцілувати його заслиненими губами. Ми ж разом ходили до школи. Ти, друзяко, ніжно промовив він і почав гладити свою ногу. Як ти виріс з того часу, відколи я тебе не бачив. Радість від зустрічі з тобою компенсує всі мої страждання. Нарешті його опанував поетичний настрій, і він заговорив про повернення до сонячного світанку щасливих створінь і гарячих сердець. Потім впав навколішки і почав молитися Богородице Діво, причому реготав на весь голос. Коли вони приїхали, його дуже важко було витягнути з карети. «Ми ще не приїхали», – репетував він. «Допоможіть! Мене викрадають, хочу їхати далі». Його буквально витягнули з карети, як вареного слимака з мушлі. На мить здавалося, що його розірвуть, бо він вчепився ногами за сидіння. При цьому фельдкурат голосно реготав, гадаючи, що обдурив їх. Ви мене розірвете, панове!» Потім його проволокли наверх по сходах у квартиру і кинули, як мішок на отаманку. Тут він заявив, що не буде платити за автомобіль, бо не замовляв його. Понад чверть години Швейк і візник мучилися, поки втовкмачили йому, що це була карета. Але фельдкурат протестував, запевняючи, що їздить лише фіакрами. «Ви мене хочете обшахраїти», – заявив він, значливо підморгуючи Швейкові і візникові. «Ми ж йшли пішки». Потім в приступі великодушності кинув гаманець візникові. «На, бери все, я в силі заплатити, я не трушуся над крейцером». Справедливіше було б сказати, що він не труситься над 36 крейцерами, бо в гаманці більше й не було. На щастя, візник ретельно обшукав його, згадуючи при цьому слово «мордобій». «Коли хочеш, можеш ударити», – відповів фельдкурат. «Ти думаєш, я не витримаю?» «Ха! Я витримаю 5 твоїх ляпасів». В жилетці фельдкурата візник знайшов 5 і пішов, проклинаючи свою долю і фельдкурата, який забрав в нього стільки часу і позбавив до того ж заробітку. Фельдкурат засинав дуже поволі, в голові у нього снувалися якісь плани. Він одразу ж хотів робити все – і грати на фортепіано, і вчитися танцювати, і засмажити собі рибки. Потім пообіцяв одружити Швейка з своєю сестрою, хоч її у нього і ніколи не було. Але потім зажадав, аби його віднесли на ліжко, і нарешті заснув, виявивши бажання, щоб у ньому визнали людину, істоту рівноцінну свині. Увійшовши вранці до кімнати фельдкурата, Швейк побачив його на отоманці. Той лежав і напружено міркував, хто б це міг його так облити, що він аж приклеївся штанами до шкіряної отоманки. «Насмілююсь доповісти, пане фельдкурат», – сказав Швейк, – «це ви вночі». І кількома словами пояснив йому, як страшенно він помиляється, коли думає, що його облили. Фельдкуратові аж голова тріщала, він був у дуже пригніченому настрої. «Не можу пригадати», – сказав він, – «як я попав з ліжка сюди на отаманку». «А ви на ліжку й не були. Вас одразу ж, як тільки приїхали, поклали на отаманку. Далі відтягнути вже не змогли». «А що я викомарював? І взагалі я викомарював щось? Хіба, боронь Боже, я був п'яний?» «Як ніч», – відповів Швейк, – «донестями, пане фельдкурат. Був у вас маленький перепій. Думаю, вам стане краще, коли переодягнетеся і вмиєтеся». «Я почуваю себе так, немов би мене хто змолотив», – поскаржився фельдкурат. «До того ж пити хочеться. Я не бився б у вас з кимсь учора».
До цього не дійшло, пане фельдкурат. А сьогоднішня спрага – це наслідок вчорашньої. З цього людина не так швидко викаракується. Я знав одного столяра, так той вперше упився під Новий рік 1910-го, а 1 січня вранці мав таку спрагу і так погано почував себе, що змушений був купити собі оселедця і знову напитися. І так робить тепер щодня протягом 4 років. І нема йому рятунку, бо завжди по суботах накуповує собі оселедців на цілий тиждень. Це вже така карусель, як говорив один фельдфебель з 91-го полку. З похмілля фельдкурат поринув у меланхолійні роздумування. Якби в цю хвилину його хтось почув, то подумав би, що слухає лекцію доктора Олександра Батіка на тему «Оголосімо війну не на життя, а на смерть демонові алкоголю, який вбиває найкращих людей», або що читає його книгу «100 етичних іскор». Правда, висловлювання фельдкуратора мали трохи інший зміст. «Якби я ото, – міркував він, – пив якісь благородні напої, як, наприклад, арак, мараскін, коньяк, але ж я вчора пив саму яліцівку. Дивуюся, як я міг її пити. Вона ж противна на смак. Хоча б була б принаймні вишнівка. Навигадують люди різне свинство і п'ють його, як воду. Адже яліцівка не смачна, не має жодного кольору, тільки в горлі пече. Якби це була бодай справжня яліцівка, яку я пив одного разу в Моравії. Але ж ця вчорашня була з деревного спирту й олії. Погляньте лишень, як мені відригується. Горілка – це отрута, констатував він. Вона повинна бути в чистому виді, справжня, і ні в якому разі не виготовлена на єврейських фабриках холодним способом. Так само, як і ром. Добрий ром – рідкість. Коли б тут була справжня горіхівка, він зітхнув, вона б мені направила шлунок, така горіхівка, як у капітана Шнабля в Брусті. Фельдкурат почав вивертати кишені і шукати в гаманці. В мене є всього-навсього 3 чи 6 крейцерів. А що, якби продати цю отаманку, міркував він, як ви гадаєте? Чи знайдеться купець на неї? Домовласникові скажу, що я її позичив, або її хтось у нас украв. Ні, отаманку я залишу. Я краще пошлю вас до пана капітана Шнабля позичити мені 100 крон. Він передучора виграв у карти. Якщо вам там не пощастить, підете у Віршовиці, в казарми до поручника Маллера. Як і там не роздобудете, підете на Грачани до капітана Фішера, скажете йому, що я мушу заплатити за фураж для коней, а гроші пропив. А якщо й там нічого не дістанете, закладемо фортепіано. Хай буде, що буде. Я вам напишу для всіх по кілька рядків. Якщо відмовлятимуть, не відступайтеся. Скажете, що я дуже потребую, що зовсім без грошей. Видумайте щось, що хочете, але не повертайтеся з порожніми руками, бо відправлю вас на фронт. Спитайте капітана Шнабля, де він купує свою горіхівку, і купіть 2 пляшки. Швейк чудово впорався з дорученням. Його щира наївність і чесне обличчя примушували вірити всьому, що він казав. Швейк визнав доцільним і капітанові Шнаблю, і капітанову Фішеру, і поручникові Маллеру не говорити про те, що фельдкурат мусить заплатити за фураж для коней, а підкріпив його прохання заявою, що фельдкурату, мовляв, необхідно платити аліменти. Гроші він одержав усюди. Коли Швейк з честю повернувся зі свого походу і показав 300 крон, фельдкурат, який тим часом вже мився і переодягнувся, був дуже здивований. «Я взяв за все одним рипом», – сказав Швейк, – «щоб нам завтра або післязавтра не довелося знову турбуватися про гроші». Все йшло гаразд, але перед капітаном Шнаблем я таки мусив упасти навколішки. Це якась потвора. Але коли я сказав йому, що нам треба платити аліменти... «Аліменти?» – перелякано повторив фельдкурат. «Ну так, аліменти, пане фельдкурат.
відступне дівчатам. Ви ж сказали, якби я щось вигадав, а мені нічого іншого на думку й не спало. У нас один швець платив аліменти відразу 5 дівчатам. Вже й не знав бідолаха, що робити, і теж позичав для цієї справи гроші. І уявіть собі, кожний охоче співчував йому, що він дійсно у важкому становищі. Розпитували мене, що це за дівчина. Я сказав, буцімто дуже гарна, і їй немає ще 15 років. Розпитували про її адресу. Ну і гарно ж ви це полагодили, Швейку, зітхнув фельдкурат і почав ходити по кімнаті. Знову компроментація, сказав він, хапаючись за голову, а тут ще й голова болить. Я дав їм адресу однієї старенької глухої пані на нашій вулиці, пояснював Швейк. Я хотів обладнати справу ґрунтовно, бо наказ є наказ. Не міг же я повернутись з голими руками. Отож і мусив щось видумати. До речі, у передпокої чекають на фортепіано. Я їх привів, аби вони забрали його в ломбард, пане фельдкурат. Буде непогано, коли ми його сплавимо. І місце звільниться, і більше грошей нагребемо. Хоч на який час матимемо святий спокій. А якщо домовласник розпитуватиме, що ми хочемо робити з фортепіано, я скажу, що в ньому полопалися струни, і ми відсилаємо його на фабрику у ремонт. Двірниці я так і сказав. Хай не дивується, коли фортепіано будуть виносити і вантажити на підводу. Є в мене купець і на отоманку. Це один мій знайомий торговець старими меблями. Він приїде до нас по обіді. Тепер ціни на шкіряні отоманки пішли вгору. «Більше ви нічого не накоїли, Швейку?» – спитав фельдкурат з розпачливим виразом обличчя, весь час стискаючи голову в долонях. «Насмілююсь доповісти, пане фельдкурат, я замість 2 пляшок горіхівки, яку купує пан капітан Шнабль, приніс 5, аби у нас був якийсь запас, і ми мали що пити. Можуть вже ті люди забрати фортепіано, а то ломбард перед носом закриють». Фельдкурат безнадійно махнув рукою, і за хвилину фортепіано вже вантажили на візок. Повернувшись з ломбарду, Швейк застав фельдкурата перед розкоркованою пляшкою горіхівки. Той сидів і лаявся, чому на обід йому подали недосмажений шніцель. Фельдкурат знову був у своїй стихії. Він заявив Швейкові, що від завтрашнього дня починає нове життя. Пити алкоголь – це, мовляв, грубий матеріалізм, а треба вести духовне життя. Він розводив цю філософію щось із півгодини. Коли вже була відкоркована і 3-я пляшка, прийшов торговець старими меблями, і фельдкурат за безцінь продав йому отоманку, запрошуючи торговця залишитися побесідувати, і був дуже невдоволений, коли той відмовився, вибачаючись, йому, мовляв, треба купувати ще нічний столик. «Шкода, що в мене немає такого», – розчаровано сказав фельдкурат. «Людина неспроможна передбачити все заздалегідь». Коли торговець старими меблями пішов, фельдкурат пустився в дружню розмову зі Швейком і розпив з ним нову пляшку. Частина цієї бесіди присвячувалась особистому ставленню фельдкурата до жінок і до карт. Сиділи довго, вже й вечір застав Швейка і фельдкурата за дружньою бесідою. Але вночі відносини змінилися. Фельдкурат повернувся до свого вчорашнього стану, переплутав Швейка з кимсь іншим і казав йому: «В жодному випадку не йдіть. Пам'ятаєте того рудого кадета з обозу?» Ця ідилія тривала, аж поки Швейк не сказав фельдкуратові: «Буде з мене. Тепер лізь у ліжко і хропи. Ясно?» «Лізу, голубе, лізу. Чому ж не лізти?» – белькотів фельдкурат. «Пам'ятаєш, як ми ходили до 5 класу, і я за тебе писав роботи з грецької мови? З вас вілла на Звраславщині, і туди можна їздити пароплавом по Волтаві. Ви знаєте, що таке Волтава?» Швейк примусив його скинути черевики і роздягнутись. Фельдкурат послухався, висловлюючи свій протест перед якимись уявлюваними особами.
Бачите, панове, звертався він до Шафи і Фікуса, як зі мною поводяться мої родичі. Я не визнаю ніяких родичів, раптом вирішив він, лягаючи в постіль. Хоч би небо і земля змовилися проти мене, я не хочу їх знати. І в кімнаті розляглося хропіння фельдкурата. В ті ж дні Швейк відвідав свою стару служницю пані Мюллерову. Вдома Швейк застав її двоюрідну сестру. Плачучи, вона розповіла, що пані Мюллерову заарештували в той самий вечір, коли вона відвезла Швейка на війну. Стареньку судили в військовому суді, а оскільки так нічого й не змогли довести, її відправили в концентраційний табір Штейнгоф. Від неї вже прийшов лист. Швейк узяв цю родинну реліквію і прочитав. «Мила Анночко, нам тут дуже добре, всі ми здорові. Сусідка по ліжку має п'ятнистий, появилася тут і чорна. Все інше в порядку. Їсти маємо досить і збираємо картоплять на юшку. Я чула, що пане Швейко вже, ти якось рознюхай, де він лежить, щоб після війни ми могли обсадити його могилу квітами. Я забула тобі сказати, що на горищі в правому кутку в ящику залишилося маленьке цуценя Роклерк. А вже багато тижнів йому ніхто не давав їсти. Ще з того часу, як прийшли мене з... Отже, думаю, що вже пізно. І цей песик також відправився на той... А через всю сторінку рожева печатка. Цензуровано. Цісарсько-королівський концентраційний табір Штейнгоф. І дійсно, цуценя було вже мертве, хлипала двоюрідна сестра пані Мюллерової. І кімнати своєї ви б не впізнали. Винайняла її кравчиням, а вони з неї зробили дамський салон. Всюди по стінях моди, у вікнах букети. Двоюрідна сестра пані Мюллерової не могла заспокоїтися. Нарікаючи і не перестаючи хлипати, вона висловила нарешті побоювання, чи не втік Швейк часом з військової служби, і чи не хоче тепер стягти і на неї біду та її занапастити. Під кінець вона розмовляла з ним, як із запеклим пройдисвітом. «Це просто таки кумедно», – сказав Швейк, – «і мені надзвичайно подобається». «Так, пані Киржова, ваша правда. Я втік, але для цього я мусив забити 15 вахмістрів і фельдфебелів. Та про це нікому ні слова. Чш!» Виходячи із свого дому, де його так негостинно зустріли, Швейк попросив. «В пральні, пані Киржова, є кілька моїх комірців і манижок. Викупіть їх, аби я мав у що одягнутися, коли повернуся з військової служби. Глядіть також, щоб у шафі у моєму одязі не завелася міль. А тих панянок, які сплять на моєму ліжку, вітайте від мене». Потім Швейк заглянув у трактир під чашею. Побачивши його, пані Палівцова відмовилася наточити йому пива, бо він, мабуть, чкурнув з війська. «Мій чоловік», – почала вона ялозити стару історію, – «такий вже був обережний, що й на холодне дмухав, а між тим сидить бідолаха замкнений і ні за цапову душу. А такі ось люди, що втекли з війська, розгулюють по світі. Вже вас тут минулого тижня знову шукали. Ми обережніші, ніж ви», – закінчила вона свою розмову, – «а таки встряли в біду. Не кожний має таке щастя, як ви». Цю розмову чув один старий пан, слюсар із Сміхова. Він підійшов до Швейка і сказав: «Будь ласка, пане, почекайте мене на подвір'ї, мені треба з вами поговорити». На вулиці розговорився із Швейком, якого, зі слів трактирниці Палівцової, також вважав дезертиром. Старий признався, що у нього є син, який теж втік з війська і тепер живе у бабусі в Ясені біля Йозефова.
Незважаючи на запевнення Швейка, що він зовсім не дезертир, старий пан тицнув йому в руку десятку. «Це вам про всякий випадок», – сказав він і потягнув Швейка з собою до таверни на розі. «Я вас розумію, і вам нема чого боятися». Швейк повернувся додому пізно вночі. Фельдкурата ще не було. Він прийшов аж над ранок, збудив Швейка і сказав: «Завтра їдемо правити польову месу. Зваріть чорну каву з ромом. Або краще зваріть грох». Швейк з фельдкуратом їдуть правити польову месу. Підготовка до вбивства людей відбувалася завжди з ім'ям Бога або якоїсь іншої вищої істоти, яку створила людська фантазія. Старі фінікіяни, перш ніж перерізати горло якомусь полоненому, відправляли такі ж самі урочисті служби Божі, як і кілька тисяч років пізніше нові покоління перед походом на війну, щоб вогнем і мечем винищувати своїх ворогів. Людоїди Гвінейських і Полінезійських островів перед тим, як урочисто зіжрати своїх полонених або нікчемних людей, як то місіонерів, мандрівників, агентів різних торговельних фірм або просто цікавих, приносять жертви своїм богам і виконують при цьому найрізноманітніші релігійні обряди. Через те, що у їхні землі ще не проникла культура рис, вони прикрашають стегна просто гірляндами із строкатого пір'я лісових птахів. Свята інквізиція перед спаленням своїх жертв відправляла найбільш урочисті богослужіння – велику месу зі співами. При стратах злочинців засудженого завжди турбують своєю присутністю священники. В Прусії пастор водив нещасного під сокиру, в Англії католицький священник на шибеницю, у Франції під гільйотину, в Америці на електричний стілець, в Іспанії на крісло, де засудженого душили дотепно придуманим апаратом. В старій Росії бородатий піп водив революціонера на смерть і так далі. Всюди при цьому служителі церкви маніпулювали святим розп'яттям, немов би хотіли цим сказати: тобі тільки відсічуть голову, або повісять, задушать, чи пропустять через тебе 15 тисяч вольт, але згадай, скільки той мусив витерпіти. Велика бойня, світова війна, теж не обійшлася без благословення священників. Фельдкурати всіх армій молилися і відправляли меси за перемогу того табора, чий хліб їли. При стратах збунтованих солдатів виринав священник. При стратах чеських легіонерів теж можна було побачити священників. Нічого не змінилося від того часу, коли розбійник Войтих, якого нарекли святим, з мечем в одній руці і з Христом в другій, брав участь у різанині й винищуванні прибалтійських слов'ян. В усій Європі люди йшли, як худоба, на бойню, куди їх вели не тільки різники-цісарі, королі, президенти і інші пануючі можновладці й полководці, але й священники всіх релігій, які благословляли їх і примушували давати фальшиву присягу на землі, в повітрі, на морі і так далі. Служба Божа правилася двічі. Вперше, коли частина від'їжджала на фронт, а вдруге вже на передовій перед кривавою різнею і смертовбивством. Пам'ятаю, одного разу під час польової служби на позиціях ворожий літак кинув бомбу прямісінько на польовий вівтар, і від нашого фелькурата залишилися тільки криваві лахміття. Потім про нього писали як про мученика, а в той час наші літаки готували подібну славу фельдкуратам по другий бік фронту. Ми мали з цього велику зловтіху, і на тимчасовому хресті, поставленому там, де поховали рештки фельдкурата, тієї ж ночі з'явилася така епітафія: «Те, що впаде на нас, те вже й на тебе впало. Ти ж небо покохав, і лоно Авраама. То й небо смерть тобі згори послало, де ти співав, лишилась тільки пляма».
Швейк зварив чудесний грох, куди кращий від грогу старих моряків. Такий грох смакував би навіть піратові XVIII століття. Фельдкурат Отто Кац був на 7-му небі. «Де ви навчилися варити такий чудовий напій?» – спитав він. «У Бремені від одного гульвіси моряка, коли я свого часу мандрував по світі», – відповів Швейк. «Він говорив, що грох мусить бути такий міцний, аби той, хто впаде у море, міг переплисти увесь Ла-Манш». «Хильнувши цього грогу, Швейку, ми добряче відправимо службу Божу», – філософствував Фельдкурат. «Думаю, перш за все годилося б сказати кілька слів на прощання. Польова меса ще не така забава, як відправа в гарнізонній тюрмі або проповідь до тих негідників. В цьому випадку треба справді весь розум в кулаці тримати. Польовий олтар у нас є. Складаний, мініатюрний. Господи Боже, Швейку!» – раптом вхопився він за голову. «Ну і воли ж ми обидва. Знаєте, де я сховав цей складаний польовий олтар? В отаманку. А ми ж її продали». «Ну, це дійсно нещастя, пане Фельдкурат», – сказав Швейк. «Правда, цього гендляра старими меблями я знаю, але передучора я зустрів його жінку. Він сидить за якусь крадену шафу, а наша отаманка у одного вчителя у Ршовіцах. Біда буде з цим польовим олтарем. Ми найкраще зробимо, коли вип'ємо грох і підемо його розшукувати, бо, на мою думку, без польового олтаря не можна відправляти польової служби». «Справді, нам тільки його й бракує», – меланхолійно сказав Фельдкурат, «бо все інше на плацу вже приготовано. Теслярі вже зробили там підвищення, дароносицю нам позичать у Бржевнові, а чашу я повинен мати свою, то що поробиш, коли вона, так би мовити, у чорта в зубах?» Він замислився. «Скажемо, що я її загубив. Можемо взяти спортивний бокал у поручника Віттєргена з 75-го полку. Він свого часу брав участь від клубу «Спортфаворит» у змаганні з бігу і виграв цей кубок. Добрий був бігун. Робив, як перед нами завжди хвалиться, 40 кілометрів Відень-Медлінг за 1 годину 48 хвилин. Я вже з ним учора домовився. Дурень я, що все відкладаю на останню хвилину. І як же це я, телепень, не заглянув у ту отаманку?» Під впливом грогу, звареного за рецептом гульвіси моряка, він почав по-всякому себе обзивати, висловлюючи при цьому найрізноманітніші пропозиції щодо того місця, в яке саме його слід послати. «Ну годі, ходімо вже шукати той олтарисько», – вигукнув Швейк. «Вже ранок. Мені ще треба одягти мундир і випити скляночку грогу». Нарешті вони вибралися. По дорозі до жінки торговця старими меблями Фельдкурат розповів Швейкові, що вчора виграв купу грошей в Боже благословення, і коли далі так піде, то він викупить фортепіано з ломбарду. Це складалося на обіцянку язичників принести якусь жертву. Від заспаної жінки торговця старими меблями вони довідалися адресу нового власника отаманки, вчителя з Вршовіц. Фельдкурат поводився надзвичайно галантно. Він щепнув жінку за щоку і полоскатав її по підборіддю. До Вршовіц вони йшли пішки, бо Фельдкурат заявив, що він мусить прогулятися по свіжому повітрі, аби голова трохи відпочила. У Вршовіцях на квартирі вчителя, старого побожного пана, на них чекала неприємна несподіванка. Знайшовши в отаманці польовий олтар, старий вирішив, що це якийсь знак Божий, і подарував його місцевому вршовіцькому костьолові, залишивши за собою право зробити на другому боці олтаря напис «Даровано на честь і хвалу паном Коляржніком, учителем-пенсіонером літа Божого 1914-го». Застигнутий в самій білизні, вчитель зовсім розгубився.
З його слів виявилося, що свою знахідку він сприйняв як чудо і провидіння Боже. Коли, мовляв, він купив цю отоманку, якийсь внутрішній голос прямо підказав йому: «Поглянь, що є в ящику отаманки». У вісні з'явився до нього якийсь янгол і наказав: «Відчини ящик в отоманці». Вчитель послухав. А коли побачив там мініатюрний складений олтар з заглибленням для дороносиці, він, мовляв, упав навколішки перед отоманкою, довго і гаряче молився, восхваляючи Бога, бо прийняв це як веління з неба і вирішив прикрасити знахідкою костьол у Вршовіцах. «Це нас не дуже цікавить», – сказав фельдкурат. «Річ, яка вам не належала, ви мали передати поліції, а не якійсь там треклятій ризниці». «Через таке чудо, – додав Швейк, – ви ще можете влипнути в неприємність із поліцією. Ви, добродію, купили отаманку, а не вівтар, який належить державі. Такий перст Божий може вам дорого коштувати. Нічого було вам вірити янголам. Один чоловік у Згоржі теж виорав у полі церковну чашу. Якийсь блюзнір-злодюга колись вкрав її та й закопав до кращих часів, аж поки крадіжка не забудеться. А той, що знайшов, також побачив у чаші знак Божий і замість того, щоб перетопити її, пішов з нею до парафіяльного священника, мовляв, хотів би її подарувати костьолові. Пан отець вирішив, що це в злодії заговорило сумління, послав за старостою, староста за жандармами, і його безневинно засудили за святотатську крадіжку, бо він безнастанно плів щось про чудо. Він також хотів урятуватися і розповідав про якогось янгола, вплутавши до цього ще й Діву Марію, отож і дістав 10 років. Хе-хе. Ви найкраще зробите, коли підете з нами до місцевого священника, щоб той повернув нам державне майно. Польовий олтар – це вам не кицька або шкарпетка, які можна дарувати кому заманеться». Старий добродій, вдягаючись, тремтів усім тілом, дзвонив зубами. «Я дійсно не мав на думці нічого злого і нічого поганого не хотів зробити. Я сподівався з Божої волі допомогти прикрасити наш бідний храм Господній у Вршовіцах». «За рахунок військового майна, це ясно», – твердо і грубо сказав Швейк. «Спасибі за таке Боже провидіння. Якийсь півонька з Хотєборжа також вирішив, що це Боже провидіння, коли одного разу йому під руку навернувся недоуздок з чужою коровою». Сердешний старий від таких балачок зовсім спантеличився і перестав виправдовуватися, намагаючись якнайшвидше вдягнутись і полагодити цю справу. Вершовіцький священник ще спав, і коли його розбудили, почав лаятись, бо спросоння подумав, що має йти зі святими дарами до хворого. «Могли б уже дати спокій з цим останнім єлеєпомазанням», – бурчав він, неохоче одягаючись. «Отак приспічить людям умирати саме тоді, коли ти найкраще спиш». А потім ще сварився з ними за гроші. І так в передпокої зустрілися представник Господа Бога серед вшовіцьких цивільних католиків з одного боку і представник Божий на землі при військовій службі з другого боку. А взагалі це була суперечка між цивільним і військовим. Якщо священник запевняв, що польовому вівтарю нічого було робити в отоманці, то фельдкурат говорив, що коли вже на те пішло, то польовому вівтарю тим паче нічого було мандрувати з отоманки до ризниці костьолу, куди ходять лише цивільні. Швейк робив при цьому різні зауваження, мовляв, дуже легко збагачувати бідний костьол за рахунок військового майна. «Бідний», – сказав немовби у лапках. Врешті вони пішли до ризниці, і священник видав польовий олтар під таку розписку: «Мною одержано польовий олтар, який випадково опинився у Вршовіцькому храмі. Фельдкурат Отто Кац». Горизвісний польовий олтар
був придбаний в однієї єврейської фірми Моріц Малєр у Відні, яка виробляла всілякі предмети, потрібні при богослужіннях, і речі релігійного вжитку, як чотки й образочки святих. Олтар складався з 3 частин з дуже вже фальшивою позолотою, як і вся слава Святої Церкви. Було просто неможливо, не фантазуючи, розібратися, що саме уявляють собою образи, намальовані на тих 3 частинах. Одно певне, що цим олтарем могли б так само успішно користуватися і якісь язичники на Замбезі, і шамани бурятів і монголів. Розмальований крикливими барвами, олтар здалека мав вигляд кольорової таблиці, призначеної для виявлення дальтонізму в залізничників. Впадала в очі тільки одна фігура – якась гола людина із ореолом і зеленуватим тілом, що нагадувало гусячий огузок, який вже смердить і розкладається. Цьому святому ніхто нічого злого не робив. Навпаки, по обидва боки його стовбичили 2 крилаті створіння. Вони мали являти собою янголів. Але в глядача складалося враження, що цей святий голий чоловік репетує з переляку від компанії навколо нього, бо янголи скидалися на казкові страхіття, щось середнє між крилатою кицькою і апокаліпсичною потворою. Візаві образок мав зображувати Святу Тройцю. Щодо голубки, то загалом художник її не дуже спотворив. Він намалював якогось птаха, а той так само міг правити за голубку, як і за курку з породи білих віандоток. Зате Бог-Отець скидався на розбишаку з Дикого Заходу. Таких демонструють глядачам у захоплюючому кримінально-пригодницькому фільмі. У той же час Син Божий був веселий молодий чоловік з опасистим животиком, прикритим чимось на зразок трусиків. Взагалі, Бог-Син скидався на спортсмена. Хрест він тримав у руці так елегантно, немов би це була тенісна ракетка. Здалека, однак, вся картина зливалася і створювала ілюзію, немов би поїзд виїздив на станцію. Що було намальовано на 3-му образку, не піддавалося розгадці. Солдати завжди сперечалися, коли намагалися розв'язати цей ребус. Дехто навіть впізнав на образку свою землячку з Призазавського краю. Але під цим був напис «Свята Маріє, Мати Божа, змилуйся над нами». Швейк нарешті поклав польовий олтар у дрожки, а сам сів біля візника на козли. Фельдкурат зручніше вмостився, поклавши ноги на Святу Тройцю. Швейк вів розмову з візником про війну. Візник виявився бунтарем, робив різні зауваження щодо непереможності австрійської зброї, як, наприклад, так, і намолотили ж вам у Сербії, і тому подібне. Коли вони переїздили митну лінію, Швейк на запитання сторожа, що везуть, відповів: «Святу Тройцю і Діву Марію з фельдкуратом». Тим часом на плацу їх нетерпляче чекали маршові сотні. І чекали довго, бо фельдкуратові треба було їхати ще за спортивною чашею до поручника Віттінгера, а потім за дароносицею, ковчегом і іншими потрібними для відправи речами, в тому числі і за пляшкою церковного вина, аж до Брженовського монастиря. Відправляти польову службу, як це видно по всьому, не так вже й просто. «Ми крутимо, як можемо», – сказав Швейк візникові. І це була правда, бо коли вони приїхали на учбовий плац і підійшли до підвищення з дерев'яною перегородкою і столом, на якому треба було поставити польовий олтар, виявилося, що фельдкурат забув про прислужника. Прислужував йому завжди один піхотинець з полку, але той перевівся у Зв'язківці і поїхав на фронт. «Дрібниця, пане фельдкурат», – сказав Швейк. «Я також можу зробити цю роботу». «А ви вмієте прислужувати?» «Я ніколи цього не робив», – відповів Швейк. «Але спробувати все можна. Тепер війна, а в час війни робляться речі, про які вам раніше й не снилося.
Вже якось приліплю оте дурне із духом твоїм до вашого Господь з вами, вже якось утну. А потім, думаю, воно не дуже то й важко ходити навколо вас, як кицька навколо гарячої каші, мити вам руки і наливати з кубків вино. Добре, сказав фельдкурат, але води мені в чашу не наливайте. Краще вже зараз налийте і до того другого кубка вино. А зрештою, я завжди зможу вам підказати, коли вам іти праворуч, коли ліворуч. Якщо свисну потихеньку один раз, то значить вправо, а двічі – вліво. Стребником також не дуже носіться. Зрештою, це весела дурниця. Не боїтеся? Я нічого не боюся, пане фельдкурат, навіть прислужування. Фельдкурат мав рацію, коли сказав, зрештою, це весела дурниця. Все якось обійшлося. Промова фельдкурата була зовсім коротка. «Солдати, перед від'їздом на поле бою ми зійшлися сюди, щоб звернути своє серце до Бога, аби Отець Небесний послав нам перемогу і зберіг нас у повному здоров'ї. Не буду вас довго затримувати і бажаю вам усього найкращого». «Вільно!» – крикнув старий полковник на лівому крилі. Польову відправу тому називають польовою, що вона підлягає тим самим законам, як і військова тактика в полі. В добу 30-літньої війни під час тривалих маневрів і польові служби тривали надзвичайно довго. При сучасній тактиці, коли пересування військ відбувається швидко і рішуче, польова відправа теж мусить бути і короткою, і рішучою. Ця відправа тривала рівно 10 хвилин, і ті, що були ближче, дуже дивувалися, чому під час служби фельдкурат підсвистує. Швейк миттю реагував на сигнали. Він мотався то з правого боку від олтаря, то знову стояв зліва і лише повторював «Господь з вами». Все це нагадувало індійський танок навколо жертовного каменя, але справляло добре враження, бо розганяло нудьгу запорошеного смутного плацу з алеєю сливових дерев на задньому плані і солдатськими убиральнями, пахощі яких заступали містичний запах кадила готичних храмів. Всі розважалися з великою приємністю. Офіцери навколо полковника розповідали один одному анекдоти, так що все було в повному порядку. То тут, то там поміж солдатами чулося «дай затягнутися». І як жертовний дим спливали від солдатських рот до неба сині хмаринки тютюнового диму. Закурили навіть і старшини, побачивши, що сам полковник теж курить. Нарешті пролунало «на молитву», завихрило пилюкою, і сірий чотирикутник мундирів преклонив свої коліна перед спортивною чашею поручника Вітінгера, яку той виграв у змаганнях Відень-Медліх. Чаша була повна, і кожна маніпуляція фельдкурата з чашею супроводжувалась словами, що котилися солдатськими шеренгами. «Ото хильнув!» Цю процедуру фельдкурат повторив двічі. Потім ще раз пролунало «на молитву», і військовий оркестр для пожвавлення настрою заграв «Боже буде покровитель». Після цього команда «Шикуйся» і шагом марш. «Заберіть ці манатки», – сказав фельдкурат Швейкові, вказуючи на польовий олтар, «бо ж треба порозвозити, що в кого брали». Вони поїхали тим самим фіакром і чесно все повернули власникам за винятком пляшки церковного вина. Відіславши нещасного візника в комендатуру, мовляв, там йому заплатять за тривалу їзду, вони повернулися додому. І тут Швейк звернувся до фельдкурата. «Насмілююсь запитати, пане фельдкурат, чи повинен прислужник бути того ж самого віросповідання, як і той, кому він прислужує?» «Звичайно», – відповів фельдкурат, – «в іншому випадку відправа втратила б значення». «Тоді, пане фельдкурат, сталася велика помилка», – сказав Швейк. «Я не належу ні до якої церкви. Я безконфесіональний. Так уже мені в житті не таланить».
Фельдкурат глянув на Швейка, хвилину помовчав, потім поплескав його по плечу і сказав: «Випийте рештки церковного вина у пляшці і вважайте себе знову сином Святої Церкви». Релігійний диспут. Швейк, бувало, цілими днями не бачив пастиря військових душ. Фельдкурат ділив свій час між виконанням своїх духовних обов'язків та гульнею і приходив додому дуже рідко, звичайно брудний, невмитий, як кіт після прогулянок по дахах у пору залицянь. Повернувшись додому, коли він ще міг ворушити язиком, Фельдкурат перед сном розмовляв із Швейком про вищі цілі, про духовний запал і радість мислення. Інколи намагався говорити віршами, цитував Гейне. Швейкові довелося відправляти з Фельдкуратом ще одну польову службу у саперів, куди помилково викликали і іншого Фельдкурата, колишнього законовчителя, людину надзвичайно релігійну. Він дивився на свого колегу з великим подивом, особливо коли той запропонував йому ковток коньяку із Швейкової польової фляшки, яку Швейк завжди носив з собою на такі релігійні церемонії. «Це доброї марки», – припрошував Фельдкурат Отто Кац. «Хильніть та йдіть додому. Я вже сам усе полагоджу. І до того ж мені треба побути на свіжому повітрі. Щось сьогодні трохи болить голова». Побожний Фельдкурат, осудливо похитавши головою, пішов геть, а Кац, як звичайно, блискуче провів свою роль. На цей раз він перетворив у Господню кров вино, змішане з газованою водою, та й проповідь була довша, причому кожним третім її словом було «і так далі» або «напевно». «Ви, солдати, сьогодні поїдете на фронт» і так далі. «Ви зверніться тепер до Бога» і так далі. «Напевно». «Ви не знаєте, що з вами трапиться» напевно і так далі. І весь час від вівтаря лунало «і так далі», напевно, на переміну з Богом і всіма святими. В запалі й красномовному розгоні Фельдкурат називав і князя Євгенія Савойського святим, який охоронятиме саперів, коли вони ставитимуть мости через ріки. Проте польова служба обійшлася без будь-яких обурливих інцидентів, приємно і весело. По дорозі додому Фельдкурата і Швейка не хотіли пустити із складеним польовим олтарем до трамвая. «Ти, бране, дуже. Ще одне слово, і я тебе так трісну цим святим по голові, що тільки хлявкнеш», – кинув Швейк кондукторові. Коли вони нарешті добралися додому, виявилося, що по дорозі загубили дароносицю. «Подумаєш, яка втрата», – сказав Швейк. «Перші християни відправляли службу і без дароносиці. Коли ми об'явимо про втрату, то той чесний, що знайде її і віддасть нам, вимагатиме нагороди. Коли б це були гроші, то, можливо, і не знайшовся б цей чесний, хоч бувають і такі люди. У нас в Будейовицях у полку був один солдат, такий несусвітний осел. Він знайшов раз на вулиці 600 крон, віддав їх в поліцію. І в газетах про нього писали як про чесну людину, а він з цього тільки сорому наївся. Ніхто з ним не хотів розмовляти, кожний цвікав йому у вічі. «Йолопе, яку ж ти дурницю встругнув, та ж тебе це мулятиме до смерті, якщо ти маєш бодай трохи честі в собі». Була в нього дівчина, так і та з ним порвала. А коли він приїхав додому у відпустку, то друзі раді цієї історії викинули його під час танців з корчми. Хлопець почав сохнути, замислюватись і кінець кінцем кинувся під поїзд. А ще жив колись у нас на вулиці один кравець. Він знайшов золотий перстень. Люди застерігали, аби не віддавав його в поліцію, але він, впертий, не послухав. Прийняли його надзвичайно чемно, вже хтось об'явив про втрату золотого персня з брильянтом, але потім глянули на камінь і говорять: «Чоловіче, та це ж шкло, а не брильянт. Скільки вам дали за той брильянт? Таких чесних ми знаємо».
Нарешті виявилося, що хтось інший загубив золотий перстень з фальшивим брильянтом, якусь там родинну пам'ятку, але кравець все ж таки відсидів 3 дні. Хвилювавшись, він, бачите, образив поліцая. Але законну нагороду 10%, тобто 1 крону 20 гелерів, він все-таки дістав, бо ця негідь коштувала 20 крон. Та кравець цю законну нагороду швиргонув тому панкові в обличчя, а той подав на нього в суд за образу честі, і кравцеві припаяли ще 10 крон штрафу. Якщо хто знайшов щось і чемно віддав, той заслуговує на 25 парених різок. Треба висікти, щоб аж посинів, прилюдно відшмагати, аби люди собі це закарбували і відповідно до цього поводилися, говорив він потім. Думаю, що нашу дароносицю назад ніхто не принесе. Хоч на зворотньому боці й є полкова позначка, бо з військовими речами ніхто не хоче мати справи. Вчора в трактирі під Золотим Віночком я розмовляв з одним із провінції. Йому вже 56 років. Він ходив, розповідав, питати в окружне управління до нової паці, з якої речі в нього реквізували бричку. По дорозі додому, коли його викинули з окружного управління, він побачив військовий обоз, який саме пробув і стояв на майдані на плаці. Якийсь молодик, він віз консерви для армії, попросив його хвилинку постояти біля коней. Та як пішов, то вже більше й не повернувся. Коли ж обоз рушив, то дядько з провінції теж мусив їхати з ними. І дістався аж до Угорщини, де він у якомусь місті також попросив когось постояти біля воза і лише таким чином врятувався, бо інакше були б його потягнули аж до Сербії. Повернувся до рідного краю приголомшений і більше вже не хоче мати ніякого спільного з військовими речами. Увечері до них в гості прийшов побожний фельдкурат, той самий, що збирався вранці також відправляти польову службу саперам. Це була фанатична людина. Він прагнув кожного навернути до Бога. Коли був ще законовчителем у школі, розвивав у дітей релігійне почуття потиличниками, і в різних газетах час від часу з'являлися статейки «Жорстокий законовчитель» або «Законовчитель та його потиличники». Він був переконаний, що дитина найкраще засвоїть катехізис за допомогою системи різок. Гість трохи налягав на одну ногу. Наслідок відвідань батьком одного школяра, якого законовчитель віддубасив по голові, бо школяр висловлював певні сумніви щодо Божої Тройці і дістав за це 3 потиличника. Один за Бога Отця, другий за Бога Сина, а третій за Святого Духа. Сьогодні він прийшов, щоб спрямувати свого колегу Каца на праведну путь і настановити його на добрий розум. Почав він такими словами. «Дивуюся, що у вас не висить розп'яття. Де ви молитесь? І де ваш молитовник? Жодний образ святих не прикрашує стін вашої кімнати. Що це висить у вас над ліжком?» Кат засміявся. «Це Сусанна під час купання, а ця гола жінка нижче – одна моя стара знайома. Направо – японський малюнок. Він зображує статевий акт між гейшею і старим японським самураєм. Правда ж, дуже оригінально, а? Молитовник лежить у мене в кухні. Швейку, принесіть його сюди і відкрийте його на 3-й сторінці». Швейк пішов, і з кухні 3 раз за разом бахнули витягувані з пляшок корки. Побожний фельдкурат вжахнувся, побачивши на столі 3 пляшки. «Це легеньке церковне вино, колего», – сказав Кац. «Рислінг дуже доброї марки, смаком нагадує мозельське». «Я пити не буду», – рішуче заявив побожний курат. «Я прийшов постукати до вашого серця, щиро поговорити з вами». «Якщо так, то в горлі у вас пересохне, колего», – сказав Кац. «Пийте, а я буду слухати. Я людина дуже толерантна, можу вислухати й думки інших».
Побожний фельдкурат трохи надпив і витріщив очі. Ну й хороше ж бісове вино, колего, чи не правда? Фанатик твердо сказав: як бачу, ви лихословите. Це звичка, відповів Кац. Часом я ловлю себе навіть на тому, що богохульствую. Підлийте швейку панові курату. Можу вас запевнити, що також лаюся на всі заставки іменем Господа Бога, Христа розп'ятого і всіх святих таїнств. Думаю, коли відкалатаєте в армію стільки, скільки я, то і ви не гірше язика наламаєте. Це справа не важка, а у нас, духовних осіб, небо, Бог, хрест і святі таїнства завжди на похваті. Адже ж це звучить гарно і професіонально. Пийте, колего. Колишній законовчитель механічно відпив. Видно, він хотів щось відповісти, але не зміг. Збирався з думками. «Вище голову, колего», – продовжував Кац. «Не хмуртеся, немов би вас за 5 хвилин мають повісити. Одного разу, чув я, ви в п'ятницю, гадаючи, що це четвер, помилково з'їли в ресторані свинячу котлету, а потім в убиральні запихали собі в горлянку палець, намагаючись викинути все, що з'їли, бо боялися, щоб Господь Бог вас не стер з лиця землі. А я не боюсь у піст їсти м'ясо, і навіть пекла не боюся. Пардон. Пийте, колего, пийте». «Так, вам уже краще? Чи, може, ви поділяєте прогресивні погляди на пекло і йдете за духом часу з реформістами? Тобто, на вашу думку, у пеклі замість звичайних котлів з сіркою для нещасних грішників стоять автоклави, тобто котли високого тиску і рожни з електричним мотором? Грішників там, напевно, смажать на маргарині, і 1 мільйон років через них перекочуються машини для трамбування шляхів. Дантисти викликають там скрегіт зубів спеціальними пристосуваннями. Квиління грішників записуються на грамофонні пластинки, а потім ті пластинки посилають нагору до раю для розваги праведників. Щодо раю, то там, по-вашому, діють пульверизатори з одеколоном, а фізгармонія грає так довго Брамса, що кожний волів би втекти до пекла або в чистилище. У янголят в задочках вставлені аеропланні пропелери, щоб не натруджували свої крила. Пийте, колего, пийте! Швейку, налийте йому коньяк, мені здається, що йому погано». Опам'ятавшись, побожний курат зашепотів: «Релігія – це міркування вищого порядку. Хто не вірить в існування Святої Тройці…» «Швейку», – перервав його Кац, «бурхніть пану фельдкуратові ще 1 чарку коньяку, хай прочуняє. Розкажіть йому щонебудь, Швейку». «Біля Влашсіма був собі, насмілююсь доповісти, пане фельдкурат, – сказав Швейк, – один благочинний, а у нього після того, як його стара економка втекла з дитиною і з грішми, була служниця. Цей благочинний на старість пустився вивчати святого Августина, про якого говорять, нібито він належить до святих отців. Вичитав він там, що кожний, хто вірить в антиподів, повинен бути проклятий. Покликав він свою служницю та й каже: «Слухайте, ви якось мені говорили, що ваш син, слюсар, виїхав до Австралії. Таким чином він зараз у антиподів. А святий Августин наказує, щоб кожний, хто вірить у антиподів, був проклятий». «Отче духовний, – говорить йому баба, – та ж мій син посилає мені з Австралії листи і гроші». «Це диявольська мана, – відповідає їй благочинний. Жодної Австралії зі святим Августином немає. Це вас тільки Антихрист опутав». В неділю він прилюдно прокляв її в костьолі і кричав, що Австралії немає. Відразу ж з костьолу його відвезли до божевільні. Правду кажучи, багатьом там і місце. В монастирі урсулянок зберігається пляшечка з молоком Діви Марії, яким вона годувала Ісусика. А в Сріцькому домі біля Бенешова, коли туди привезли святу воду з Лурда, сироти від цієї води дістали таку бігунку, якої й світ не бачив.
Побожному фельдкуратові почало михтіти в очах. Він опритомнім завдяки новій порції коньяку, який вдарив йому в голову і, кліпаючи очима, спитав Каца: «Ви не вірите в непорочне зачаття Діви Марії? Ви не вірите, що перст святого Іоанна Хрестителя, який зберігається в Піярі, справжній? А взагалі в Господа Бога ви вірите? І якщо не вірите, то чому ви стали фельдкуратом?» «Вельмишановний колего», – відповів Кац, поплескуючи того інтимно по плечу, «поки держава не визнає, що солдати, йдучи в бій вмирати, не потребують Божого благословення, доти фельдкуратство буде добре оплачуваною професією. До того ж, коли людина тут аж ніяк не перевтомиться. Для мене це краще, ніж бігати по полігонах і топати на маневрах. Раніше я діставав накази від начальників, а сьогодні роблю, що хочу. Заступаю того, хто не існує. І сам граю роль Бога. Якщо не захочу комусь відпустити гріхів, то не відпущу, хоча б він благав мене навколішках. Зрештою, таких би знайшлося до біса мало». «Я люблю Господа Бога», – сказав побожний фельдкурат, починаючи гикати. «Дуже його люблю. Дайте мені трохи вина». «Я шаную Господа Бога», – повів він далі, «дуже його шаную і поважаю. Нікого так не шаную, як його». Тут він гупнув кулаком об стіл, аж пляшки підскочили. Бог – це велич, це щось надземне. Він чесний у своїх ділах. Він сонячне явище, і ніхто в мені цієї віри не похитне. І святого Іосифа поважаю, всіх святих поважаю за винятком святого Серапіона. Дуже вже паскудне в нього ім'я». «Дійсно, не завадило б йому внести прохання про зміну імені», – зауважив Швейк. «Люблю святу Людмилу і святого Бернарда», – продовжував колишній законовчитель. «Він врятував багато прочан в Сен-Готарді. Носить на шиї пляшку з коньяком і розшукує занесених снігом». Розмова дістала інший напрямок. Побожний курат почав натякати таке, що аж ні в які ворота не лізло. «Шаную маленьких дітей і свято 28 грудня. Ірода ненавиджу. Коли курка спить, свіжих яєць не дістати». Він вибухнув реготом і почав співати: «Святий Боже, святий кріпкий». Однак зразу ж перервав і, підвівшись, гостро запитав Каца: «Ви не вірите, що 15 серпня свято Вознесення Діви Марії?» Веселощі були в повному розпалі. З'явилися ще пляшки, і Кац час від часу вимагав: «Скажи, що не віриш в Господа Бога, а то не наллю тобі більше». Здавалося, що повертаються часи переслідувань перших християн. Колишній законовчитель співав якусь пісню мучеників з часів Римської імперії і ревів: «Вірю в Господа Бога, не зречуся його, тримай собі своє вино, можу й сам за ним послати». Нарешті його поклали у ліжко. Перед тим, як заснути, він урочисто проголосив, піднісши праву руку, як до присяги: «Вірю в Бога Отця, Бога Сина і Бога Духа Святого. Принесіть мені молитовник». Швейк тицнув йому в руку якусь книжку, що лежала на нічному столику, і побожний фельдкурат заснув з Декамероном Боккаччо в руках. Швейк іде зі святими дарами до вмираючого. Фельдкурат Отто Кац сидів, замислившись над обіжником, який він саме приніс з казарми. Це був засекречений циркуляр воєнного міністерства. Воєнне міністерство скасовує на час війни діючі приписи щодо єлеєпомазання солдатів армії і встановлює такі правила для військових священників. Параграф 1. На фронті скасовується останнє єлеєпомазання. Параграф 2.
Важкохворим і пораненим забороняється відправлятися в тил заради останнього єлеєпомазання. Обов'язком військових священників є негайно передати таких людей відповідним військовим установам для дальшого покарання. Параграф 3. У військових тилових лазаретах можна проводити групове єлеєпомазання згідно з висновками військових лікарів, якщо останнє єлеєпомазання не заважатиме роботі відповідних військових установ. Параграф 4. В надзвичайних випадках командування військових тилових лазаретів може дозволити поодиноким людям прийняти останнє єлеєпомазання. Параграф 5. Військові священники зобов'язані за викликом командування військових лазаретів давати останнє єлеєпомазання тим, кому командування дозволить. Потім фельдкурат перечитав ще раз розпорядження, в якому його повідомляли, що завтра він повинен піти на Карлову площу до військового лазарету єлеєпомазувати важкопоранених. «Слухайте, Швейку», – вигукнув фельдкурат, – «чи ж це не свинство? Не мов би на цілу Прагу я один однісінький фельдкурат. Чому туди не пошлють цього побожного священника, який у нас недавно ночував? Іти зі святими дарами на Карлак. Я вже й забув, як це робиться. То давайте купимо собі катехізис, там усе буде, пане фельдкурат», – сказав Швейк. «Для духовних пастирів це щось таке, як довідник для чужоземців. В Ємаузькому монастирі працював один помічник садівника. Коли він захотів вступити послушником і дістати рясу, щоб не зношувати свого одягу, то змушений був купити собі катехізис і вчитися, як треба хреститись, і хто єдиний уникнув первородного гріха, і що це значить мати чисту совість, і інші такі дрібниці. А потім він продав з монастирського саду наліво половину огірків, і його з ганьбою вигнали з святої обителі. Коли я з ним зустрівся, він мені й каже: ті огірки я міг продавати і без катехізису. Коли Швейк приніс куплений катехізис, фельдкурат, перелистуючи сторінки, казав: «Дивино, останнє єлеєпомазання може справляти лише священник, і то виключно єлеєм, посвяченим єпіскопом». «Значить, Швейку, ви не маєте права самі до цього братися? Ану-но, прочитайте мені, як треба відправляти останнє єлеєпомазання». Швейк почав читати. «Це робиться так. Священник мастить хворому окремі органи чуттів і при цьому молиться. Заради святого єлеєпомазання і завдяки всеблагому милосердю да простить тобі Бог всі твої гріхи, заподіяні зором, слухом, нюхом, смаком, мовою, дотиком і кроками». «Хотілося б мені, Швейку, знати, – відізвався фельдкурат, – що поганого людина може заподіяти дотиком. Ви можете пояснити це мені?» «Багато дечого, пане фельдкурат. Наприклад, залізти до чужої кишені або на танцульках. Ви ж знаєте, які там кумедії бувають?» «А ходьбою, Швейку? Коли людина почне шкутильгати, щоб над нею змилосердилися. А нюхом? Коли йому якась смердючка не пахне. А смаком, Швейку? Коли хтось на когось гострить зуби. А мовою? Це вже треба розглядати разом із слухом, пане фельдкурат. Коли один городить усяку всячину, а інший вже й вуха розвісив, от». Після цих філософських міркувань фельдкурат на хвилину замислився і сказав: «Отже, нам потрібний єлей, освячений єпіскопом. Ось вам 10 крон, купіть пляшинку. На військовій базі такого єлею, звичайно, немає». І Швейк помандрував по той єлей, освячений єпіскопом. А розшукати його куди важче, ніж живу воду в казках Божени Німцової.
Швейк заходив у кілька аптекарських магазинів, і варто йому було тільки вимовити «прошу пляшечку єлею, освяченого єпіскопом», як всі вибухали реготом або з переляку ховалися за прилавок. При цьому Швейк робив надзвичайно серйозну міну. Нарешті він вирішив спробувати щастя в аптеках. В першій аптеці лаборантові наказали випровадити Швейка. В другій хотіли телефонувати у швидку допомогу, а в третій провізор сказав йому, що на Довгій вулиці фірма «Поляк», торгівля оліями і лаками, безсумнівно матиме на складі олії потрібний йому єлей. Фірма «Поляк» на Довгій вулиці дійсно була фірмою дуже оперативною. Вона не випускала з рук жодного покупця, поки його не задовольнить. Якщо покупець просив копаївського бальзаму, йому наливали скипідару, і було все в порядку. Коли Швейк прийшов туди і попросив на 10 крон єлею, посвяченого єпіскопом, хазяїн сказав приказчикові: «Налийте йому, пане Тавхен, 100 грамів конопляної олії номер 3. А приказчик, загортаючи пляшечку в папір, по-діловому промовив до Швейка: «Це перший сорт, а якщо потребуватимете пензлів, лаків, оліфи, звертайтеся, будь ласка, до нас. Ми вас бездоганно обслужимо». Тим часом фельдкурат повторяв катехізису те, що колись в семінарії йому не вдалося затямити. Йому дуже сподобалися деякі надзвичайно глибокі за своїм змістом речення, з яких він сміявся, аж рвав боки. Назва «Останнє єлеє помазання» бере початок з того, що це помазання, звичайно, буває останнім з усіх помазань, яке церква дає людині, або останнє єлеє помазання може прийняти кожний католицький християнин, який небезпечно захворів і вже прийшов до розуму. Хворий, якщо це можливо, повинен приймати останнє помазання при свідомій пам'яті. Потім прийшов ординарець і приніс пакет, в якому у фельдкурата повідомляли, що завтра при єлеєпомазанні в лазареті буде присутнім товариство шляхтянок по релігійному вихованню солдатів. Це товариство складалося з істеричних бабів і роздавало солдатам по лазаретах образки святих і книжечки з оповіданням про католицького солдата, який вмирає за найяснішого монарха. На обкладинках був кольоровий малюночок з зображенням недавнього побоїща. Усюди валяються трупи людей і коней, розбиті повозки з амуніцією і гармати з лафетами шкереберть. На обрії палає село, рветься шрапнель, а на передньому плані лежить вмираючий солдат з відірваною ногою. Над ним схиляється янгол, що приніс йому вінок з написом на стрічці: «Ще сьогодні ти будеш зі мною в раю». І вмираючий щасливо всміхається, немов би йому принесли морозива. Отто Кац перечитав зміст пакета, сплюнув і подумав: «Ну і буде ж то знову завтра день». Фельдкурат знав цю банду, як він називав товариство, ще з храму святого Ігнатія, де кілька років тому проповідував для військових. Тоді він багато душі вкладав у свої красномовні виступи, товариство шляхтянок, звичайно, розсідалося за полковником. Це були високі сухі жінки в чорних сукнях з чотками. Вони одного разу після проповіді підступили до нього і цілих 2 години торочили про релігійне виховання солдатів, поки він не посатанів і не сказав: «Пробачте, мої пані, але мене чекає пан капітан з партією Фербля». «Отже, єлей ми вже придбали», – урочисто сказав Швейк, повернувшись від фірми «Поляк». «Конопляна олія номер 3, перший сорт, можемо тепер вимастити нею хоч цілий батальйон. Це солідна фірма, продає також оліфу, лаки і пензлі. Нам ще потрібний дзвіночок». «А навіщо ж він здався Швейку?» «Треба, пане фельдкурат, по дорозі дзвонити, щоб коли будемо йти з Господом Богом і з тією конопляною олією номер 3, люди перед нами шапки знімали.
Це так завжди робиться, і вже багато людей, які до цієї церемонії зовсім не були причетні, сиділи в криміналах, бо шапок не скидали. На Жишкові одного разу парафіяльний священник відлупцював сліпого, який теж при такій церемонії не зняв капелюха, а до того ж бідолаху ще й посадили, бо в суді йому довели, ніби він не глухонімий, а тільки сліпий. Отже, значить, чув дзенькання дзвіночка і своєю поведінкою подавав поганий приклад, хоч це й було вночі. Це так на свято тіла Господнього. В інший день люди на нас навіть не звернули б уваги. А тепер будуть перед нами шапки знімати. Отже, якщо, пане фельдкурат, не маєте нічого проти, я миттю принесу дзвіночок. Діставши дозвіл, Швейк за півгодини приніс дзвіночок. «Це з воріт заїдного дому у Кржишків», – сказав він. «Коштує мені 5 хвилин страху, і до того ж довелося довго чекати, бо весь час швендяли люди. Я йду до кафе, Швейку. Якщо хто прийде, хай почекає». Десь за годину з'явився сивий підстаркуватий добродій. Тримався він прямо і дивився суворо. Від усієї його постаті віяло злобою і рішучістю. Дивився він так, немов би доля послала його знищити цілу нашу планету, щоб і слід її загубився в безконечному просторі. Панисько говорив грубим, сухим і суворим тоном. «Він дома? Пішов, кажете, до якогось кафе? Сказав почекати? Добре, чекатиму хоч до ранку. На кафе гроші є, а борги платити нема чим. Священник, тьфу до біса!» І він сплюнув у кухні на підлогу. «Не напльовуйте нам тут, пане», – відізвався Швейк, дивлячись з цікавістю на незнайомця. «А я ще раз плюну, бачите, ось так», – вперто сказав суворий добродій, плюючи на підлогу вдруге. «Як йому не сором? Військовий священник! Ганьба!» «Якщо ви освічена людина», – перестеріг його Швейк, – «відучіться плювати в чужій квартирі. Чи, може, ви думаєте, що коли вибухла світова війна, то вам уже все дозволено? Поводьтеся пристойно, а не як якийсь голодранець. Ви повинні бути чемним, говорити увічливо і не хуліганити. Ви пришелепкуватий цивіляко». Суворий відвідувач встав з крісла і, тремтячи від хвилювання, загорлав. «Ви що собі дозволяєте? Ви смієте казати, що я невихована людина? То хто я, по-вашому, хто? Говоріть!» «Ви старий засранець, от хто ви», – випалив Швейк, дивлячись йому в очі. «Плюєте на підлогу так, наче ви в трамваї, поїзді або десь в ресторані. Я завжди дивувався, чому там усюди висять написи, що на підлогу плювати забороняється. А тепер бачу, це через вас. Вас, мабуть, вже всюди добре знають». Суворий незнайомець аж в обличчі змінився, і на адресу Швейка і фельдкурата посипався град добірної лайки. «Ви вже виговорилися?» – спокійно спитав Швейк, коли пролунали останні образи. «Ви розбійники, ви обидва падлюки, який пан такий крам. Може, ще щось маєте додати, поки не злетіли зі сходів?» Але суворий добродій так вже вичерпався, що на язик йому не спадала жодна соковита лайка, і він замовк. Швейк вирішив, що марно чекати якихось доповнень, а тому відчинив двері, поставив суворого пана обличчям до виходу, і такого удару не посоромився б навіть найкращий гравець футбольної команди міжнародного класу. А за суворим паниськом покотився по сходах Швейків голос. «Вдруге, коли виберетеся в гості до порядних людей, поводьтеся пристойно!» Суворий добродій, чекаючи на фельдкурата, довго ходив по підвіконню. Швейк відчинив вікно і стежив за ним. Нарешті гість дочекався фельдкурата, який привів його в кімнату і посадив навпроти себе на стілець. Швейк мовчки приніс плювальницю і поставив її перед гостем. «А це, Швейку, нащо?»
Насмілююсь доповісти, пане фельдкурат, що з тим ось добродієм вже була тут невеличка неприємність через плювання на підлогу. Залишіть нас, Швейку, ми щось маємо наодинці залагодити. Швейк козирнув. Насмілююсь доповісти, пане фельдкурат, я вас залишаю. І пішов на кухню, а в кімнаті розпочалася дуже цікава розмова. Ви, якщо не помиляюся, прийшли за грішми по тому векселю? Спитав фельдкурат свого гостя. Так, і надіюся. Фельдкурат зітхнув. Людина часто потрапляє в таку ситуацію, коли їй залишається тільки надія. Яке це чудесне слівце «надійся». Це один з листочків трилисника, які підносять людину з життєвого хаосу вгору. Віра, надія, любов. Я надіявся, пане фельдкурат, що сума... Звичайно, шановний пане, перепинив його фельдкурат. Можу вам ще раз повторити, що слово «надіятись» додає людині сили в її боротьбі з життям. І ви не втрачайте надії. Це прекрасно. Мати певний ідеал, бути невинним, чистим створінням, яке позичає гроші під вексель і має надію, що йому вчасно заплатять. Надіятися, постійно надіятися, що я виплачу вам 1200 крон, коли в моїй кишені неповних 100. Отже ви, заїкаючись, відізвався гість. Так, отже я, відповів фельдкурат. Обличчя гостя знову набрало впертого і лютого виразу. Пане, це шахрайство, сказав він, підводячись. Заспокойтеся, шановний пане. Це шахрайство, вперто вигукнув гість. Ви зловживаєте моїм довір'ям. Пане, сказав фельдкурат, вам для здоров'я треба змінити повітря. Тут надто задушно. Швейку, гукнув він до кухні, цей пан бажає вийти на свіже повітря. Насмілююсь доповісти, пане фельдкурат, відізвався Швейк з кухні. Я цим паном уже раз відчинив двері. Повторити, пролунав наказ, і Швейк виконав його рвучко, швидко і суворо. Дуже добре, пане фельдкурат, сказав Швейк, повернувшись з коридора, що ми з ним впоралися раніше, ніж він тут почав бешкетувати. В Мелешицях був один корчмар, начотчик. Він на все мав цитати із Святого Письма, а коли кого лупцював биківцем, завжди примовляв: хто жаліє різки, той ненавидить сина свого, але хто любить його, то доки не пізно карає. Я тебе, потіпахо, провчу, щоб знав, як битися в моєму ресторані. Бачите, Швейку, як то буває з такою людиною, яка не шанує священника, засміявся фельдкурат. Святий Іоанн Златоуст сказав: хто шанує священника, шанує Христа. Хто кривдить священника, кривдить Господа Ісуса Христа, заступником якого є священник. До завтрашнього дня ми повинні добре підготуватися. Посмажте яєчню з шинкою, зваріть пунш бордо, а потім віддамося побожним роздумуванням, бо, як читаємо в вечірній молитві, милосердям Божим відвернуто всі підступи ворогів проти дому цього. На світі існують уперті люди. До них належав і добродій, уже двічі викинутий з квартири фельдкурата. Саме коли вечеря була готова, хтось подзвонив. Швейк пішов відчинити, за хвилину повернувся і доповів: він знову тут, пане фельдкурат. Я поки що замкнув його в ванні, аби ми могли спокійно повечеряти. Погано робите, Швейку, сказав фельдкурат. Гість в хату, Бог в дім. Давні часи на банкети для розваги кликали спотворених людей. Приведіть його сюди, хай нас розважить. Швейк за хвилину повернувся з упертим відвідувачем, який похмуро дивився поперед себе. Сідайте, чемно попросив його фельдкурат. Ми саме кінчаємо вечеряти. У нас були краби, лосось, а тепер ще яєчня з шинкою. Тож то любо бенкетувати, коли люди позичають гроші.
По-моєму, я тут не для смішок, проговорив похмурий добродій. Я тут сьогодні вже втретє. Сподіваюся, тепер усе виясниться. Насмілююсь доповісти, пане фельдкурат, зауважив Швейк, що це найсправжнісінька гідра, достеменно, як той бовшик з Лібні. За один вечір його 18 раз викидали з екснерів, і він за кожним разом знову повертався туди, нібито забув люльку. Пхався до того ресторану вікном, дверима, з кухні, через мур і через льох, і, можливо, спустився б туди коменом, коли б пожежники не зняли його з даху. Він був такий настирливий, що міг стати міністром або депутатом. Його б там добре шанували. Наполегливий відвідувач, ніби пускаючи все те повз вуха, вперто торочив. Я хочу все з'ясувати і домагаюся, щоб мене вислухали. Це вам дозволяється, сказав фельдкурат. Говоріть, шановний пане, говоріть довго, скільки хочете, а ми тим часом будемо продовжувати наш банкет. Гадаю, що це не перешкодить вашій розповіді. Швейк, подавайте на стіл. Як вам відомо, сказав Упертюх, зараз шаліє війна. Я позичив вам гроші перед війною, і коли б не було війни, я б не наполягав, аби ви заплатили. Але я вже здорово пікся. Він витягнув з кишені записну книжечку і продовжував. У мене все записано. Поручник Яната був винен мені 700 крон, але мав нахабство загинути на дріні. Поручник Прашик на російському фронті потрапив у полон, а він у мене позичив майже 2000 крон і не повернув. Капітан Віхтерле, який винен мені таку ж саму суму, дозволив власним солдатам вбити себе підравою руською. Поручник Махек в сербському полоні не повернув мені 1500 крон. В мене записано багато таких людей. Один з моїм незаплаченим векселем загине в Карпатах, другий попреться в полон, третій втопиться в Сербії, а четвертий помре в угорському лазареті. От тепер ви розумієте мої побоювання. Якщо я не буду енергійним і немилосердним, то ця війна мене зруйнує вщент. Ви можете, звичайно, зауважити, що вам не загрожує жодна безпосередня небезпека. Так ось дивіться. Він підсунув фельдкуратові під ніс свою записну книжечку. Бачите, фельдкурат Матіаш помер в ізоляційній лікарні тиждень тому. Тепер мені хоч волосся рви. Не повернув мені 1800 крон і йде в холерний барак мастити єлеєм людину, з якою його нічого не зв'язувало і яка йому до хріну була потрібна. Це був його обов'язок, милий пане, сказав фельдкурат. Я завтра також іду з єлеєпомазанням. І теж до холерного барака, докинув Швейк. Можете піти з нами і побачите, що значить жертвувати собою. Пане фельдкурат, сказав Упертюх, вірте, що я в жахливому становищі. Невже ж війна тільки для того, щоб спровадити зі світу всіх моїх боржників? Коли вас призовуть в армію і ви підете на фронт, знову зауважив Швейк, ми обидва з паном фельдкуратом відправимо службу, щоб цар наш небесний зглянувся і перша ж граната вас ласкаво розірвала. Пане, це серйозна справа, сказала гідра до фельдкурата. Прошу, хай вас слуга не пхає свого носа до наших справ. Я хочу їх нарешті скінчити. Дозвольте, пане фельдкурат, відізвався Швейк. Я вас прошу дійсно наказати мені не втручатися у ваші справи, бо інакше я боронитиму ваші інтереси, як личить, і як слід порядному воякові. Цей пан має рацію, коли хоче звідсіля вийти сам. Крім того, я не люблю непотрібних бешкетів. Я людина товариська. Швейку, мені вже від нього нудно, сказав фельдкурат, немов би не помічаючи присутності гостя. Я думав, цей добродій оповідатиме нам якісь анекдоти, а він домагається, аби я заборонив вам втручатися до нашої розмови, хоч вже довелося з ним двічі вовтузитись.
В такий вечір, перед таким відповідальним актом, коли мені годилося б звернути всі свої почуття до Бога, він турбує мене якоюсь ідіотською історією про мізерні 1200 крон, відвертає мене від іспиту совісті, від Бога і хоче ще раз почути від мене, що я йому зараз нічого не дам. Не хочу з ним далі говорити, не хочу псувати цього святкового вечора. Скажіть йому, Швейку, самі, пан фельдкурат вам нічого не дасть. Швейк виконав наказ, прогаркавши це гостеві на ухо. Однак впертий гість і не ворухнувся. Швейку, заохочував фельдкурат, спитайте його, чи довго він ще думає тут гав ловити. Не відступлюся звідсиля, поки не заплатите, вперто відповіла гідра. Фельдкурат підвівся, підійшов до вікна і сказав: в такому випадку, Швейку, я передаю його у ваші руки. Робіть з ним, що хочете. Ходімте, пане, сказав Швейк, вхопивши небажаного гостя за плече. Хто хоче по пиці, дістане тричі. І він повторив свій маневр швидко і елегантно, а тим часом фельдкурат вистукував по шибці похоронний марш. Вечір, присвячений роздумуванням, мав різні фази. Фельдкурат так побожно і гаряче прагнув наблизитися до Бога, що о 12-й годині ночі з його квартири ще лунала пісня. «Гей, як ми марширували, всі дівчата заридали». І бравий вояка Швейк співав разом з ним. Єлеє помазання в військовому лазареті бажали прийняти двоє людей – старий майор і банківський службовець, офіцер запасу. Обидва в Карпатах дістали кулі в живіт і тепер лежали поруч. Офіцер запасу вважав своїм обов'язком прийняти святі таїнства для умираючих, бо і його начальник теж прагнув цього. На його думку, було б порушенням дисципліни відмовитися від них. Побожний майор робив це з хитрощів, думаючи, що молитва уповання може оздоровити хворого. Однак обидва померли саме в ніч перед єлеєпомазанням, і коли вранці прийшли фельдкурат із Швейком, вони вже лежали під простиралами з почорнілими обличчями, як усі, хто вмирає від ядухи. «Ми з такою помпою сюди їхали, пане фельдкурат, а вони нам усе зіпсували». Злостився Швейк, коли в канцелярії їх повідомили, що обидва хворі вже нічого не потребують. І дійсно, вони їхали з помпою. Сидячи в дрожці, Швейк дзвонив, а фельдкурат тримав у руці пляшечку з олією, загорнену в серветку, і тією ж олією з серйозним обличчям благословляв прохожих, які знімали капелюхи. Щоправда, їх було небагато, хоча Швейк своїм дзвоником намагався здійняти неабиякий гармидер. За дрожкою бігло кілька хлоп'яток. Один з них причепився ззаду дрожки, а його друзі в один голос кричали: «За возом! За возом!». Швейк піддзвонював їм, а візник періщив бичем позад себе. На Водичківській вулиці якась двірничка, член конгрегації Діви Марії, галопом наздогнала дрожку, на люту впіймала благословення, перехрестилася, а потім сплюнула. «Скачуть з тим Господом Богом, як ті чорти, так чого доброго і сухоту дістанеш», і повернулася на своє старе місце. Звук дзвоника найбільше будоражив візникову кобилу. Мабуть, він нагадував їй щось з давно минулих років, бо вона все оглядалася назад і час від часу робила спробу затанцювати на мостовій. Отже, це і була та велика помпа, про яку говорив Швейк. Фельдкурат тим часом пішов до канцелярії полагодити фінансову сторону єлеєпомазання і нарахував бухгалтерові, що державна скарбниця винна йому майже 150 крон за освячену олію і дорогу. Потім розгорілася суперечка між комендантом лазарету і фельдкуратом, причому фельдкурат кілька разів грюкнув кулаком по столу і сказав: «Не думайте, пане капітан, що єлеєпомазання дають задурно.
Коли драгунського офіцера відряджають на кінний завод за кіньми, то йому також платять добові. Дуже шкодую, що ті двоє не дотягнули до єлеєпомазання. Це б коштувало на 50 крон дорожче. У цей час Швейк чекав у вартівні з пляшечкою, яка дуже зацікавила вояків. Хтось зауважив, що тією олією дуже добре було б чистити гвинтівки і багнети. Якийсь молоденький жовнірик з Черсько-Моравської Височини, який ще вірив у Господа Бога, прохав про такі речі не говорити і не втягати святі таїнства у дискусію. Треба, мовляв, по-християнськи уповати. Старий запасний глянув на жовтодзьоба і сказав: «Нема чого казати, гарне упованнячко в те, що тобі шрапнеллю голову відірве. Тим нам тільки в очі пускають. Одного разу приїхав до нас якийсь клерикальний депутат і почав розводитись про Божий мир, який не сходить на землю. Та про те, як Господь Бог, мовляв, не хоче війни і прагне, щоб усі жили в злагоді і любилися, як браття. Ось тепер би глянути на того дурного вола. Тільки-но вибухнула війна, у всіх костьолах відразу ж почали молитися за славу зброї. А про Бога говорять, немов про якогось начальника нашого генерального штабу, який цією війною керує і диригує. Я вже надивився на похорони з цього лазарету. Відірвані ноги і руки возять звідси цілими возами. А солдатів ховають голими, вставив інший вояка, а їхню уніформу напялюють знову на живих. І так це йде, як в зачарованім колі. «Доки не виграємо», – докинув Швейк. «Така офіцерська люлька хоче щось виграти», – озвався з кутка капрал. «Вас би на фронт, у траншеї, і гнати без перепочинку на багнети, на колючий дріт, на міномети. Байдикувати в тилу кожний зуміє, а от на фронті гинути охочих чортма». «Що ж, я теж думаю, це дуже приємно пхатися, аби тебе проштикнули багнетом», – сказав Швейк. «Воно також непогано дістати кулю в живіт, а найкраще, коли людину розірве граната, і вона побачить, що ноги разом із животом якось від неї віддалені, і це її так здивує, що вмре від несподіванки до того, ніж хтось встигне їй все пояснити». Молоденький жовнірик щиро зітхнув. Йому жаль було свого молодого життя, жаль, що в таке дурне століття народився для того, щоб його зарізали, мов ту корову на бойні. Який сенс у цьому? Інший вояка за професією вчитель, немов прочитав його думки і зауважив. Деякі вчені пояснюють війну появою плям на сонці. Тільки-но виникне така пляма, завжди починає діятися щось страшне. Здобуття Карфагена. «Залишіть при собі свої вченості», – перебив його капрал. «Що нам до якоїсь ідіотської плями на сонці? І якби їх там навіть було 20, якого я дідька за них куплю?» «А ці плями на сонці, що не кажіть, не аби що», – вставив Швейк. «Одного разу вилізла така пляма, і мене того ж самого дня віддубасили в нюслях у банзетів. Відтоді, тільки-но я кудись збирався, то завжди наперед шукав у газетах, чи не вилізла знов якась пляма. А якщо вона з'являлася, прощавай, моя маленька, я лишався вдома і чекав, поки те минеться. Коли вулкан Монпелле знищив цілий острів Мартініка, один професор писав у «Народній політиці», що вже давно звертав увагу читачів на велику пляму на сонці. Та вона, ця народна політика, вчасно не дійшла на цей острів, і тому вони всі там і накрилися. Тим часом фельдкурат на горі в канцелярії зустрівся з однією дамою з товариства шляхтянок по релігійному вихованню солдатів, старою потворною сиреною, яка вже від ранку ходила по лазареті і всюди роздавала образочки святих, а поранені і хворі солдати кидали їх до плювальниць.
Під час обходу вона нервувала всіх своїм дурним базіканням про те, щоб солдати щиро каялися у своїх гріхах, дійсно стали праведними, бо тільки тоді Господь Бог дасть їм по смерті Царство Небесне. Вона зблідла, говорячи фельдкуратові, як ця війна замість облагороднювання робить із солдатів тварюк. Там, унизу, хворі, мовляв, показували їй язик і казали у вічі, що вона почвара і Валаамова ослиця. Це дійсно страшно, пане фельдкурат, люди зовсім зіпсовані. Далі розбалакалася, як вона уявляє собі релігійне виховання солдата. Лише тоді солдат хоробро воює за свого монарха, коли вірить у Бога і має релігійні почуття. Тоді він не боїться смерті, бо знає, що його чекає рай. Базіка висловила ще декілька подібних нісенітниць. З усього видно було, що вона не збирається так скоро випустити фельдкурата із своїх рук, але той безцеремонно розпрощався. «Їдьмо додому, Швейку», – гукнув він у вартівню. Назад поверталися без жодної помпи. «Хай вдруге з єлеєпомазанням їде хто хоче», – сказав фельдкурат. «Тут за кожну душу, яку хотів би ти спасти, ще торгуйся з ними. Рахівник на рахівнику сидить і рахівником поганяє. Банда!» Побачивши в руці Швейка пляшечку з посвяченою олією, він нахмурився. «Буде найкраще, Швейку, коли ви тією олією помастите мені і собі черевики». «Спробую помастити також і замок», – додав Швейк. «Страшно скригоче, коли ви вночі повертаєтеся додому». Такий був кінець нездійсненного єлеєпомазання. Швейк денщиком у поручника Лукаша. Швейкове щастя тривало недовго. Немилосердна доля розірвала дружні відносини між ним і фельдкуратом. Якщо фельдкурат аж до цієї події був симпатичною особою, то те, що він зробив тепер, може відвернути від нього нашу прихильність. Фельдкурат продав Швейка поручникові Лукашу, точніше сказавши, не продав, а програв його в карти. Так раніше продавали в Росії кріпаків. Сталося це зовсім несподівано. У поручника Лукаша зійшлася чесна компанійка грати у 21. Фельдкурат продувся вщент і нарешті спитав: «Скільки ви мені позичите на мого денщика?» Страшний бевсь, але разом з тим цікава фігура, щось нон плюс ультра, неперевершене. У вас ще ніколи не було такого денщика. «Можу позичити тобі 100 крон», – запропонував поручник Лукаш. «Якщо не віддаси мені їх до післязавтра, то пришлеш мені своє чудо-диво. Мій слуга противна людина, постійно зітхає, пише додому листи, а до того й краде все, що попаде під руку. Я вже й бив його, а що тих потиличників не дорахуватись. Нічого не допомагає. З нього все як з гуся вода. Вибив йому кілька передніх зубів, та бісове насіння не виправиш». «Отже, згода», – легкодушно сказав фельдкурат, – «або післязавтра 100 крон, або Швейк». Він програв і тих 100 крон, і сумний повертався додому. Фельдкурат прекрасно знав і зовсім не сумнівався у тому, що до післязавтра тих 100 крон не роздобуде, і Швейка він, власне, підло і до того ж дешево продав. «Адже ж я міг заломити 200 крон», – злостився він на себе. Пересідаючи з трамвая на трамвай, який його за хвилину мав приставити додому, фельдкурат відчував докори совісті і приступ сентиментальності. «Дуже негарно з мого боку», – подумав він, дзвонячи до своєї квартири, – «як я глянув його придуркуваті добродушні очі». «Милий Швейку», – сказав він, увійшовши до кімнати, – «сьогодні сталося щось надзвичайне. Мені страшенно не щастило в картах. Вдарив я по банку, у мене був туз, я ще прикупив 10, а в банківника був валет.
Проте він все ж таки натягнув до 21. Скільки разів я потім ставив на туза або на десятку, завжди в банківника виявлялося стільки ж. Просвистів я всі гроші. Він на хвилину замовк. А на кінець я програв і вас. Позичив на вас 100 крон, а якщо до післязавтра їх не поверну, ви будете належати вже не мені, а поручникові Лукашу. Мені дуже прикро. 100 крон я ще маю, сказав Швейк. Можу вам позичити. Давайте сюди, пожвавішав фельдкурат. Я зараз занесу їх Лукашеві. Мені справді неохота з вами розставатися. Лукаш дуже здивувався, коли знову побачив фельдкурата. Прийшов віддати тобі борг, сказав фельдкурат, переможно поглядаючи на всіх. Киньте й мені карту. По банку, вигукнув фельдкурат, коли підійшла його черга. Лише однісіньке очко перебрав. Знову по банку, сказав він при другому ході. По банку, всліпу. 20, заявив банківник. Я всього-навсього маю 19, тихо відізвався фельдкурат, віддаючи в банк останніх 40 крон із сотні, яку позичав йому Швейк, щоб відкупитися від нового рабства. Повертаючись додому, фельдкурат був переконаний, що всьому вже кінець, що Швейка ніщо не може врятувати. Йому, мовляв, вже самою долею призначено служити у Лукаша. Коли Швейк йому відчинив, фельдкурат сказав: «Все даремно, Швейку, проти долі нічого не вдієш. Програв я і вас, і тих ваших 100 крон. Ах, я зробив усе, що було в моїй силі, але доля сильніша. Вона кинула вас в пазури поручника Лукаша, і прийде хвилина, коли ми змушені будемо розлучатися». «А в банку багато було?» – спокійно спитав Швейк. «Чи, може, вам не щастило першому починати гру? Погана справа, коли карта не йде, але часом буває ще гірше, хай його дундер свисне, коли вже й занадто щастить. На Здерові жив один бляхар Вейвода. Цей любив грати в мар'яж в одному трактирі за столітнім кафе. Раз якось чорт його спокусив, чи що, він і говорить: «А що, якби ми заграли у 21 по 5 крейцерів?» Ну і почали дутися в це п'ятачкове 21. Він банкував. Всі програвали, і нарешті в банку набралася десятка. Старий Вейвода хотів, щоб і хтось інший хоч раз виграв, і без упинку примовляв: «Маленька погана до мене». Не можете собі уявити, як на нього доля напосілася. Маленька погана і хвіст на нього поклала. Банк виріс аж до 100. З гравців ніхто не мав стільки, щоб гопнути по ньому, а з Вейводи аж під струменів. Тільки й було чути: «Маленька погана до мене». Картярі ставили по п'ятірці і весь час програвали. Один трубочист так розсердився, що пішов додому за грішми, і коли в банку було вже понад 150, вдарив по ньому. Вейвода хотів позбутися того банку, і, як пізніше говорив, збирався прикупити навіть до 30, аби тільки не виграти, а замість цього дістав 2 тузи. Він вдав, що нічого немає, і навмисне говорить: 16 виграє. А той трубочист мав ледве 15. Ну хіба це не кара Божа? Старий Вейвода аж зблід нещасний, а навколо почали лаятися і шепотіти один одному на вухо, що він шахрує, і буцімто його раз вже м'якшурили за шулерську гру, хоч це був найчесніший картяр. А в банк сипались крона за кроною. Там уже було 500. Тут і трактирник не витримав. Були в нього гроші, наготовлені для пивовара. Він взяв їх і підсів до гри. І відразу ж двічі продув по 100 крон. А потім заплющив очі, обкрутився на щастя на стільці навколо себе і заявив, що б'є по всьому банку. «Граємо, — говорить, — з відкритими картами». Старий Вейвода був би віддав усе, аби тільки програти. Всі дивувалися, коли він показав карту. Це була 7,
але він залишив її собі. Трактирник сміявся у вуса, бо мав 21. Старий воєвода витягнув другу сімку і так її залишив. «Тепер прийде туз або десятка», – злобно сказав трактирник. «Голову даю, пане воєвода, тепер вам амба». Запала тиша. Воєвода обернув карту, аж це знову сімка. Трактирник зблід, як крейда. Це ж були його останні гроші. І пішов у кухню, а за хвилину прибіг хлопець, який у нього вчився. «Біжіть, – каже, – відрізати пана трактирника, бо вони висять на віконній клямці». Ми його зняли, воскресили і знову сіли грати. Грошей вже ні в кого не було. Все лежало в банку перед воєводою, а той лише говорив: «Маленька, погана до мене». І за всяку ціну хотів програти. Але тому, що він мусив відкривати карти і викладати їх на стіл, він не зміг шахрувати і навмисне перебирати. Всі вже від його щастя обовдуріли і домовилися далі грати під розписку, бо грошей у них вже чорт мав. Гра тривала кілька годин, і перед старим воєводою росли тисячі і тисячі. Трубочист був вже винен у банк понад 1,5 мільйона, вугляр із Дераза біля мільйона, двірник із столітнього кафе 80 тисяч крон, один студент-медик понад 2 мільйони. Лише на тарілці, куди складалася частина виграшу для власника приміщення, лежало розписок на клаптиках паперу більш ніж на 300 тисяч. Старий воєвода аж зі шкури ліз, аби тільки програти. Безнастанно вибігав до вбиральні, залишаючи на своєму місці заступника, а коли повертався, його повідомляли, що і той загріб гроші, бо дістав 21. Послали за новими картами, але й це не допомогло. Коли воєвода зупинявся на 15, то партнер мав лише 14. Всі вовком дивилися на старого воєводу, а найбільше лаявся один бруківник, який вклав сюди готівкою всього-навсього 8 крон. Він відкрито заявив, що така людина, як воєвода, не повинен би ходити по світі, бо йому треба було б надавати під зад коліном, викинути і втопити, як щеня. Ви не можете собі уявити розпачу старого воєводи. Врешті йому на думку спала блискуча ідея. «Мені треба до убиральні», – сказав він трубочистові. «Пограйте за мене, пане майстер». І так, як був без капелюха, вибіг на двір і просто до Мислікової вулиці за поліцією. Знайшов патруль і каже: «В тому й тому трактирі грають у азартну гру». Поліцаї наказали йому повернутися, а вони, мовляв, прийдуть слідом за ним. Коли воєвода повернувся, його повідомили, що за цей час студент-медик профітькав понад 2 мільйони, а двірник – понад 3. На тарілці для трактирника вже зібралося 500 тисяч крон. За хвилину туди влетіла поліція. Бруківник вигукнув: «Рятуйся, хто може!» Але було вже пізно. Конфіскували банк і всіх повели у поліцію. Вугляр із Дераза почав пручатися, і його довелось вести в поліцейській таратайці. В банку самими розписками було понад 500 мільярда, а готовими грішми понад 1500 крон. «Таке мені ще на зуби не потрапляло», – сказав інспектор поліції, коли побачив ці карколомні суми. «Куди до них Монте-Карло?» Всіх, крім старого воєводи, залишили в поліції аж до ранку. Воєводу, як доносчика, випустили, пообіцявши 1/3 законної нагороди із сконфіскованого банку, десь близько 160 мільйонів. Але він до ранку скрутився з глузду, а вранці ходив по Празі і замовляв вогнетривкі каси цілими дюжинами. Оце так щастя в картах. Потім Швейк пішов варити горох, а вночі фельдкурат, коли Швейкові на силу вдалося його доволокти до ліжка, просльозився і захлипав.
Продав я тебе, друже, ганебно продав. Проклинай мене, бий, все витримаю. Я тебе кинув на поталу. Не можу поглянути тобі в очі. Шматуй мене, кусай мене, плюндруй. Я ліпшого не вартий. Знаєш, що я таке? І фельдкурат, ховаючи заплакане в обличчя в подушку, тихо сказав м'яким, ніжним голосом: Я безхарактерна падлюка. і впав у сон, як сокира в воду. На другий день фельдкурат, уникаючи Швейкових очей, як пішов уранці, так повернувся лише вночі з якимось огрядним піхотинцем. «Покажіть йому, Швейку», – сказав він, знову уникаючи погляду Швейка, – «де що лежить, щоб усе знав, і навчіть його, як варити грох». А вранці зголосіться у поручника Лукаша. Швейк із своїм заступником чудесно провели ніч за виготовленням грогу. На ранок товстий піхотинець ледве тримався на ногах і мугикав якусь дивну мішанину з різних народних пісень. «Гей, біля Ходова тече водичка, продає там моя мила червоненьке пиво. Горо, горо височенька, ішли дівчата битим шляхом, на білій горі селянин оре». І так у цей день пополудні поручник Лукаш уперше побачив чесне і щире обличчя хороброго вояки Швейка, який йому відрапортував: «Не смілююсь доповісти, пане поручник, я, той самий Швейк, якого пан фельдкурат програв вам у карти». Професія офіцерських слуг сягає прадавніх часів. Здається, вже Олександр Македонський мав свого денщика. Однак, певно, в феодальну добу в цій ролі виступали наймані зброєносці лицарів. Бо чим же ж тоді був Дон Кіхотів Санчо Панса? Як не дивно, але ще ніхто не написав історії офіцерських слуг. Ми б там знайшли, що альмавірський герцог при облозі Толедо з голоду з'їв без солі свого денщика. Про це сам герцог пише в своїх мемуарах. Він оповідає, нібито його слуга мав м'ясо ніжне, м'яке, соковите, яке смаком нагадує щось середнє між курятиною і ослятиною. В старій швабській книзі про воєнне мистецтво знаходимо теж настанови для денщиків. За старих часів денщик мав бути побожний, чеснотливий, правдивий, скромний, хоробрий, відважний, чесний, працьовитий. Коротко кажучи, він мав бути ідеалом людини. Нова доба внесла до цього типу людей багато змін. Новітня офіцерська люлька, звичайно, не буває ні побожною, ні чеснотливою, ні правдивою. Бреше, ошукує свого пана і дуже часто перетворює життя свого повелителя у справжнє пекло. Це хитрий раб, який вигадує найрізноманітніші підступні заходи, щоб отруїти своєму панові життя. Поміж цієї нової генерації денщиків не знайдуться такі самовіддані створіння, які б дозволили з'їсти себе своїм панам без солі, як благородний Фернандо альмавірського герцога. З другого боку ми бачимо, що повелителі у боротьбі на життя і на смерть зі своїми слугами нового часу вживають найрішучіших заходів, бажаючи утримати свій авторитет. Часом це набирає форми терору. В 1912 році в Штирському Градці відбувся процес, на якому головну роль грав один капітан. Він затоптав ногами свого денщика. Капітана тоді виправдали, бо він це зробив щойно вдруге. В очах цих панів життя денщика не має жодної ціни. Це лише предмет, лялька для мордобою, раб, служниця для всіх потреб. Отже, не диво, що таке становище примушує раба бути хитрим і підступним.
Його становище на нашій планеті можна порівняти хіба лише з муками трактирних хлопчиків колишніх часів, яких виховували ляпасами і знущаннями, привчаючи сумлінно ставитися до своїх обов'язків. Однак бувають випадки, коли денщик піднімається на ступінь фаворита і тоді стає пострахом роти, батальйону. Всі старшини намагаються задобрити його хабарами. В його руках не тільки відпустки, він як треба може вступитися за когось при рапорті, і тоді все добре минається. Ці фаворити діставали під час війни великі й малі срібні медалі за хоробрість і відвагу. Я знав в 91-му полку кількох таких. Один денщик дістав велику срібну медаль за те, що неперевершено вмів смажити крадених ним же гусей. Другому вручили малу срібну, бо він діставав з дому чудові харчові посилки, і його офіцер в час найбільшого голоду так відгодувався, аж не міг ходити. Реляцію на його відзначення медаллю повелитель зредагував так: за те, що в боях виявляв нечувану відвагу й хоробрість, за те, що нехтував своїм життям і не залишав свого офіцера ані на крок під сильним вогнем атакуючого ворога. А той тим часом десь у тилу грабував курники. Війна змінила ставлення денщика до офіцера і зробила з нього найбільш ненависне створіння для інших вояків. Денщик один мав завжди цілу бляшанку консервів, тоді як на 5 вояків припадала також одна. Його польова фляжка завжди була наповнена ромом або коньяком. Таке убоїсько увесь день жувало шоколад і жерло офіцерські сухарики, курило сигарети свого офіцера, куховарило, поралося біля їжі і носило особливий мундир. Денщик бував у найбільш близькому зв'язку з ординарцем і досита постачав його недоїдками зі свого стола і рештками всіх своїх вигод. До тріумфірату залучався ще рахівник Фельдфебель. Ця трійця, яка жила в безпосередньому зв'язку з офіцером, була обізнана з усіма операціями і воєнними планами. Підрозділ, капрал якого приятелював з офіцерським денщиком, був завжди найкраще інформований, коли і що почнеться. Якщо денщик говорив «о 2:35 чмихнемо», то точно о 2:35 австрійські вояки починали відв'язуватися від ворога. Офіцерський слуга був у найближчих стосунках з польовою кухнею, дуже радо крутився біля котла і там диктував, що йому подати, немов сидів у ресторані і продивлявся меню. «Я хочу реберце», – звертався він до кухаря. «Вчора ти дав мені хвіст. Вкинь мені у юшку кусень печінки, адже, знаєш, я селезінки не жру». Особливо варто було подивитися на нього, коли він сіяв паніку. При бомбардуванні позицій серце в нього падало в штани, і в такий час він з усіма офіцерськими манатками опинявся у найнебезпечнішому бліндажі, ховав голову під рядно, щоб його не знайшла граната, і при цьому мав одне тільки бажання, аби його пана поранило, і він разом з ним попав у тил якнайдалі від фронту. Він систематично і з таємничим виглядом сіяв паніку. «Мені здається, що знімають телефон». Конфіденціально інформував він підрозділи і був щасливий, коли міг сказати «вже його зняли». Ніхто так рано не відступав, як він. В таку мить він забував, що над головою свистять гранати і шрапнель, і невтомно пробирався із своїми чемоданами до штабу, де стояв обоз. Він любив австрійський обоз і дуже радо з ним роз'їздив. В скрутні моменти використовував навіть санітарні двоколки, а якщо йому доводилося шпарити пішки, створював враження найнещаснішої людини. В такому випадку залишав манатки свого пана в траншеях і тягнув тільки своє добро.
А коли часом траплялося, що офіцерові щастило врятуватися втечею від полону, а денщик там залишався, то він ні за що в світі не забував потягти в полон і чемодани свого пана. Вони переходили в його власність, і він тримався їх, як чорт сухої груші. Я бачив одного полоненого денщика, який з-під Дубна йшов пішки аж до Дарниці за Київ. Крім свого ранця і ранця свого офіцера, який втік з полону, мав ще 5 ручних валізок різної форми, 2 ковдри і подушку. Крім цього, ніс на голові якийсь клунок. Скаржився, що козаки вкрали в нього 2 чемодани. Ніколи не забуду цієї людини, яка зовсім знемагала під тим тягарем, відшпаривши пішки через усю Україну. Це був живий експедиторський віз. Я й досі не можу зрозуміти, як він міг витримати цей тягар і перти кількасот кілометрів на собі, потім їхати з ним аж до Ташкента, берегти кожну річ і сконати на своїх клунках відсипняку в таборі для полонених. Тепер денщики розбрелися по всій нашій республіці і оповідають про свої геройські звитяги. Вони брали атакою Сокаль, Дубно, Ніж, Піяву. Кожний з них – Наполеон. Я сказав своєму полковникові, аби він телефонував до штабу, мовляв, вже можна починати. В більшості денщики були реакціонерами, і вояки їх ненавиділи. Деякі з них були доносчиками. Дивитися, як когось в'яжуть, завдавало їм особливої приємності. Вони виросли в особливу касту. Їх себелюбство не знало меж. Поручник Лукаш був типовим кадровим офіцером струхлілої австрійської монархії. Кадетська школа виховала з нього гібрида. В товаристві говорив по-німецьки, писав по-німецьки, але книжки читав чеські, а коли вчив у школі вільнооприділяючихся, що складалася з самих чехів, говорив їм на вухо: «Будьмо чехами, але про це ніхто не повинен знати. Я теж чех». Він дивився на чеську національність як на якусь таємну організацію, яку найкраще обходити здалеку. А поза тим був хорошою людиною, не боявся своїх наставників, під час маневрів сумлінно піклувався про свою роту. Завжди знаходив для неї вигідний привал у стодолах і часто із невеликої своєї платні ставив своїм воякам не одну бочку пива. Любив, щоб маршируючи співали пісень. Співати мусили, йдучи на вправи і повертаючись із справ. Маршируючи поруч із своєю ротою, він підспівував: «А як чорна ніч прийшла, вівчик вискочив з мішка, жум-тарія-бум». Поручник був надзвичайно справедливий і не мав звички збідкуватися над кимсь, тому й солдати його любили. Старшини тремтіли перед ним, а найжорстокішого фельдфебеля він за місяць міг перетворити в покірливе ягнятко. Щоправда, кричати то він умів, але ніколи не обзивав вояків грубими словами, вживав тільки вишуканих слів і речень. Бачте, я дійсно неохоче караю вас, молодичку, але іншого виходу в мене нема, бо від дисципліни залежить боєздатність війська, його сила, а без дисципліни армія – це хиткий очерет, під вітром гнеться на всі боки. Якщо у вас не в порядку уніформа і погано пришиті гудзики, або їх бракує, то з цього видно, що ви забуваєте про свої обов'язки супроти армії. У вас, напевно, і в голові не укладається, чому вас треба замкнути через таку маленьку непоказну дрібничку, як гудзик, якого бракувало на мундирі при огляді. Та ж в цивільному житті ніхто б на це й оком не кинув, а ось в армії таке занедбання зовнішнього вигляду тягне за собою кару. А чому?
Тут, бачите, йдеться не про якийсь там відірваний гудзик, а про те, що ви мусите звикнути до порядку. Сьогодні ви не пришили одного гудзика, а з цього й починається ваше зледачіння. Завтра вже вам, напевно, буде важко розібрати і почистити гвинтівку, післязавтра десь в шиночку забудете багнет, а врешті заснете на посту, бо, починаючи з того нещасного гудзика, ви стали ледарем. Так-то воно, юначе. Отож я вас і караю, щоб на майбутнє вберегти вас від гіршої кари за ті речі, які б ви змогли зробити, забуваючи поволі, але, напевно, свої обов'язки. Я вас замикаю на 5 днів і бажаю, аби ви, сидячи на хлібі й воді, поміркували про те, що кара – це не помста, а тільки засіб людського виховання. Ціль його – виправити покараного солдата, аби він став кращим. Поручник Лукаш повинен був давно стати капітаном, та в цьому не допомогла йому навіть обережність у національному питанні, бо він завжди виступав супроти своїх наставників із справжньою відвертістю та й у службових стосунках не визнавав жодного підлабузництва. Лукаш народився в селі між чорними лісами і ставками, і цю рису, властиву селянам Південної Чехії, він, треба признати, зберіг. Якщо, однак, до своїх вояків поручник Лукаш був справедливий і не збиткувався над ними, то з денщиками він поводився зовсім інакше. Він ненавидів своїх денщиків, бо, як назло, йому завжди діставалися найпротивніші і найпідліші. Не вважаючи їх за солдатів, він бив їх по обличчю й по голові, намагаючись виховувати їх умовляннями і добрими вчинками. На протязі років Лукаш безнадійно змагався з ними, без перестанку міняв і кожного разу зітхав. Мені знову попалася підла тварюка. На своїх денщиків дивився, як на нижчі біологічні види. Лукаш дуже любив тварин. Був у нього гардський канарок, ангорська кицька і пінчер. Всі денщики, які тільки перебували у Лукаша, поводилися з тими тваринами не ліпше, ніж поручник з ними, коли вони заподіювали йому якусь підлоту. Канарка морили голодом, ангорській китці один денщик вибив око, пінчера били, де тільки навинався під руку, а один з попередників Швейка кінець кінцев відвів нещасну тварину на панкрац до Гицеля і навіть не пошкодував власних 10 крон, аби тільки її там убили. А потім заявив поручникові, що пес втік від нього на прогулянці. На другий день він же марширував з ротою на плац. Коли Швейк прийшов доповісти Лукашеві, що з'явився до нього на службу, поручник завів його до кімнати і сказав: «Вас рекомендував пан фельдкурат Кац, і я хочу, щоб ви дійсно були гідним його рекомендації. В мене вже було тих денщиків до стобіса, але жоден з них не зогрів у мене місця. Попереджаю, я вимогливий і суворо караю за кожну підлість і брехню. Хочу, щоб ви говорили завжди правду і без ремствувань виконували всі мої накази. Якщо я скажу «стрибніть в вогонь», то ви і в вогонь мусите стрибнути, коли б навіть вам цього й не хотілося. Куди ви дивитеся?» Швейк з цікавістю дивився вбік на стіну, де висіла клітка з канарком. Почувши запитання поручника, вп'ялив свої лагідні очі в нього і відповів милим, добродушним тоном: «Насмілююсь доповісти, пане поручник, там висить гадський канарок». Перервавши таким чином промову поручника, Швейк виструнчився по-військовому і, не моргаючи, дивився йому просто в очі. Поручник хотів гаркнути щось гостре, але, спостерігши невинний вираз Швейкового обличчя, тільки сказав: «Пан фельдкурат рекомендував вас як неперевершеного ідіота, і, думаю, він не помилився».
Насмілююсь доповісти, пане поручник, пан Фелькурат дійсно не помилився. Коли я служив в армії, мене звільнили за ідіотизм. А ще до того і патентований. У полку звільнили 2 таких. Мене і ще одного, пана капітана фон Кауніца. Цей, вибачайте, пане поручник, ідучи по вулиці, безупинно довбав пальцем лівої руки в лівій ніздрі і водночас правою рукою в правій. Коли ж ішов з нами на вправи, завжди вишиковував нас, як для дефілювання, і говорив: «Солдати, пам'ятайте, сьогодні середа, тому що завтра буде четвер, Поручник Лукаш здвигнув плечима, як той, хто не знає і не знаходить потрібних слів, щоб ясно висловити певну думку. Він пройшовся повз Швейка від дверей до протилежного вікна і знову повернувся, причому Швейк, відповідно до того, де саме поручник знаходився, рівнявся то направо, то наліво, зберігаючи таке одверте невинне обличчя, що поручник опустив очі і, дивлячись на килим, промимрив щось зовсім не зв'язане із Швейковим натяком про капітана-ідіота. Так, в мене мусить бути порядок, чистота, і ніхто не сміє мені брехати. Люблю чесність, ненавиджу брехню і караю її без милосердя. Ви мене добре розумієте? Насмілююсь доповісти, пане поручник, розумію. Немає нічого гіршого, коли людина бреше. Досить раз заплутатися, і йому вже капут. В одному селі за Причеболом був собі вчитель Марик. Він бігав за донькою гаєвого Шпери, а той переказав йому, що як зустрічатиметься з дівчиною в лісі, він йому при нагоді з рушниці засадить у задок щетини із сіллю. Учитель сказав, що це неправда, він з нею не зустрічається. Але одного разу, коли йшов на побачення з дівчиною, Гайовий випадково наскочив на нього і вже хотів було зробити обіцяну операцію, але вчитель почав тумана напускати. Він, мовляв, збирає квіти, потім відбріхувався, ніби прийшов ловити якихось жучків, і чим далі заплутувався, все більше і більше. Аж раптом з того переляку давай присягатися. Я, каже, їй Богу, вийшов наставити сильце на зайців. Тоді той Гайовий вхопив його за барки і потяг на жандармський пост. Звідтіля справа пішла до суду, і вчителя мало не запхали до каталажки. А сказав би чисту правду, був би дістав лише оту посолену щетину в м'яке місце. Я завжди тієї думки. Найкраща річ – признатися, бути щирим. А коли щось зроблю, прийти і сказати: насмілююсь доповісти, я зробив те й те. А щодо тієї чесності, то це річ дуже корисна, бо з нею людина завжди якнайдалі пропхається. Це так, як у змаганнях по ходьбі. Коли хто починає шахрувати і підбігає, то його виключають із змагань. Таке трапилося з моїм двоюрідним братом. Чесно всюди шанують і поважають. Чесний, вдоволений сам собою і почувається як новонароджений, коли, лягаючи в ліжко, може сказати: «Я знову сьогодні був чесним». Під час цієї балаканини поручник Лукаш сидів у кріслі, дивився на Швейкові черевики і думав: «Боже мій, та ж і я часто верзу такі ж самі несенітниці, а різниця тут лише у формі. Я їх інакше викладаю». Проте, не бажаючи втратити авторитету, він сказав Швейкові, коли той скінчив: «Ви повинні чистити свої черевики, утримувати свою уніформу в порядку, гудзики мусять бути пришиті так, як треба, щоб ви справляли враження солдата, а не якогось цивільного обірванця. Просто не хочеться вірити, що ніхто з вас не вміє триматися по-військовому. Лише один з моїх усіх денщиків мав бойовий вигляд, але під кінець вкрав і продав на євреях мою парадну уніформу.
На хвилину він замовк, а далі знову продовжував, пояснюючи Швейкові всі його обов'язки, причому не забув підкреслити насамперед, що той мусить бути вірним і сміття з хати не виносити. «До мене в гості ходять дами», – зазначив він. «Інколи якась з них залишається на ніч, коли мені вранці не треба йти на службу. В такому випадку ви мусите приносити нам каву до ліжка, але лише тоді, коли подзвоню. Зрозуміли?» «Насмілююсь доповісти, розумію, пане обер-лейтенант, бо коли б я несподівано підійшов до ліжка, дамі це могло б бути неприємно. Я одного разу привів до себе додому одну таку паннуцю, а моя служниця принесла нам до ліжка каву саме тоді, коли ми надзвичайно приємно розважалися. З переляку вона облила мені плечі та ще й сказала: «Дай вам, Боже, доброго ранку». Я знаю, що треба і як треба, коли у когось ночує дама. «Добре, Швейку, з дамами треба завжди поводитися тактовно», – сказав поручник. Настрій у нього поліпшився, бо мова перейшла на предмет, який вичерпував весь його вільний час між казармами, плацом і картами. Жінки були душею помешкання поручника. Вони створювали йому домашнє гніздо. Було їх співкопи, і багато з них намагалися в час свого перебування причепурити квартиру різними дрібничками. Жінка одного власника кафе прожила у поручника цілих 2 тижні, аж поки за нею не приїхав чоловік. Вона вишила йому гарненьку накидку на стіл, на всій його спідній білизні монограми і, можливо, була б скінчила вишивати стінний килим, та її чоловік поклав край тій ідилії. Інша дама, за якою через 3 тижні приїхали батьки, хотіла зробити з його спальні дамський будуар. Проставляла всюди різні дрібнички, вазончики, повісила над ліжком образок ангела-хранителя. В усіх кутках спальні і їдальні відчувалося жіночу руку, яка проникла і до кухні, де можна було побачити найрізноманітніше кухонне начиння і посуд, розкішний дар закоханої жінки одного фабриканта. Вона привезла з собою, крім своєї пристрасті, машинку для різання всякої зеленини і капусти, прилад для тертя сухариків і печінки, кастрюлю, сковороди, жаровні, кухонні ложки і ще бозна що. Але за тиждень вона пішла, бо не могла примиритися з думкою, що поручник має крім неї ще, мабуть, біля 20 інших коханок, і це залишило деякі сліди на працездатності благородного самця в уніформі. Поручник Лукаш вів також широку кореспонденцію, мав альбом своїх коханок і колекцію різних реліквій, бо за останні 2 роки почав проявляти нахил до фетишизму. Так, наприклад, у нього було кілька різних дамських підв'язок, 4 пари милесеньких дамських вишиваних панталончиків і 3 прозорі тендітні тонкі дамські сорочки, батистові хусточки і навіть 1 корсет та декілька панчішок. «Сьогодні у мене заняття, прийду аж вночі. Подбайте про все і приберіть квартиру. Останній мій денщик через свою нікчемність відправився сьогодні з маршбатальйоном на фронт. Віддавши ще накази відносно Канарка і Ангорської кицьки, він пішов, не забувши ще раз з порога кинути кілька слів про чесність і порядок. Після його відходу Швейк привів квартиру в зразковий порядок, так що, коли поручник Лукаш вночі повернувся додому, Швейк міг йому відрапортувати: «Насмілююсь доповісти, пане обер-лейтенант, все в порядку, лише кицька набешкетувала і зжерла вашого Канарка». «Як це?» – загримів поручник. «Насмілююсь доповісти, пане обер-лейтенант, ось так. Я знав, що коти люблять канарків і збиткуються над ними. Давай, думаю, познайомлю одне з одним, а коли ця бестія схоче якусь штуку встругнути, то дам їй на той випадок такого духопелу, аж до самої смерті не забуде.
як з канарками поводитися, бо, як треба вам, пане обер-лейтенанте, знати, дуже люблю тварин. У нас вдома живе один капелюшник, то він так видресирував кицьку, що вона хоч спершу зжерла йому 3 канарків, зате тепер вже не чіпає жодного, і канарок міг би навіть на неї сісти. Отож, думаю, треба й собі спробувати. Витягнув я того канарка з клітки, нюхай, кажу, а ця мавпа, я навіть не впам'ятався, коли відкусила йому з доброго дива голову. Такого свинства від неї я аж ніяк не сподівався. Коли б це, пане обер-лейтенант, Горобець, я б ні слова не сказав. Але такий гарний канарок, гарцький, як вона його жадібно жерла, просто з пір'ям, жере та ще й на радощах муркоче. Кицьки, кажуть, мало музикальні і не можуть терпіти співу канарків. Вони, бестії, попросту на цьому не розуміються. Я кицьку вилаяв, побий мене Бог, коли я її хоч чим-небудь скривдив. Чекав на вас, як ви вирішите, що нам з тією паршивою потворою робити далі. Оповідаючи це, Швейк так щиро дивився поручникові в очі, що той, наближившись спочатку до нього з певним жорстоким наміром, відступив, сів у крісло і спитав: «Послухайте, Швейку, ви насправді таке теля Боже?» «Насмілююсь доповісти, пане обер-лейтенант, так», – урочисто відповів Швейк. «Мені з дитинства як наврочено. Завжди хочу щось поліпшити, аби все було добре, та ніколи з цього нічого путнього не виходить, тільки для мене і для оточення мов хріном попід ніс. Я дійсно хотів тих 2 познайомити, щоб одне одного поважали. Я не винен, що вона зжерла канарка і знайомство увірвалося. В готелі у Штупартів кілька років тому кицька зжерла навіть папугу, бо він з неї глузував і нявчив по-кошачому. Але ті кицьки дуже живучі. Якщо скажете, пане обер-лейтенант, ухайдикати її, то буду змушений розчавити цю потвору між дверима, бо інакше не здохне». І Швейк з наймилішим виразом обличчя і добродушним усміхом ясно виклав поручникові, як треба страчувати котів. Зміст цієї розповіді, напевно, привів би товариство охорони тварин до божевільні. При цьому він виявив такі професіональні знання, що поручник Лукаш, забувши свій гнів, спитав: «Ви вмієте поводитися з тваринами? Ви любите їх?» «Найбільше я люблю псів», – сказав Швейк, «бо на них добре заробити може той, хто вміє їх продавати. В мене це не виходило, бо я завжди був чесний, хоч, правда, люди приходили до мене зі скаргами, чому, мовляв, я продав здохлятину замість чистокровного і здорового пса. Немов би то усі пси обов'язково мусять бути чистокровні і здорові. Та ще й кожний бажає мати родовід. Отож доводилося ті родоводи друкувати із якогось косівського сірка, народженого на цегельні, робити найчистокровнішого шляхтича з баварської псарні Арміна фон Баргейма. А покупці побачать отой родовід та й радіють, мовляв, поталанило. І тішаться, як дурний з цвяхом, бо мають вдома чистокровну тварину. Хоч насправді я їм підсовував вршовицького шпіца замість такси. А вони тільки дивувалися, чому цей аж з Німеччини дорогий собака такий волохатий і чому в нього не криві ноги. Так роблять у всіх псарнях. У вас би, пане обер-лейтенант, тільки очі на лоб полізли, коли б ви побачили ті шахрайства з родоводами, що робляться у всіх великих псарнях. Псів, які могли б про себе сказати «я чистокровна тварина», насправді мало. Або його мамуня втратила розум з якоюсь паскудою, або бабуня, або мав тих татунів багато і від кожного щось успадкував. Від одного вуха, від другого хвіст, від іншого якісь косми на морді,
від 3-го морду, від 4-го криві лапи, а від 5-го ріст. А коли мав таких батеньків з 12, то можете собі, пане обер-лейтенант, уявити, як такий собака виглядає. Одного разу я купив такого пса. Звали його Балабан. Так він через отих своїх батьків був така погань, що всі пси його обминали. Я купив його з милосердя, бо воно було таке одиноке. Сидів той пес вічно вдома у кутку, та такий вам такий смутний, аж я мусив його продати за пінчера. Найбільшого клопоту завдало мені фарбування його, бо конче треба було тому псові надати кольору солі з перцем. Потім він потрапив із своїм хазяїном аж в Моравію, і від того часу я його вже не бачив. Поручника почала цікавити ця кінологічна лекція, тому що Швейк міг без перешкоди продовжувати. Пси самі не можуть фарбувати собі волосся, як це роблять дами. Цим мусить зайнятися той, хто хоче його продати. Коли пес такий старий, що аж посивів, а ви хочете продати його за однорічного цуцика, або навіть говорите, що йому, дідуганові, лише 9 місяців, то тоді купіть ляпіс, розчиніть його і пофарбуйте ним пса в чорний колір. Він виглядатиме як новенький. Щоб набув сили, годуйте його як коня, миш'яком і зуби чистіть наждачним папером. А перш ніж поведете його продавати, влийте йому в пащеку слив'янки, щоб він був трохи на підпитку. І пес одразу стає жвавий, веселий, радісно гавкає і родичається з кожним, чисто вам п'яний радник. Але найголовніше ось що. Треба говорити і говорити до покупця, аж поки не заб'єте йому памороки. Якщо хтось хоче купити болонку, а ви не маєте нічого іншого, крім якогось мисливського пса, то треба вміти переконати покупця, аби він замість болонки повів додому мисливського пса. А якщо випадково маєте лише пінчера, а є покупець на лихого німецького сторожового дога, то ви повинні так одурманити його, щоб він замість дога відніс в кишені цього маленького пінчера. Колись, як ще я торгував тваринами, причалапала до мене одна дама. У неї, каже, втік у садок папуга. А там саме перед віллою гралися якісь хлопчаки в індійців. Вони цього папугу зловили, повидирали йому з хвоста всі пера і прихахулилися ними, немов поліцаї. Той папуга від сорому, що залишився безхвостий, занедужав, а ветеринар якимись порошками доконав його. Отже, дама хоче купити собі, мовляв, нового папугу, але чемного, не якогось там грубіяна, що вміє тільки лаятися. Що ж я мав робити, коли жодного папуги в мене не було, і я не знав, де б його дістати? А вдома у мене був злий і зовсім сліпий бульдог. То я, пане обер-лейтенант, мусив ту паню переконати від 4-ї години по обіді аж до 7-ї вечора, поки вона не купила замість папуги цього сліпого бульдога. Це було гірше, ніж якась там дипломатична ситуація. А коли вона виходила, я сказав: хай тепер хлопці лише спробують і йому хвоста висмикати. І більше я з тією панею не мав оказії розмовляти. Вона через того бульдога мусила виїхати з Праги, бо він перекусав геть усіх в домі. Дістати порядну тварину, пане обер-лейтенант, хоч вірте, хоч не вірте, це вам не мед лизати. «Я дуже люблю собак», – сказав поручник. «Деякі мої приятелі, які тепер на фронті, взяли з собою псів. Потім писали мені, що війна в товаристві такої вірної, відданої тварини не зовсім і погана. Як видно, ви добре знаєте всі породи псів. І думаю, коли б я мав пса, ви б його добре доглядали. Яка порода, на вашу думку, найкраща? Я б хотів мати хорошого друга пса. Був у мене колись пінчер.
Але не знаю. На мою думку, пане обер-лейтенант, Пінчер дуже мила собачка. Правда, він не кожному подобається, бо щетинистий і має таку шорстку бороду на морді, що аж скидається на звільненого арестанта. Пінчери такі зачучварені, що аж гарні, а при тому дуже розумні. Куди там пхатися із своїм рилом до них придуркуватому Сен-Бернарові? Вони ж хитріші за фокстер'єрів. Я знаю одного. Поручник Лукаш поглянув на годинник і перервав Швейкове базікання. Вже пізно. Мені треба виспатися. Завтра знову в казарми. Отже, можете цілий день пожертвувати на те, щоб знайти мені якогось Пінчера. Він пішов спати, а Швейк ліг у кухні на диван і почитав ще газету, яку поручник приніс з казарми. «Он як», – сказав сам собі Швейк з цікавістю, проглядаючи новини дня. Султан нагородив кайзера Вільгельма воєнною медаллю, а я таки дотепер ще не маю навіть малої срібної. Він задумався і зненацька зірвався з місця. Мало не забув. І пішов до кімнати поручника, який вже міцно спав. Швейк збудив його. «Насмілююсь доповісти, пане обер-лейтенант, ви не дали мені жодного наказу щодо тієї кицьки». Напівсонний поручник перевернувся на другий бік і промимрив. 3 дні домашнього арешту. І знову заснув. Швейк тихо вийшов з кімнати, витягнув нещасну кицьку з-під дивана і сказав їй: «Маєш 3 дні домашнього арешту. Аптретен!» І ангорська кицька знову полізла під диван. Швейк саме збирався на розшук будь-якого Пінчера, коли подзвонила якась молода дама і побажала говорити з поручником Лукашем. Біля неї стояли 2 важкі дорожні валізи, і Швейк встиг ще помітити шапку носильника, який вже йшов сходами вниз. «Нема вдома», – твердо сказав Швейк, але молода дама була вже в передпокої і категорично наказала: «Внесіть валізи у кімнату». «Без дозволу пана поручника і пальцем не ворухну», – сказав Швейк. «Пан поручник заборонив без його дозволу будь-що робити». «Ви здуріли?» – вигукнула молода пані. «Я приїхала до пана поручника в гості». «Про ніяке їхання в гості я нічого не знаю», – відповів Швейк. «Пан поручник зараз на службі, повернеться аж вночі, а я дістав наказ знайти Пінчера. Про жодні валізи і про жодну даму мені нічого не відомо. Тепер я замикаю квартиру, і тому дуже прошу вас, пані, аби ви ласкаво ушилися. Мені ніхто про таке й словечка не писнув. Отже, я не можу залишити в квартирі чужу особу, яку вперше бачу. На нашій вулиці в кондитера Бєльчицького залишили в хаті одного мацепуру. А він відчинив шафу з речами і драпонув. «Я, боронь Боже, про вас нічого поганого не думаю», – продовжував Швейк, побачивши, що молода дама розпачливо скривилася і плаче. «Ви ж, певно, самі розумієте, залишатися тут вам не можна. Я доглядаю квартиру. Але хто відповідає тут за кожну дрібницю? Я. Отже, ще раз дуже прошу даремно себе не обтяжувати, бо поки я не дістану наказу від пана поручника, і рідного брата не знаю. Мені дійсно прикро так розмовляти з вами, але в армії мусить бути порядок». Тим часом молода дама трохи отямилась, витягла з торбинки візитну картку, написала кілька рядків олівцем, вложила в гарненький конвертик і боязко сказала: «Віднесіть це пану поручникові, а я тим часом почекаю тут на відповідь. Ось вам 5 крон за труд». «З цього дива не буде пива», – відповів Швейк, ображений впертістю несподіваної гості. «Сховайте собі тих 5 крон. Ось я кладу їх на крісло, а якщо вже так хочете, ходімо разом до казарми. Почекаєте там, а я це ваше писаннячко віддам і принесу відповідь, але тут вам чекати аж ніяк не можна». Сказавши це,
Він втягнув валізи до передпокою і, видзвонюючи ключами, наче якийсь замковий ключар, значуще сказав, ідучи до дверей: «Замикаємо». Молода дама, зрозумівши безнадійність ситуації, вийшла в коридор. Швейк замкнув двері і пішов попереду. Гостя дріботіла за ним, як песик, і наздогнала його аж біля тютюнової крамниці, куди Швейк зайшов купити сигарети. Далі вона вже йшла поруч, намагаючись зав'язати розмову. «Ви це направду віддасте?» «Ну, коли сказав, що віддам, то віддам». «І знайдете пана поручника?» «Не знаю». Вони знову йшли мовчки поруч. Аж трохи згодом супутниця Швейка знову почала говорити. «То ви гадаєте, що можете і не знайти пана поручника?» «Ні, не гадаю». «А де, на вашу думку, він міг би бути?» «Не знаю». На якийсь час розмова урвалася, аж поки її не відновило питання молодої дами. «Ви листа не загубили?» «Поки що не загубив». «Так ви його все-таки віддасте панові поручнику?» «Так». «А знайдете його?» «Я вже сказав, що не знаю», – відповів Швейк. «Просто дивно, як люди можуть бути такі цікаві і без угаву питатися про одну й ту ж річ. Це все одно, коли я зупиняв на вулиці кожного другого і питався, чи не скажете, котрий сьогодні день». На цьому всі спроби домовитися із Швейком остаточно провалилися, і далі до казарми вони йшли, мов у рот води набрали. Лише коли зупинилися біля самих казарм, Швейк попросив молоду даму почекати, а сам пустився з вартовим у розмову про війну, з чого молода дама, певне, мала велику втіху, бо з дуже нещасним виглядом нервово ходила по тротуару, бачачи, що Швейк продовжує свою розмову з такою придуркуватою міною, яку можна лише побачити на фотографії, вміщеній в той час в літописі світової війни з підписом: «Наслідник австрійського трону розмовляє з двома пілотами, що збили російський аероплан». Швейк сів на лавку біля воріт і доводив, що на Карпатському фронті наступ наших військ провалився, але з другого боку комендант Перемишля генерал Кусманик прибув у Київ. Що ж до Сербії, то в наших руках залишилося ще 11 фортифікованих точок, і серби не зможуть довго гнатися за нашими вояками. Потім він пустився у критику окремих відомих боїв і відкрив Америку, доказуючи, що підрозділ, оточений з усіх боків, мусить здатися. Намоловши язиком досхочу, він нарешті зволив вийти на вулицю і, попередивши сповнену відчаю даму, щоб вона нікуди не відходила, бо він зараз повернеться, пішов нагору до канцелярії, де знайшов поручника Лукаша. Він саме пояснював одному підпоручникові схему якихось окопів, дорікаючи, що той не вміє креслити і розуміється на геометрії, як вовк на зорях. Ось як це треба креслити. Якщо ми повинні на дану пряму опустити перпендикуляр, то мусимо провести лінію, яка з першою утворить прямий кут, розумієте? В такому випадку ви розташуєте траншеї як треба, не залізете з ними до ворога, а залишитеся від нього на відстані 600 метрів. А коли б зробили так, як у вас тут накреслено, ви б вклинили наші позиції у ворожі і стали б своїми окопами перпендикулярно до ворога. А вам потрібний тупий кут. Це ж зовсім просто, чи ж не правда? А підпоручник запасу, в цивільному житті касир якогось банку, стояв над тими планами у цілковитому розпачі, нічого не розуміючи. Він полегшено зітхнув, коли Швейк підійшов до поручника. «Насмілююсь доповісти, пане поручнику, якась дама посилає вам цього листа і чекає на відповідь». При цьому він значуще і конфіденціально підморгнув. Зміст записки не справив на поручника приємного враження. «Милий Генріху, мій чоловік мене переслідує. Я мушу кілька днів гостювати у тебе. Твій слуга – страшенна тварюка. Я нещаслива,
твоя Кетті. Поручник Лукаш зітхнув, завів Швейка до порожньої сусідньої канцелярії, замкнув двері і почав ходити поміж столами. Нарешті, зупинившись перед Швейком, сказав: «Ця дама пише, що ви тварюка. Що ви їй зробили?» «Я їй, насмілююсь доповісти, пане обер-лейтенант, нічого не робив. Поводився дуже чемно, але вона збиралася розташуватись у вашій квартирі. Оскільки я не мав від вас жодного наказу, то я її до хати не пустив. До того ж вона приїхала з 2 малізами, як до себе додому». Поручник ще раз голосно зітхнув, Швейк також зітхнув. «Що таке?» – грізно гаркнув поручник. «Насмілююсь доповісти, пане обер-лейтенант, що це важкий випадок. На Войтишській вулиці 2 роки тому до одного обивальника впхалася якась панянка, і він ніяк не міг вигнати її з квартири. Зрештою, мусів отруїти й газом її й себе, і на цьому розвага скінчилася. З бабами клопоту не обберешся, я їх як облуплених знаю». «Важкий випадок», – повторив за Швейком поручник, і ще ніколи він не говорив такої щирої правди. Милий Генріх справді попав у неабияку халепу. Жінку, переслідувану чоловіком, чортяк аж на декілька днів приносить у гості саме тоді, коли до нього має приїхати пані Міцекова з Тршебоні, щоб цілих 3 дні повторяти те, чим вона обдаровує поручника кожні чверть року, коли приїздить до Праги робити покупки. Крім того, післязавтра до нього повинна прийти одна панночка. Після цілого тижня роздумувань вона обіцяла, що, напевно, дозволить йому спокусити себе, бо все одно за місяць вийде заміж за одного інженера. Поручник сидів тепер, похнюпившись, на столі і мовчки шукав виходу. Та поки нічого іншого не міг придумати, як сісти до стола, взяти конверт та папір і написати на службовому бланку: «Дорога Кетті, до 9-ї години вечора я буду зайнятий. Прийду о 10-й. Будь ласка, почувай себе як удома. Щодо Швейка, мого денщика, то я йому вже дав наказ у всьому тобі догоджати. Твій Індржіх». «Цього листа, – сказав поручник, – віддасте вельможній пані. Наказую вам ставитися до неї з пошаною, тактовно і виконувати всі її бажання. Вони для вас мусять бути наказом. Поводьтеся з нею галантно і чесно її обслуговуйте. Тут ось 100 крон. За них відзвітуєтеся потім. Можливо, вона вас за чимось пошле. Замовите для неї обід, вечерю і так далі. Крім того, купите ще 3 пляшки вина й коробочку сигарет «Мемфіс». Поки досить. Можете йти. Ще раз прошу вас виконувати все, що їй тільки заманеться». Молода дама вже втратила всяку надію побачити Швейка і тому була дуже здивована, коли помітила, що той виходить з казарми і прямує до неї з листом. Козирнувши, він подав їй листа і доповів: «Згідно з наказом пана обер-лейтенанта, я повинен до вас, вельможна пані, ставитися з пошаною, тактовно і робити для вас усе, що вам тільки заманеться. Наказано нагодувати вас і купити все, що тільки забажаєте. Я дістав на це від пана обер-лейтенанта 100 крон, але на ці гроші я ще мушу купити 3 пляшки вина і коробочку «Мемфіс». Коли пані прочитала листа, вона знову відчула прилив енергії і проявила її тим, що наказала Швейкові найняти фіакра, а коли він це виконав, веліла йому сісти поруч візника на козлах. Вони поїхали додому. У квартирі пані одразу ж увійшла в роль господині. Швейкові було наказано перенести валізи до спальні, витрусити на дворі килими, а ледь помітне павутиння за дзеркалом дуже її розгнівило. Вона, як було видно, збиралася надовго окопатися в здобутих позиціях. Швейк обливався потом.
Коли він витрусив килими, дамочка пригадала, що треба здійняти фіранки і теж витрусити від пороху. Потім Швейк дістав наказ вимити вікна в кімнаті і в кухні. Потім молода дама почала переставляти меблі. Робила це дуже гарячково, і коли Швейк поперетягав усе з одного кутка в другий, їй так не сподобалося, і вона знову почала комбінувати і вигадувати, як би ще інакше переставити і порозтикати речі. Вона перевернула в квартирі все догори ногами, але помалу її енергія, з якою вона обладнувала гніздо, почала вичерпуватися, і руйнування припинилося. Дама вийняла з комода чисту постільну білизну, сама натягнула наволочки на подушки й перини, і було видно, що робить це з любов'ю до постелі, бо цей предмет викликав у неї пристрасне тремтіння ніздрів. Потім послала Швейка по обід і вино. Поки він повернувся, молода дама переодягнулася у прозоре матіне. Воно робило її надзвичайно принадливою і звабливою. За обідом вона випила пляшку вина, викурила багато мемфісок і лягла у ліжко. А Швейк на кухні смакував свій військовий хліб, вмочуючи його в склянку з солодкою наливкою. «Швейку!» – почулося раптом із спальні. «Швейку!» Швейк відчинив двері і побачив молоду даму в принадній позі на подушках. «Підійдіть ближче!» Він підійшов до постелі, а вона з особливим усміхом зміряла очима його кремезну постать і міцні стегна. Відгорнувши ніжну матерію, яка окутувала і прикривала все, молода дама владно сказала: «Скиньте черевики і штани. Покажіть». Коли поручник повернувся з казарми, бравий вояка Швейк міг чесно відрапортувати йому: «Насмілююсь доповісти, пане обер-лейтенант, я виконав усі бажання вельможної пані і послужив їй чесно, згідно з вашим наказом». «Дякую, Швейку», – сказав поручник. «А багато було у неї тих бажань?» «Мабуть, із 6», – відповів Швейк. «З цієї їзди вона тепер спить, як вбита. Я виконав усе, що їй тільки заманулося». В той час, як австрійські армії, приковані ворогом до лінії над Дунайцем і Рабою, стояли під зливою гранат, а крупнокаліберні гармати шматували роту за ротою, засипаючи їх в Карпатах землею, в той час, як обрії на всіх фронтах жевріли від палаючих сіл і міст, поручик Лукаш із Швейком переживали неприємну ідилію з дамою, яка втекла від свого чоловіка і грала роль господині дому. Одного разу, коли вона пішла прогулятися, поручник Лукаш і Швейк стали радитись, як її позбутися. «Найкраще було б, пане обер-лейтенант, – сказав Швейк, – якби той її чоловік, від котрого вона дременула, довідався, де його половина, і приїхав до неї. Адже ви говорили, що він її розшукує. Про це було написано і в тому листі, який я вам приніс. Треба послати йому телеграму, що вона у нас, і він може її собі забрати». У Вшенорах минулого року в одній віллі трапилась точнісінько така ж сама історія, але там телеграму своєму чоловікові послала сама жінка. Він приїхав по неї і надавав по морді їм обом. Але то був цивільний, а в нашому випадку він не відважиться підняти руку на офіцера. Та зрештою, ви ж зовсім ні в чому не винні, ви ж нікого не кликали, а якщо вона втекла, то зробила це на власну руку. Побачите, така телеграма стане в пригоді. А якщо перепаде пара ляпанців? «Він дуже інтелігентний», – перебив його поручник Лукаш. «Я його добре знаю. Він торговець, продає гуртом хмель. З ним обов'язково треба поговорити. Пошлю телеграму». Надіслана телеграма була лаконічна:
чисто ділова. Теперішня адреса вашої дружини така. Далі була адреса квартири поручника Лукаша. І ось одного дня пані Кеті була дуже приємно здивована, коли у двері ввалився сам торговець хмелем. Він справляв враження дуже розсудливого і дбайливого чоловіка, навіть і тоді, коли пані Кеті, не втративши в цю хвилину рівноваги, знайомила обох панів. «Мій чоловік, пан поручник Лукаш». Нічого кращого їй не спало на думку. «Сідайте, будь ласка, пане Вендлер», – чемно попрохав поручник Лукаш, витягаючи з кишені портсигар з сигаретами. «Прошу». Інтелігентний торговець хмелем чемно взяв сигаретку і, випускаючи з рота дим, сказав розважливо: «Ви скоро поїдете на фронт, пане поручник?» «Я вже просив, щоб мене перевели до 91-го полку в Будійовицях. Туди, мабуть, і поїду, як тільки скінчу навчання з вільнооприділяючимися. Нам потрібно дуже багато офіцерів, а тим часом маємо сумну картину. Молоді люди, хоч і мають право бути вільнооприділяючимися, не хочуть з нього користатися. Кожний воліє залишитися звичайним піхотинцем і аж ніяк не прагне стати кадетом. Війна дуже пошкодила торгівлі хмелем, але я думаю, вона триватиме недовго», – зауважив торговець, поглядаючи то на свою жінку, то на поручника. «Наша ситуація на фронтах дуже добра», – сказав поручник. «Сьогодні вже ніхто не сумнівається, що війну виграють армії центральних держав. Франція, Англія і Росія надто вже слабкі. Куди їм рівнятися з австро-турецько-німецьким гранітом? Правда, ми потерпіли незначні поразки на деяких фронтах. Але як тільки прорвемо російський фронт між Карпатським хребтом і Середнім Дунайцем, то нема жодного сумніву, що це означатиме кінець війни. Французам також найближчим часом загрожує втрата усієї Східної Франції і вторгнення німецької армії у Париж. Це абсолютно певно. Крім того, наші маневри в Сербії відбуваються дуже успішно. І, до речі, відхід наших військ, власне, не відступ, а перегрупування, хоч дехто пояснює це зовсім інакше, ніж цього вимагає витримана холоднокровність під час війни. Вже незабаром побачимо, що наші заздалегідь передбачені маневри на Південному фронті дадуть хороші наслідки. Погляньте, будь ласка». Поручник Лукаш ніжно взяв торговця хмелем під руку, підвів до карти воєнних дій на стіні і, показуючи окремі точки, почав пояснювати. «Східні Бескиди – це наша найкраща точка опору. Як бачите, на карпатських відтинках фронту ми маємо міцну базу. Сильний удар по цій лінії і зупинимося аж у Москві. Війна скінчиться швидше, ніж сподіваємося». «А що Турція?» – запитав торговець хмелем, думаючи при цьому, з якого б кінця почати, щоб добратися до суті справи, заради якої приїхав. «Турки тримаються добре», – відповів поручник і знову підвів його до стола. Голова турецького парламенту Галі-бей і Алі-бей приїхали до Відня. Головним полководцем Дарданельської армії призначено маршала Лімана фон Сандрес. Гольц-паша приїхав з Цареграда до Берліна, а наш цісар нагородив орденом Енвера пашу, віце-адмірала Усенда пашу і генерала Джеват пашу. Порівняно багато нагород за такий короткий час». Хвилину всі сиділи мовчки, дивлячись один на одного. Нарешті поручник вирішив, що настала слушна хвилина розрядити неприємну ситуацію словами: «Коли ж ви приїхали, пане Вендлер?» «Сьогодні вранці. Я дуже радий, що ви мене знайшли і застали вдома, бо після обіду я завжди йду до казарми. Там у мене нічна служба.
Моє помешкання, власне, день і ніч порожнє, і тому я міг запропонувати вельмишановній пані гостинність, поки вона в Празі. Тут її ніхто не турбує. Для старих знайомих торговець хмелем кашлянув. Кеті дуже дивна жінка, пане поручник. Прийміть мою найсердечнішу подяку за все, що ви для неї зробили. Отак зненацька заманеться їй їхати до Праги, мовляв, лікувати невроз. Я їжджу по торговельних справах, повертаюся додому, а хата порожня. За Кеті і слід прохолов. Намагаючись надати своєму обличчю найщирішого виразу, він погрозив їй пальцем і, вимушено усміхаючись, спитав: «Ти, певно, гадала, що коли я подорожую, то й ти можеш також подорожувати? Ти, звичайно, не подумала?» Поручник Лукаш, побачивши, що напрям розмови завертає в небажаний бік, знову підвів інтелігентного торговця хмелем до карти воєнних дій і, показуючи підкреслені місця, сказав: «Я забув звернути вашу увагу на одну дуже цікаву обставину. Подивіться на цю велику, звернену на південний захід дугу. Це група гір творить передмостове укріплення. Сюди спрямований наступ союзників. Перерізавши цю дорогу, яка з'єднує передмостове укріплення з головною оборонною лінією ворога, ми тим самим порушимо його зв'язок між правим крилом і північною армією на Віслі. Вам тепер ясно?» Торговець відповів, що тепер він дуже добре розуміє, але як людина тактовна одразу ж схаменувся, аби бодай хтось не сприйняв його слів як натяк, і, повертаючись на своє місце, сказав: «Через цю війну наш хміль втратив збут за кордоном. Для хмелю втрачені на сьогодні не тільки Франція, Англія, Росія, але й Балкани. Поки що вивозимо цей товар до Італії. Та боюсь, що Італія теж замотається від цієї халазії. Але знаєте, коли виграємо, ціни на товар диктувати будемо ми». «Італія строго нейтральна», – утішав його поручник. «Це значить, так чому ж вона не признається одверто, що її в'яже троїстий союз з Австро-Угорщиною і Німеччиною?» – вибухнув з опалу торговець хмелем, немов на нього приском сипнули, бо йому відразу все вдарило в голову. І хміль, і жінка, і війна. Я чекав, що Італія піде проти Франції і Сербії. В такому випадку давно був би вже війні кінець. В мене хміль гниє на складах, внутрішній торговий оборот поганий, вивіз дорівнює нулю, а Італія додержується нейтралітету. Нащо ж тоді Італія ще й в 912 році відновлювала Троїстий союз? Де той італійський міністр закордонних справ Маркіз ді Сан-Джуліано? Що робить цей пан? Спить чи що? Ви знаєте, який у мене до війни був річний оборот і який він сьогодні? Не думайте, що я не слідкую за подіями, продовжував він, витріщившись, як дідько на поручника. Той спокійно пускав кільця цигаркового диму, а пані Кеті з великою цікавістю спостерігала, як вони, наздоганяючи одне одного, розбивалися. Чому німці відступили до кордонів, коли були вже під Парижем? Чому знову йдуть запеклі артилерійські бої між Маасом і Мозелем? А ви знаєте, що в Комбр-Авевр біля Марша згоріли 3 броварні, куди я щороку надсилав понад 500 тюків хмелю? В Огезах Гартманцвейрльська броварня теж дотла згоріла. А величезну пивоварню в Нідеразбаху біля Мільцгаузена зрівняли з землею. А це все втрата 1200 тюків хмелю для моєї фірми на рік. 6 разів йшли запеклі бої між німцями і бельгійцями за броварню Кльотзерсгеку. Це знову втрата 350 тюків хмелю на рік.
Від хвилювання торговець не міг далі говорити. Він підвівся, підійшов до жінки і сказав: «Кеті, ти зараз же поїдеш зі мною додому, збирайся». «Мене всі ці події так хвилюють», – сказав він за хвилину вибачливим тоном, «а колись я був зовсім спокійний». Коли його дружина вийшла одягнутися, він тихо сказав поручникові: «Вона такі коники викидає не вперше. Минулого року втекла з одним позаштатним учителем, і я знайшов їх аж у Загребі. При тій нагоді я уклав з міським загребським броваром угоду на 600 тюків хмелю. Що й казати, південь завжди був криницею з золотим дном. Наш хміль йшов аж до Цереграда. Сьогодні ми напівзнищені. Якщо влада обмежить варіння пива, то це нас остаточно доконає». І, запалюючи запропоновану цигарку, в розпачі сказав: «Одна лише Варшава брала у нас 2370 тюків хмелю, а найбільше августіанська броварня. Представник її щороку гостював у мене, хоч з мосту та й в воду. Добре, хоч дітей не маю». Цей логічний висновок відносно щорічних відвідин представника августіанської броварні у Варшаві викликав у поручника делікатний усміх. Торговець хмелем помітив це і тому продовжував далі. «Угорські броварні в Шопроні і в Великаніжі купували у моєї фірми щорічно в середньому 1000 тюків хмелю для своїх експортних гатунків пива, які вивозили аж до Олександрії. Нині через блокаду не хочуть робити ніяких замовлень. Я їм віддаю хміль на 30% дешевше, а вони досі не купили й жодного тюка. Застій, упадок, біда. А ще до цього й домашній клопіт». Торговець хмелем замовк. Мовчанку порушила пані Кеті, вже готова у дорогу. «А як буде з моїми валізами?» «Я пришлю по них, Кеті», – вдоволено сказав торговець хмелем, радіючи, що все скінчилося без скандалу і обурливих сцен. «Якщо маєш охоту зробити ще якісь покупки, то нам час вже вирушати. Поїзд відходить о 2:20. Обоє по-дружньому розпрощалися з поручником. Торговець хмелем, радий, що ця історія вже скінчилася, виходячи з передпокою, сказав поручникові: «Якщо вас, не дай Бог, на війні поранить, приїжджайте до нас відпочити. Будемо піклуватися коло вас якнайсумлінніше». Повернувшись до спальні, де пані Кеті одягалася в дорогу, поручник знайшов на умивальнику 400 крон і записку: «Пане поручнику, ви не заступилися за мене перед тією мавпою, моїм чоловіком, ідіотом першого класу. Ви дозволили, аби він мене забрав, немов якусь забуту в квартирі річ. Притому ви дозволили собі сказати, нібито ви запропонували мені гостинність. Думаю, що я вам не спричинила більше витрат, ніж додані до листа 400 крон. Прошу розділити їх зі своїм денщиком». Поручник Лукаш на хвилину застиг з тим листом у руках, а потім поволі подер його на шматки. З усмішкою глянув на гроші, залишені на умивальнику, і, побачивши, що у хвилюванні Кеті забула на столику перед дзеркалом гребінчик, додав його до своїх фетишів реліквій. Опівдні повернувся Швейк, який ходив шукати стаєнного пінчера для поручника. «Швейку, – сказав поручник, – вам поталанило. Дама, яка в мене мешкала, вже поїхала. Її забрав чоловік. А за всі послуги, які ви їй робили, вона залишила на умивальнику 400 крон. Вам треба гарно їй подякувати, а також її чоловікові, бо, власне, це його гроші, які вона взяла з собою на дорогу. Я зараз продиктую вам листа». І продиктував: «Вельмишановний пане,
Передайте, будь ласка, найсердечнішу подяку за 400 крон, які мені подарувала ваша пані за послуги під час її перебування у Празі. Все, що я для неї робив, я робив радо, а тому не можу прийняти цієї суми і відсилаю її. Ну, пишіть же далі, Швейку, чого ви крутитеся, начебто вам вугілля в штани насипали? На чому я зупинився? І відсилаю її, тремтячим, сповненим трагізму голосом прошепотів Швейк. Так, добре. Відсилаю її з запевненням своєї найглибшої пошани. Для ясної пані передаю низький поклон і цілую їй ручки. Йозеф Швейк, офіцерський денщик поручика Лукаша. Готове? Насмілююсь доповісти, пане обер-лейтенант, бракує дати. 20 грудня 1914 року. Так. А тепер заадресуйте конверт, візьміть цих 400 крон, віднесіть їх на пошту і відійшліть на цю адресу. Поручник Лукаш почав весело насвистувати арію з оперети «Розведена пані». «Ще одне, Швейку», – сказав поручник, коли Швейк збирався на пошту. «Що з тим собачкою, що ви вже ходили його шукати?» «Маю вже на одного зуб, пане обер-лейтенант. Дуже гарне звірятко, але важко буде його добути. Думаю, завтра все ж таки приведу». «Кусає!» Поручник Лукаш останнього слова не почув, а воно ж мало таке велике значення. Ця потвора кусала як скажена, хотів ще раз повторити Швейк, але врешті подумав, що, власне, поручникові до того. Хочеться йому пса, матиме його. Легко сказати «приведіть мені пса», але нелегко його привести, бо власники дуже бережуть своїх собак, навіть і нечистокровних. Навіть звичайного цуцика, який нічого іншого не робить, лише гріє ноги якійсь старій бабуні, власник любить і не дасть скривдити. Пес, особливо чистокровний, очевидно, інстинктивно передчуває, що одного причудесного дня його викрадуть в пана. Він без перестанку живе в страху, боячись попасти в руки злодіям, які обов'язково його викрадуть. Наприклад, на прогулянці пес, відбігши від хазяїна, спочатку веселий, грайливий, бавиться з іншими псами, безстидно лізе на них, вони на нього, обнюхує придорожне каміння, задирає ніжку на кожному розі і навіть на кошики перекупок з картоплею. Одним словом, надзвичайно тішиться життям, і світ здається йому таким гарним, як юнакові після отримання атестата зрілості. Та його грайливий настрій, як ви спостерігаєте, раптово зникає. Пес відчуває, що заблукав, і його охоплює розпач. Переляканий, він бігає по вулиці, нюхає повітря, скавучить. Нарешті, втративши всяку надію і підібгавши хвіст поміж ноги, прищулює назад вуха і лопонить серединою вулиці, куди ноги несуть. Якби він міг говорити, мабуть, репетував би на весь голос: «Ой, падоньки, що ж то буде? Мене хтось вкраде». Чи доводилось вам коли-небудь бувати у псарні і бачити там перепуджені собачі створіння? Всі вони крадені. Велике місто виплескало особливий рід злодіїв, що живуть виключно з крадіжки собак. Існують породи маленьких салонних песиків, карликові тор'єри, завбільшки з рукавичку, які вміщуються в кишені пальта або у дамській муфті. Їх там і носять. Але злодії навіть і звідтіля примудряються бідолашну висмикнути. Злого німецького плямистого дога, який оскаженіло стереже приміську віллу, вкрадуть уночі. Поліцейського собаку поцуплять у детектива просто з-під носа. Якщо ведете собаку на поводку, переріжуть вам ремінчик і вмить, немов крізь землю, проваляться. Ви ошелешено витріщаєтеся на обривок, а пса немає.
50% псів, які зустрічаються на вулицях, вже кілька разів міняли своїх господарів, і часто через кілька років ви можете купити свого власного пса, вкраденого у вас ще цуциком під час прогулянки. Найбільша небезпека бути вкраденими загрожує собакам, коли їх виводять на вулицю за малою або великою потребою. Найбільше їх пропадає саме під час виконування останнього акту. Тому кожний собака при цьому обережно оглядається на всі боки. Існує кілька способів крадіжки псів. Їх крадуть або прямо, це щось на зразок кишенькової крадіжки, або нещасну істоту підступно підманюють до себе. Собака – створіння вірне, але лише в читанці або в підручнику природознавства. Дайте найвірнішому псові понюхати смаженої кінської ковбаси, і він уже пропащий. Тут же забуває про свого пана, поруч якого йде, обертається і, як заворожений, йде за вами, причому з рота в нього капає слина, і, передчуваючи велику насолоду від ковбаси, він привітно крутить хвостом, потягує ніздрями, як найбуйніший жеребець, коли його підводять до кобили. На малій страні біля Замецьких сходів пристановилася невеличка пивна. Одного дня в її півтенному кутку сиділи двоє – вояка і цивільний. Схилившись один до одного, вони таємниче шепотілися і скидалися на змовників часів Венеціанської республіки. Щодня о 8:00 зранку, пошепки говорив цивільний до вояки, ходить з ним служниця на ріг Гавлічкової площі в бік парку. Але він, потвора, кусає, як навіжений, погладити себе не дасть. І ще ближче нахилившись до вояки, зашепотів йому на вухо. Навіть ковбаси не жере, а смажену і смажену не жере. Обидва сплюнули. Так щось ця потвора жере, а біс її знає. Бувають такі розпещені й гладкі пси, чисто як той архієпіскоп. Вояка з цивільним цокнулись склянками, і цивільний пошепки повів далі. Один чорний шпіц, він до зарізу потрібний був мені для псарні над Кламовкою, не хотів взяти від мене ковбаску. Я никав за ним цілих 3 дні, поки мені не урвався терпець, і я запитав пані, яка з тим собакою прогулювалась, від чого той пес такий гарний, що він їсть. Паню немов хто по серцю погладив, вона й говорить: песик найбільше любить котлети. Отож я йому й купив відбивну котлету. Це, напевно, була найкраща, думав я. А він, стерво собаче, ані не моргнув на неї, бо котлета була теляча, а пса привчили до свинини. Треба було купити йому свинячу котлету. Дав я йому понюхати і побіг. Пес за мною. Панійка у вереск, Пунтіку, Пунтіку, але куди там, Пунтікові не до того. За котлетою погнався аж за ріг, а там я йому ланцюжок на шию. На другий день він уже був у псарні над Кламовкою. Під шиєю в нього був жмуток білих волосків, то йому їх пофарбували на чорно, і ніхто його не впізнав. Але інші пси, скільки їх у мене не було, всі ловилися на кінську смажену ковбаску. Ти б також найкраще зробив, якби спитав її, що цей пес любить їсти. Ти вояка, до того ставний, і вона тобі про це скоріше розповість. Я вже її питав, але вона на мене так глянула, немов хотіла проковтнути. А що це вас обходить? Вона з себе не дуже-то гарна, мавпа та й годі, але з воякою пуститься в розмову. Та чи справді це чистокровний пінчер? Мій обер-лейтенант іншого не хоче. Гарний пінчер, гнідо-сіробілий, чистокровний, так як ти Швейк, а я Благнік. Мені б тільки узнати, що він їсть, а там я його підману і приведу до тебе. Обидва приятелі знову цокнулися.
Ще коли Швейк перед війною жив з продажу собак, Благнік їх йому постачав. Це була досвідчена людина, і, як про нього говорили, купував тихцем у гецлярні підозрілих собак і знову їх продавав. Навіть одного разу дістав сказ, і в інституті Пастера у Відні почував себе як вдома. Зараз він вважав своїм обов'язком безкорисливо допомогти воякові Швейку. Благнік знав усіх собак в цілій Празі і в її околицях, а говорив тихо тому, щоб не зрадити себе перед трактирником, у якого півроку тому виніс під полою щеня такси, давши йому під піджаком поссати молока з дитячої соски. Дурне щеня, певно, вважало його за свою маму і ані писнуло. Благнік принципово крав лише чистокровних собак і міг би бути судовим експертом у песячих справах. Він постачав їх усіма способами і псарням, і приватним особам. Бувало, коли йшов вулицею, то вкрадені ним свого часу собаки зачинали гарчати на нього. Не один мстивий пес задирав позаду нього ніжку і кропив Благнікові штани, коли той стояв десь біля вітрини. О 8 годині ранку можна було побачити, як бравий вояка Швейк прогулюється на розі Гавлічкової площі біля парку. Він очікував служницю із пінчером. Нарешті дочекався. Повз нього пробіг вусатий наїжачений пес з колючою шерстю і мудрими чорними очима. Він був веселий, як всі пси, що відбули свою потребу, і ганявся за горобцями, які снідали конячим кізяком на вулиці. Потім повз Швейка пройшла та, обов'язком якої було пильнувати пса. Це була дівчина в літах з гарно заплетеним у віночок волоссям. Вона підсвистувала на пса, крутила ланцюжком і елегантним гарапником. Швейк заговорив до неї: «Пробачте, ласкава, слічно, як пройти на Жишків?» Вона зупинилася, поглянула, чи немає тут якоїсь каверзи, та добродушне лице Швейка впевнило її, що цей жовнірик таки справді хоче йти на Жишків. Вираз її обличчя пом'якшав, і дівчина радо пояснила йому, як на той Жишків треба йти. «Я тільки недавно переведений до Праги. Я не тутешній, з провінції. Ви також не з Праги?» «Я з Воднян». «Так ми з вами майже сусіди», – відповів Швейк. «Я з Протівіна». Це знання географії Південної Чехії, набуте Швейком колись на маневрах, сповнило серце дівчини теплом рідного краю. «То ви, певно, знаєте в Протівіні на площі Різника Пейхара?» «Чому ж би мені його не знати? Це мій брат. Його там у нас усі люблять. Він дуже добра людина, послужлива, продає добре м'ясо і чесно важить». «А ви часом не будете сином Яриша?» – спитала дівчина, починаючи симпатизувати незнайомому воякові. «Точнісінько так. А котрого Яриша? Того, що з Кирча біля Протівіна, чи з цього з Ражіць?» «Жражіць. Ну як він там? Ще розвозить пиво?» «Розвозить. Але вже йому, мабуть, давно 60-ка минула. 86 сповнилося цього року навесні», – відповів спокійно Швейк. «Завів собі пса і тепер кум королю. Пес сидить на волі і пильнує. Якраз такий собака, як ось там той, що горобців ганяє. Гарненький песик, дуже гарненький». «Він наш», – пояснила йому нова знайома. «Я служу тут у пана полковника. Ви, може, знаєте нашого пана полковника?» «Знаю, дуже інтелігентний пан. У нас в Бодійовицях також був один такий полковник. Наш пан суворий. Коли недавно прийшла вістка, що нас у Сербії добре одвохрили, він прийшов додому такий розтриюджений, що поскидав зі столу у кухні всі тарілки, а мене хотів прогнати з роботи». «Так це ваш песик», – перебив її Швейк. «Яка шкода, що мій обер-лейтенант не може стерпіти жодного пса. А я ж так люблю собак».
Замовк, а потім зненацька вигукнув: «Але не кожний собака все їсть». Наш Фокс страшно перебірливий. Якийсь час взагалі не хотів їсти м'яса. Тепер знову їсть. А що він найбільше любить? Печінку, варену печінку. Телячу чи свинячу? Та йому однаково, засміялась Швейкова землячка, сприйнявши останні слова за невдалу спробу сказати щось дотепне. Ще хвилину вони прогулювалися, потім до них приєднався і Пінчер, якого служниця взяла на ланцюжок. Пінчер ставився до Швейка дуже недовірливо, намагався бодай намордником розірвати йому штани і вистрибував на нього. Та раптом, немов відчувши, що у Швейка на думці, перестав стрибати і, засмучений, збентежено поплентався далі, з-під лоба дивлячись на Швейка, немов хотів би сказати: «Отже, і мене це лихо не мене». Потім дівчина розповіла Швейкові, що кожного вечора о 6-й годині вона приходить сюди з псом, що не вірить жодному мужчині з Праги і раз уже давала в газетах об'яву про бажання вийти заміж. Зголосився якийсь слюсар, запевняв, нібито має серйозні наміри, але виманив від неї 800 крон на якийсь винахід і зник. На селі люди куди чесніші. Коли б вона виходила заміж, то тільки за людину з провінції і тільки по війні. Воєнні шлюби вона вважає за дурницю, бо, звичайно, така жінка залишається вдовою. Швейк пообіцяв прийти о 6-й годині і почимчикував до приятеля Благніка, аби поінформувати його, що пес жере будь-яку печінку. «Почастую його воловою», – вирішив Благнік. «На цю я вже зловив Сен-Бернара, фабриканта видри, надзвичайно відданого собаку. Завтра приведу тобі пса в повному порядку». Благнік дотримав слова. Коли перед полуднем Швейк уже скінчив прибирати квартиру, за дверима почувся гавкіт, і Благнік втягнув до кімнати Пінчера. Той опирався і був ще більше розкуйовджений, ніж його розкуйовдила природа. Пінчер дико кидав очима на всі боки і дивився так хмуро, що нагадував голодного тигра в клітці, перед яким стоїть вгодований відвідувач зоологічного саду. Він клацав зубами і гарчав, немов говорив: «Розірву, проковтну». Пса прив'язали до кухонного стола, і тоді Благнік розповів, як відбулася крадіжка. Я навмисне йшов повз нього, тримаючи загорнену в папір варену печінку. Він почав нюхати і стрибати на мене. Я нічого не дав, а йшов собі далі. Пес за мною. Біля парку я звернув до Бредовської вулиці і там дав йому перший шматочок. Жер на ходу, щоб не втратити мене з очей. Я звернув до Інжірської, де дав йому нову порцію, а потім, коли він вже нажерся, я прив'язав його на ланцюжок і потягнув через Вацлавську площу на Виногради, аж до Вршовіць. Дорогою він витинав мені різні фортелі. Коли переходив трамвайну лінію, ліг на рейки і ані руш. Можливо, хотів, щоб його переїхав трамвай. Я приніс з собою також чистий бланк родоводу. Купив його в паперовій крамниці Фукса. Ти ж, Швейку, вмієш підробляти родоводи? Він повинен бути написаний твоєю рукою. Напиши, що собака походить з Лейпціга, з псарні фон Бюлов. Батько Ангейн фон Кальберг, мати Емма фон Траунстендорф, по батькові Зітгріх фон Бузенталь. Батько дістав першу нагороду на Берлінській виставці стаєнних пінчерів у 1912 році. Мати відзначена золотою медаллю Нюрнберзького товариства вирощування породистих собак. Скільки йому, на твою думку, років? По зубах 2 роки. Пиши 1,5. Погано обрубані вуха, Швейку. Поглянь на них. Тут можна знайти вихід. Як треба буде, ще підріжемо. Спершу хай звикне до нас, бо коли б це зробити тепер, він би ще більше осатанів.
Вкрадений Пінчер люто гарчав, сопів, метався, потім ліг з виваленим язиком і змучено чекав, що з ним буде далі. Пінчер поволі заспокоювався, лише інколи жалісно скавчав. Швейк поставив перед ним рештку печінки, яку віддав Благнік, але пес і не доторкнувся до неї, лише кинув докірливий погляд і так подивився на обох, немов би хотів сказати: «Я вже на цьому попікся, жеріть самі». Пес лежав, здавшись на волю Божу, вдаючи, ніби дрімає. Потім нараз щось йому стукнуло в голову, він став на задні лапки і почав проситися. На Швейка ця зворушлива сцена зовсім не справила враження. «Ляж!» – крикнув він на бідолаху. Той знову ліг і жалісно заскавучав. «Яке йому ім'я вписати до родоводу?» – спитав Благнік. «Його звали Фоксом, то треба підібрати щось подібне, аби на нього відзивався. Назвемо його, наприклад, Макс. Подивися, Благніку, як наставляє вуха. Максе, встань!» Нещасний Пінчер, якого позбавили домівки та імені, встав, чекаючи дальших наказів. «Думаю, його треба відв'язати», – вирішив Швейк. «Побачимо, що з того буде». Коли Пінчера відв'язали, він зразу кинувся до дверей і тричі коротко загавкав на клямку, очевидно, полягаючись на великодушність цих безжалісних людей. Бачачи, однак, що вони не хочуть розуміти його прагнень видобутися на вулицю, Пінчер зробив під дверима баюрку, переконаний, що тепер його обов'язково викинуть, так як колись замолоду з ним робили, коли полковник вчив його гостро, по-військовому бути охайним. Замість цього Швейк зауважив: «Ого, він з біса розумний, це просто кусок єзуїта». Він перетягнув Фокса ремінцем і натовк у баюрку мордочкою, так що пес довго не міг облизатись. Пес заскиглив з такої ганьби і став бігати по кухні, як посолений, винюхуючи в розпачі свій власний слід. Потім ні з того, ні з сього підбіг до стола, з'їв кинуті йому на землю рештки печінки і після всіх своїх пригод ліг біля печі і заснув. «Скільки я тобі винен?» – спитав Швейк, прощаючись з Благніком. «Які можуть бути між нами рахунки?» – лагідно сказав Благнік. «Для старого друга зроблю все, особливо коли він на військовій службі. Бувай, друже, тільки не води його ніколи через Гавлічкову площу, а то може трапитись якесь нещастя. Коли потребуватимеш ще якого собаку, знаєш, де я живу». Швейк дозволив Максові як слід виспатись, а сам тим часом купив у різника чверть кілограма печінки, зварив її і, поклавши собаці під ніс ще теплий шматок, почав чекати, аж поки той прокинеться. Макс почав спросоння облизуватися, далі потягнувся, понюхав печінку і проковтнув її. Потім підійшов до дверей і повторив свою спробу з гавканням на клямку. «Максе!» – гукнув до нього Швейк. «Ходи до мене!» Пес підійшов з недовір'ям. Швейк узяв його на коліна, погладив, і тут Макс вперше приязно заметляв решткою свого відтятого хвоста, цапнув зубами Швейкову руку, потримав її в пащеці та мудро поглянув на нього, немов би кажучи: «Тут вже нічого не вдієш, я знаю, справа програна». Швейк, гладячи його, почав оповідати ніжним голосом. «Був собі раз один песик. Називався Фокс, і жив він у одного полковника. Служниця водила його на прогулянку. Та ось прийшов один пан і того Фокса вкрав. Потрапив Фокс на військову службу до одного обер-лейтенанта, і там йому дали ім'я Макс. Максе, дай лапку. Так, бачиш, дурний осле, будемо добрими друзями, якщо ти будеш чемний і слухняний. А як ні, війна між нами запекла».
Макс зіскочив з Швейкових колін і почав весело стрибати навколо нього. Ввечері, коли поручник повернувся з казарми, Швейк і Макс були вже найкращими друзями. Поглядаючи на Макса, Швейк філософськи думав: коли добре подумати, то й кожний солдат також украдений із свого дому. Поручник Лукаш був приємно вражений, побачивши Макса, а той, в свою чергу, проявляв велику радість, що знову бачить людину з шаблею. На запитання, звідки Швейк дістав собаку, скільки коштує, Швейк зовсім спокійно відповів, що цього пса йому подарував один приятель, якого щойно взяли до війська. «Чудово, Швейку», – сказав поручник, граючись із Максом. «Першого дістанете від мене 50 крон за пса». «Не можу їх прийняти, пане обер-лейтенант». «Швейку», – суворо сказав поручник, – «коли ви поступали на службу до мене, я вам пояснив, що ви повинні беззаперечно слухатись. Якщо я вам говорю, дістанете 50 крон, то ви їх мусите взяти і пропити. Що зробити, Швейку, з тими 50 кронами?» «Насмілююсь доповісти, пане обер-лейтенанте, я їх проп'ю згідно з наказом». «А коли б я випадково забув про це, наказую вам, Швейку, відрапортувати мені, що я вам маю дати за пса 50 крон. Зрозуміли? А в цього пса бліх немає? На всякий випадок викупайте і вичешіть його. Завтра я на службі, але післязавтра піду з ним гуляти». В той час, як Швейк купав Макса, полковник, колишній його власник, страшенно казився і погрожував, що віддасть до воєнного суду того, хто вкрав пса, накаже його застрілити, повісити, посадити на 20 років і почекрижити. «Хай чорт цього негідника дере!» – лунало в помешканні полковника, аж шибки дзвеніли. «З такими розбійниками з широкого шляху я швидко розправлюся». Над Швейком і поручником Лукашем нависла катастрофа. Катастрофа. Полковник Бедрджіх Краус, він по якомусь селу в Зальцбурзі, яке його предки просвистали в XVIII столітті, мав також титул фон Тіллергут, був гідний подиву дурень. Говорив лише про давно відомі речі, запитуючи при тому, чи всі розуміють найпримітивніші слова. «Отже, вікно, панове, так? А ви знаєте, що таке вікно?» Або «Дорога, яка має по обох боках рови, називається битим шляхом». Так, панове? Знаєте, що таке рів? Рів – це розкопка, над якою працює багато людей. Це заглибина, так? Працюють мотиками. Знаєте, що таке мотика? Хворів на манію висвітлювання і робив це з таким захопленням, немов якийсь винахідник, що оповідає про свій винахід. Книжка, панове, це велика кількість різного формату нарізаних чверток друкованого паперу, складеного докупи, оправленого і склеєного. Так? Знаєте, панове, що таке клей? Клей – це клейстер. Полковник був такий безмежний ідіот, що офіцери його здалеку обминали. Тільки б не чути, що тротуар відмежовує брук і уявляє собою підвищену бруковану смугу біля фронтону дому. Що таке фронтон дому? А фронтон дому – це така частина, яку бачимо з вулиці або тротуару. Задньої частини дому з тротуари не видно, і в цьому маємо можливість зараз же переконатися, якщо вийдемо на брук. Якось він навіть хотів продемонструвати цю надзвичайну річ, однак, на щастя, попав під колеса. Від того часу збаранів ще більше. Спиняв офіцерів і заводив з ними безконечно довгі розмови про амулети, сонце, термометри, пончики, вікна і поштові марки. Було дуже дивно, яким чином цей ідіот міг відносно швидко посуватися в чинах і мати за своєю спиною дуже впливових людей, як, наприклад, кадрового генерала,
бо той підтримував цього неперевершеного у військових справах нездару. Під час маневрів витівав із своїм полком неймовірні дива. Ніколи нікуди не приходив своєчасно. Водив полк у колонах проти кулеметів, а колись на цісарських маневрах у південній Чехії трапилося навіть так, що зовсім із полком загубився і опинився з ним аж у Моравії, де товкся ще кілька днів, хоч маневри вже скінчилися і всі частини повернулися до казарм. Це минулося йому безкарно. Його приятельські взаємини з генералом і з іншими не менш тупими військовими вельможами Старої Австрії принесли йому різні відзначення і медалі. Він їх вважав великою честю і дивився на себе як на найкращого вояку, стратега і теоретика всіх військових наук під сонцем. На оглядах полку заводив розмови з солдатами і питав їх завжди те ж саме. Чому гвинтівки, прийняті в армії на озброєння, називаються манліхерками? В полку мав прізвисько «Манліхерський дурень», був надзвичайно мстивий, нищив підлеглих офіцерів, коли вони йому не подобалися, а якщо хтось хотів одружитися, він посилав його у вищі інстанції разом з дуже поганими рекомендаціями від себе. Полковникові бракувало половину лівого вуха, яке йому ще з молоду відсік його противник на дуелі з-за звичайного ствердження правди, що Беджіх Кравус фон Тілергут – це найбільший ідіот. Проаналізувавши його духовні здібності, прийдемо до переконання, що вони були ані трохи не кращі за ті, які прославили Габсбурга, Франца Йосифа з його кінським обличчям як завершеного ідіота. Та ж сама манера говорити, та й неперевершена наївність. На одному банкеті в офіцерському клубі полковник Краус фон Тілергут, коли говорили про Шиллера, ні з того, ні з цього проголосив: «Я, панове, вчора бачив, як локомотивом тягнули паровий плуг. Зважте, панове, локомотивом, і то не одним, а двома. Бачу дим, наближаюсь, а це паровик, а на другому боці другий. Скажіть мені, панове, чи ж це не комічно? Два локомотиви, немов би одного не було досить». Замовк, а за хвилину додав: «Якщо бензин вийде, автомобіль обов'язково мусить зупинитися. Це я також учора бачив. А потім ще базікають про інерцію, панове. Не їде, стоїть, не рушиться з місця, бо немає бензину. Невже ж це не комічно?» В парі з тупістю йшла його побожність. У нього в квартирі був свій хатній олтар. Полковник часто ходив до сповіді і на причастя в костьол Ігнатія. Від початку війни він молився за перемогу австрійської і німецької зброї. Християнство і мрії про гетьманську гегемонію у нього зливалися в одне ціле. Бог повинен був допомогти Австрії і Німеччині відібрати багатства і землі переможених. Кожного разу, читаючи в газетах, що знову привезли полонених, він скаженів. «Навіщо сюди возити полонених?» – говорив він. «Їх треба всіх постріляти, без милосердя. Треба танцювати поміж трупами. Все цивільне населення у Сербії спалити до ноги, дітей поколоти багнетами». Він нітрохи не був гірший від німецького поета Фірорта, автора збірки воєнних віршів, у яких він закликав, щоб Німеччина ненавиділа і вбивала з залізною душею мільйони французьких дияволів. «Хай аж до хмар над гори громадяться людські кості і м'ясо ще димляче». Скінчивши навчання в школі вільнооприділяючихся, поручик Лукаш вийшов з Максом трохи прогулятися.
Дозволю собі звернути вашу увагу, пане обер-лейтенант, занепокоєно сказав Швейк. Цього собаку треба добре берегти, щоб не втік. Йому може захотітися до старої хати, і він від вас втече, якщо ви спустите з повідка. А також я б вам не радив водити його через Гавлічкову площу. Там тиняється один лютий, страшно косючий різницький пес з ресторану під образом Діви Марії. Коли в його районі з'являється чужий собака, він боїться, аби той йому щось не зжер. Він такий, як той жебрак біля святого Гаштала. Макс весело підстрибував і крутився під ногами поручникові, заплутаючи повідок навколо шаблі, і проявляв надзвичайну радість, що йде на прогулянку. Вийшовши на вулицю, поручик Лукаш почимчикував на Пржікопи, де на розі Панської вулиці мав зустрітися з одною дамою. Його обсіли службові думки. Роздумував, про що має завтра викладати вільнооприділяючимся у школі, як визначити висоту якоїсь гори, чому подаємо завжди висоту від рівня моря, як за висотою над рівнем моря визначити висоту гори від основи, якого чорта військове міністерство включає такі речі до шкільної програми. Це ж для артилерії, а крім того є ж карти Генерального штабу. Коли ворог буде на височині 312, не буде часу розмірковувати, чому висота горбка вираховується від рівня моря або вираховувати висоту цього горбка. Поглянемо на карту і побачимо. Коли Лукаш саме доходив до Панської вулиці, його думки перервало гостре гальт. Водночас з гальт собака спробував вирватися разом із повідком з його рук і з радісним гавканням кинувся до тієї людини, яка гостро сказала гальт. Перед поручником стояв полковник Краус фон Тілергут. Поручник Лукаш козирнув і виструнчився перед полковником, виправдуючи, що не помітив його. Полковник Краус був відомий між офіцерами своєю пристрастю зупиняти. Вважав, що козиряння – це щось, від чого залежить успіх війни і на чому побудована вся військова сила. Любив говорити: в козиряння солдат повинен вкладати всю душу. Це був блискучий капральський містицизм. Наполягав, аби той, хто віддавав честь, козиряв згідно з приписами до найменших дрібниць, точно і достойно. Підстерігав усіх, хто проходив повз нього, від рядового піхотинця аж до підполковника. Піхотинців, які недбало віддавали честь, ледь-ледь дотикаючись козирка, немов хотіли буркнути «здоров», він власноручно водив у казарми, щоб їх покарати. Для нього не мало значення «я не бачив». «Солдат, — говорив він, — повинен свого начальника шукати в юрбі і ні про що інше не думати, лише про те, як би виконати свої обов'язки, визначені для нього уставом. Вмираючий на полі бою повинен перед своєю смертю козирнути. Хто не вміє козиряти, хто вдає, що не бачить, або козиряє недбало, той, на мій погляд, бестія». «Пане поручник, — грізним голосом сказав полковник Краус, — молодші офіцери мусять завжди віддавати честь старшим. Цього ще не скасували. А по-друге, відколи пани офіцери звикли ходити з краденими псами на променад? Так, і з краденими. Пес, який належить комусь іншому, крадений пес». «Цей пес, пане полковник, — боронився поручник Лукаш. «Моя власність, пане поручник, — жорстко перервав його полковник. — Це мій Фокс». А Фокс і Макс, згадавши свого старого пана, вигнав нового зовсім із серця і, вирвавшись, стрибав на полковника, виявляючи радість, гідну учня 6 класу, любов якого викликала відгомін у серці його ідеала. «Ходити з краденими собаками, пане поручник, не личить офіцерській честі. Ви не знали?
Офіцер не може купувати пса, не переконавшись, що це не потягне за собою жодних наслідків, гримав далі полковник Краус і гладив Фокса Макса, який з-під лоти почав гарчати на поручника і скалити зуби, немов би полковник, показуючи на поручника, сказав йому: «Гиджа, бери його!» «Пане поручник», – продовжував полковник, – «чи дозволено, на вашу думку, їздити на краденому коні? А ви читали обяви в Богемії і в Тахблатті, що в мене пропав стаєнний пінчер? То ви не бачили обяви, яку дав наш начальник до газет?» Полковник сплеснув руками. «От вам і молоді офіцери! Де ж тут дисципліна? Полковник дає обяви, а поручник їх не читає». «Ах, коли б я, старий шкарбуне, міг заїхати тобі по макоїдах», – подумав поручник Лукаш, дивлячись на бакенбарди полковника, якими той нагадував орангутана. «Ходіть зі мною на хвилину», – сказав полковник. І вони пішли, продовжуючи дуже приємну розмову. «На фронті, пане поручник, така справа з вами вдруге не може трапитись. Гуляти в тилу з краденими собаками – це, очевидно, дуже неприємно. Так, до того ж прогулюватися з псом свого начальника. І це в той час, коли щодня втрачаємо на фронтах сотні офіцерів, а обяви не вважаємо за потрібне читати. Так я міг би об'являтися 100 років, що в мене загубився пес, 200 років, 300 років». Полковник голосно висякався, це було в нього завжди ознакою великого хвилювання, і сказав: «Можете прогулюватись далі». Обернувся і відійшов, люто хльоскаючи себе кавалерійським канчуком по полах офіцерської шинелі. Поручник перейшов на другий бік, але ще й там почув «Гальт!». Полковник знову зупинив якогось бідолашного піхотинця запасного, який саме думав, що там робить десь вдома його мама, і не помітив його. Полковник власноручно потягнув піхотинця до казарми, щоб покарати його, обзиваючи його морською свинею. «Що тому Швейкові зробити?» – подумав поручник. «Морду йому понівечу, але цього не досить. Ремені з нього дерти, і то цьому гультяєві мало». Незважаючи на призначені побачення з дамою, схвильований розігнався додому. «Я цього лоборя вб'ю», – говорив він сам собі, сідаючи в трамвай. Бравий вояка Швейк потанув тим часом у розмові з ординарцем із казарми. Вояка приніс поручникові на підпис якісь папери і тепер чекав на нього. Швейк частував його кавою, і вони обмінювалися поглядами про те, що Австрії жаба цицьки дасть. Говорили про це як про щось саморозрозуміле. Це була нескінченна низка висловлювань, кожне слово яких суд, напевно, кваліфікував би як державну зраду, і обоє гойдалися б на шибениці. «Наш цісар вже, певне, з цього геть очманів», – заявив Швейк. «Він ніколи не мав глузду і за дурну курку. Але ця війна його зовсім уконтропупить». «Він дурний», – переконливо ствердив той з казарми. «Дурний, як пень. Він, мабуть, і не знає, що вибухла війна. Чого доброго йому навіть посоромилися про це сказати. А його підпис на маніфесті до своїх народів – просто шахрайство. Видрукували без його відома, бо він вже зовсім не годний кумекати». «Йому кришка», – доповнив Швейк тоном знавця. «Робить під себе і годують його, як малу дитину. Днями розповідав один пан в трактирі, що в ньому 2 мамки, і 3 на день найясніший цісар хапається за цицьку». «Коли б то вже Бог дав», – зітхнув вояка з казарми, – «аби нам наклали як слід. Хай би вже раз Австрія присіла». Продовжуючи розмову, Швейк накінець остаточно засудив Австрію словами: «Така ідіотична монархія не повинна б на світі і смердіти», а другий, роблячи з цього практичний висновок, додав:
Якщо попаду на фронт, обов'язково дам драла. Продовжуючи висказувати погляди чехів на світову війну, вояка із казарми слово в слово повторив те, що сьогодні чув у Празі. Нібито біля находа чути гармати, і російський цар ось-ось буде вже в Кракові. Потім розповідали один одному, як збіжжя з Чехії вивозять до Німеччини, і що німецькі солдати дістають сигарети і шоколад. Далі згадали часи старих воєн, і Швейк серйозно доводив, що коли в старовину обложений замок обкидали смердючими горщиками, то це також не був мед – воювати в такому смороді. Він, мовляв, читав, як один замок в облозі 3 роки, і ворог нічого іншого не робив, тільки день у день розважав обложених цими горщиками. Він збирався вирікти ще щось цікаве і повчальне, але їх розмову перервало повернення поручника Лукаша. Кинувши страшний нищівний погляд на Швейка, він підписав папери, відпустив вояка і кивнув Швейкові, аби той йшов з ним до кімнати. Очі поручника метали страшні блискавиці. Він сів у крісло і, дивлячись на Швейка, роздумував, як йому приступити до мордобою. «Насамперед треба йому пару разів затопити в пику», – думав поручник. «Потім пощу йому юшку з носа, відірву вуха, а далі побачимо». А навпроти нього сяяла щиро і добросердечно пара невинних очей Швейка, який відважився порушити передгрозову тишу словами. «Насмілююсь доповісти, пане обер-лейтенант, ви втратили кицьку, зжерла крем для черевиків і дозволила собі здохнути. Я її викинув у підвал, але у сусідній. Такої чемної, гарної ангорської кицьки вже не знайдете». «Що мені з ним зробити?» – майнуло в голові поручника. «Боже ти мій, яка у нього ідіотська міна!» А добросердечні, невинні Швейкові очі зоріли м'яко і ніжно, поєднуючи водночас вираз цілковитої душевної рівноваги. Все, мовляв, в порядку, і нічого не трапилося. А якщо й трапилося, то це також в порядку, адже мусить щось діятися. Поручник Лукаш, як ошпарений, зірвався з крісла, але Швейка, як це планував спочатку, не вдарив. Замахнув кулаком перед його носом і заверещав: «Ви, Швейку, вкрали пса?» «Насмілююсь доповісти, пане обер-лейтенант, я про жодний такий випадок за останній час не знаю і дозволяю собі зауважити, що ніхто інший, тільки ви самі пішли по обіді з Максом гуляти, то як же я його міг украсти? Мені зараз кинулося в очі, що ви повернулися без собаки, значить, щось трапилося». Це справді, як то кажуть, ситуація. На спаленій вулиці живе один ремісник Куниш. Він виробляє шкіряні торби. І разу не було, щоб цей Куниш, пішовши з собакою на прогулянку, не загубив його. Найчастіше він забував псів десь у трактирі, або їх у нього просто хтось крав, або навіть позичав і не повертав. «Швейку, тварюко, іродове кодло, заткніть писок, або ви нечуваний негідник, або верблюд і безглуздий ідіот. Ви тільки й вмієте прикладами сипати, але я вам говорю, ви зі мною не грайтеся. Звідки ви привели цього пса? Де ви його роздобули? Ви знаєте, що він належить нашому полковникові. Коли ми випадково зустрілись, він його відібрав. Чи знаєте, що це ганьба на весь світ? Так скажіть правду, вкрали ви його чи не вкрали?» «Насмілююсь доповісти, пане обер-лейтенант, я його не крав». «А ви знали, що це крадений собака?» «Насмілююсь доповісти, пане обер-лейтенант, я знав, що цей собака крадений». «Господи Боже, Швейку! Я вас застрелю, ви ж худоба!» «Ні, ви тварюка, ви віл! Смердюху ви нещасний! Неже ж ви такий ідіот?»
Насмілююсь доповісти, пане обер-лейтенант, аж такий. Нащо ж ви мені привезли краденого собаку? Нащо ви цю бестію припхали мені в квартиру? Щоб вас порадувати, пане обер-лейтенант. І Швейкові очі добродушно і ніжно глянули поручникові в обличчя. Той звалився у крісло і застогнав. О, за що мене Бог скарав такою худобою? У тихій безнадії сидів поручник у кріслі, і в нього було таке враження, ніби він не тільки не має сили заїхати Швейкові в вухо, але навіть скрутити собі цигарку. Сам навіть не знаючи нащо, він послав Швейка за Богемією і Тагеблаттом і наказав Швейкові прочитати об'яву полковника про вкраденого пса. Швейк повернувся з газетою, розгорнутою на сторінці об'яв. Він увесь сяяв і радісно сповіщав. «Є воно там, є, пане обер-лейтенант. Пан полковник так гарно описує цього краденого пінчера, аж серце радіє. Та ще й дає нагороду 100 крон тому, хто його приведе. Це добра нагорода, велика. Звичайно, дають 50 крон. Кошіржах був один такий на прізвище Божетєх. Він тільки з цього й жив. Бувало, вкраде пса, а потім шукає в об'явах, у кого який пес загубився. Прочитав і гайда туди. Одного разу вкрав гарного чорного шпіца, а тому, що власник не дав об'яви, він сам рискнув дати об'яву в газету. На об'яви розтринькав цілу 5. Аж нарешті зголосився один пан і заявив, що це його пес. Він його, мовляв, загубив і думав, що вже даремно його шукати. Втратив, каже, віру в людську чесність. Але тепер бачить, що все ж таки є чесні люди, і це його дуже тішить. Він, щоправда, принципово проти того, аби нагороджувати чесність, але на пам'ять дарує йому свою книжку про вирощування квітів у саду і вдома. Милий Божетєх вхопив цього чорного шпіца за задні лапи і натовк ним пана по голові. Відтоді він зарікся давати об'яви. Ліпше вже пса продати на псарню, якщо ніхто його не розшукує через газети. «Ідіть, Швейку, спати», – наказав поручник. «Ви здатні теревені розводити аж до ранку». І теж пішов лягти, а вночі йому приснилося, буцімто Швейк украв коня у наслідника трону, привів до нього, до Лукаша, а наслідник цього коня впізнав на параді саме тоді, коли він, нещасний поручник Лукаш, їхав на чолі своєї роти. Вранці поручник почував себе, як після розгульної ночі, немов його вчора нагодували ляпанцями. У сні його переслідував жахливий кошмар, а він, виснажений страшним сном, над ранок знову заснув. Розбурхав його стукіт у двері, в які просунулася добродушна Швейкова пика з питанням, коли збудити пана поручника. Поручник тільки застогнав. «Геть, худобо, це жах, справжній жах». Коли поручник піднявся, Швейк приніс йому сніданок, зовсім приголомшивши своїм новим запитанням. «Насмілююсь запитати, чи не хочете, пане поручник, щоб я знову роздобув якогось песика?» «Знаєте, Швейку, мені б дуже хотілося віддати вас до польового суду», – сказав, зітхнувши поручник. «Але судді вас, напевно, б звільнили, бо ще ніколи в своєму житті вони не бачили такого безмежного остолопа. Погляньте на себе в люстро. Вам не стає млосно від вашої придуркуватої фізіономії. Ви найбільш ідіотичний витвір примхливої природи, який мені доводилося бачити. Ну, скажіть правду, Швейку, ви самі собі подобаєтеся?» «Насмілююсь доповісти, пане обер-лейтенант, не подобаюся. Я ж у цьому люстрі маю якусь шпичасту голову, бо це ж не шліфоване скло. А ось у китайця Станика було опукле дзеркало, ото була комедія. Хто б не глянув на себе в це дзеркало, його блювати поривало.
Морда на бакир, голова, як цебер на помиї, черево, як у роздутого від пива каноніка. Одним словом, хвігура. Ішов раз повз нього заступник намісника, поглянув на себе, і зараз же це люстро мусили зняти. Поручник відвернувся, зітхнув і вирішив, що замість того, щоб займатися Швейком, краще зайнятися кавою. Швейк товся вже на кухні, і до поручника Лукаша долинав його спів. Марширує Гренневіль, шабель дзенькіт звідусіль, біля брами прашної лють дівчата сльози. Потім знову з кухні полинув спів. Ми, вояки, радь багата, скрізь кохають нас дівчата, гроші знайдуться на все, нам усюди хороше. Тобі, напевно, усюди хороше, Голото, подумав поручник і сплюнув. У двері просунулася Швейкова голова. Насмілююсь доповісти, пане обер-лейтенант, за вами прислали з казарми. Маєте зараз йти до пана полковника. Прийшов ординарець. І конфіденціально додав. Це, певно, через ту песятину. Я вже чув, сказав поручник, коли ординарець у передпокої хотів йому також доповісти. Він вимовив це таким пригніченим тоном і пішов, кинувши на Швейка вбивчий погляд. Це був не рапорт, а щось гірше. Коли поручник війшов у канцелярію полковника, той сидів у кріслі, як сова. 2 роки тому, пане поручник, сказав полковник, ви бажали перейти в Будійовіце до 91-го полку. Ви знаєте, де Будійовіце? Над Втавою. Так, над Втавою, а там у неї вливається Оржа або щось подібне. Щодо міста, то воно, так би мовити, дуже привабливе і, якщо не помиляюся, має набережну. Знаєте, що таке набережна? Це мур, побудований над водою. Так, а втім, це до справи не належить. Ми там провадили маневри. Полковник замовк і, дивлячись в каламар, швидко перейшов на іншу тему. Цей мій пес у вас зіпсувався. Нічого не хоче їсти. Ану, гляньмо, в каламар влізла муха. Це дивно, що і взимку в каламар падають мухи. От це за порядок. Та вже б говорив швидше старий шкарбуне, подумав поручник. Полковник встав і пройшовся кілька разів по канцелярії. Я довго думав, пане поручник, що, власне, з вами зробити, щоб це вже не могло повторитися. Я і пригадав собі, що ви бажали перейти до 91-го полку. Головне командування недавно повідомило нас, що в 91-му полку бракує багато офіцерів, бо всіх їх повбивали серби. Гарантую вам чесним словом, до 3 днів ви будете переведені в 91-й полк в Будійовицях, де формуються маршбатальйони. Не треба дякувати. Військо потребує офіцерів, які... І, не знаючи більше, що сказати, глянув на годинник і промовив. Вже 10:50. Крайня пора приймати полковий рапорт. На цьому скінчилася приємна розмова, і поручникові стало легше на серці, коли вийшов з канцелярії. Лукаш попрямував до школи вільнооприділяючихся. Там він сповістив, що найближчими днями відправляється на фронт і з цього приводу влаштує прощальну вечірку в Неказанці. Повернувшись додому, значуще спитав Швейка. Знаєте, Швейку, що таке марш-батальйон? Насмілююсь доповісти, пане обер-лейтенант, марш-батальйон – це те саме, що марш-батяк, а маршова рота – це маршка. Ми все це скорочуємо. Так ось, Швейку, сказав поручник урочистим тоном, я вас повідомляю, що поїдете зі мною в марш-батяком, якщо вже так дуже любите скорочення. Але не думайте собі, що на фронті будете викомарювати такі штучки, як тут. Радієте?
Насмілююсь доповісти, пане обер-лейтенант, дуже радію, відповів хвацький вояка Швейк. Як це буде надзвичайно прекрасно, коли ми обидва разом поляжемо за найяснішого цісаря і його родину.